Селем алейкум сайгылы телесерджилерimiz эфирде бүгін яйыны ve мен сізлерні бүгінгі мұсафырымыздың таныш етмеге істейм bu истидатлы ресам Лимара Амзаева. Селем алейкум Лимара ханым. Алейкум селям. Лимара ханым, сіздің ижадыңыз әлбетте ки айретте қалдыра ve iç kimsені первасыз қалдырмай. Кім тасфири санатымызға сізге севгі ашылады? Насколько я помню, я рисовала, и мне это нравилось больше всего, наверное, в жизни. И карандашами, фломастерами, гуашью я рисовала очень часто. И не замечала, как это переросло не только в мое хобби, но и, наверное, на сегодняшний день уже в профессиональную мою сферу, которой я занимаюсь сейчас по сей день. Ну и учиться приходилось, наверное, в первую очередь тогда еще у природы. Учителями моими такими были, может быть, какие-то примеры других пейзажистов, такого как Айвазовский. Не было, к сожалению, литературы рядом, тем более интернета. Ну, наверное, этим и интереснее было изучать самой искусство. И я училась, можно сказать, сама у себя. Я білгеніме көре мұна сіз айттыңыз, өзіңіз оқыдыңыз. Ве насыл бұл іш башланды, мұна бір ерде оқымадыңыз, ама өле güzel ішлеріні язасыңыз, япасыңыз. Şimdi режиссерлар көстерер сіздің ішлеріңізні. Бұтын бұл процесс насыл олды керчектен де пек мерахла? Ну, как сказать, рисовала всегда и как-то не задумывалась о том, к чему я приду. Просто мне это всегда нравилось делать. И очень вдохновила природа Крыма, когда мы приехали сюда, в Крым, с родителями в 91 году. И я была поражена его красотой, его многообразием. И мне хотелось, конечно же, все это изобразить в своих будущих картинах. Я как-то впитывала, и постепенно как-то это во мне жило. И со временем, когда я уже освоила масло, где-то после 20 лет, я стала пробовать разные варианты, какие-то свои техники, к которым я на сегодняшний день пришла. Использую я сейчас не только краску, не только кисточки, но также и мастихин, и пальцы идут в ход. В общем, таким образом, как я чувствую, интуитивным способом пришла вот к такому произведению. Машаллах сізге, я насыл мевзулар сізні дачух джельпеті? Меня привлекают темы такие, как Крым, именно среди гор, моря, с крымско-татарским колоритом, насыщенные черепичными домиками, скалами, морским прибоем, в котором есть частичка крымских татар. То есть это либо, я стараюсь изобразить крымско-татарскую идею, либо мечеть. Добавляю свои какие-то эмоции. Может быть, это просто скала, но скала, смотрящая на тебя, видящая твое состояние, как бы она как свидетель, который видела все в этом Крыму, что происходило, и как бы отношусь к этому с философией и стараюсь это в своих картинах передать. Парисы. Почему? Потому что я ассоциирую их с нашим крымско-татарским народом. То есть они такие вот гордые, стойкие и напоминающие, кстати, еще и минарет. И в Крыму их немало, этих кипарисов. И среди крымско-татарских домиков они смотрятся еще красивее. Море напоминает мне, например, темперамент наших татар. То есть они такие бывают переменчивым настроением и эмоциональные, и поэтому море я также люблю изображать в своих картинах.
Вемена оле ресімлер керчектен дөре пек мурекеп техникада чалышасыныз. Бірде бір ресімні yapmak үшін не қадар вақыт кече? На сегодняшний день, я так скажу, чем больше я эмоций и энергии получила от природы, тем лучше и быстрее эта картина выливается на холст. Получается, это некая такая взаимосвязь философии, психологии с природой, единение. То есть это от этого зависит, насколько быстро я напишу эту картину. И бывает такое, что она рисуется сначала в моей голове, а потом уже буквально за неделю выливается в большие холсты. Это зависит от того состояния, которое я испытываю в конкретный момент. Nasıl sergilerde iştirak ettiniz? Выставлялась в разных учреждениях. Ну, первая моя выставка прошла в библиотеке Гаспринского по приглашению Лейли Ханум Кадыровой. Тогда у меня еще было не так много работ, и я все говорила еще рано. И в итоге все-таки попробовали сделать первую выставку, а затем уже и поступили другие предложения в библиотеке имени Пушкина, в Крымско-Татарском музее были выставки, и в Доме Союза художников, посвященный депортации крымско-татарского народа. Дважды была выставка там, и даже в самом Ханском музее. Лимара ханым, ясыз насыл түшінесіңіз, біздің миллетіміз тасвири санатқа насыл мұнасебетіні көстіре? Наш народ удивительным образом относится с уважением, с пониманием к изобразительному искусству и не только. Так как я считаю, что сам народ очень талантлив и стремится показать себя и в музыке, и в литературе, и в других сферах искусства. И сам является тем самым еще и ценителем всего этого. Посещают по возможности выставки и мало того, несмотря на сложные ситуации в жизни, у каждого стараются приобрести картины в дом, то есть какую-то частичку приобрести себе в дом. Я инсанларга не мерахлы? О сюжет, ренклер, бүгін инсанлар ненен мерахланалар? Ну, на сегодняшний день наш народ, он хочет видеть не только вокруг природу Крыма, также хочет подчеркнуть, наверное, хотят видеть в картинах именно крымско-татарский Крым с таким вот колоритом, с этими черепичными домиками, улочками, и хотят в картинах это также видеть. Может быть, знаете, еще обращаются очень часто по вопросу, где жили их предки, их родители, их карбабаш. И мне иногда приходится изучать этот вопрос. То есть если мечеть, допустим, разрушена, и я смотрю, какая она была, где она находилась, ну и в своих фантазиях уже добавляю и помещаю ее в свою картину, так скажем. И как бы вот эти вот сюжеты нравятся людям. И также любят пейзаж морской, может быть, с каким-то также элементом, домиком. Ну, такие вот больше сюжеты нравятся. Я насыл севімле ренклеріңіз, насыл ренклерде çalışmaға севесіңіз? В последнее время я стала замечать за собой, что если я раньше использовала яркие такие точные краски, наверное, у меня такое состояние души было, не знаю почему, то сегодня я стремлюсь именно больше к натуральным цветам. То есть это такие больше, наверное, оттенки бирюзового, синего, зеленого, больше по душе. Ну, такие приближенные к природе, так скажем.
Я Крым татар ресамлар дуньясында насыл муит укумсыре, бір-бірінен пайлашасыныз, дестек костересынызмы? Ну, да, иногда мы общаемся, и чаще это происходит в период, когда идет подготовка к выставкам, посвященной депортированному нашему народу. И чаще, наверное, вот перед этим мы встречаемся, общаемся и готовим общие работы для выставки. И таким образом происходит, наверное, какой-то взаимообмен эмоциями, энергиями. Ясыз өз ишлеріңізді бүтінлей өзіңіз араштырып, өзіңіз япасыңыз, яғни дәріслер бір жерде алмайсыңыз? Нет, нигде не учусь и наблюдаю, конечно, за работами других художников, но больше, наверное, отталкиваюсь все-таки от своих чувств, эмоций. Может быть, где-то, на взгляд других художников, более грамотных, может быть, как-то не так, но я это делаю так, как чувствую. И как это получается, ценят мои почитатели, зрители. Ama bu sahada kim siz için ориентирлер? Могу сказать, таких художников, как Нури Ага-Якубов. Молодец, он восстановил, можно сказать, исторический факт существования Крыма. И таких художников, как Асан Барат, у него очень сильная философия в картинах, на мой взгляд. Он очень глубоко показывает отношения через картины. Рамазан Усиев, он нравится тоже по-своему. Мне нравится больше то, что они непосредственные и выражают себя так, как они чувствуют. То есть не придерживаясь каких-то, может быть, общих тенденций. Они пишут то, что они чувствуют, и не боятся быть непонятым. Это как-то... Ama siz ressam olarak bugün Kırım Tatarlarının tasviri sanatının seviyesi hakkında ne aytmağa mümkün? Уровень изобразительного искусства. У нас в наших крымских татар уровень, так скажем, немаловажно то, что наш народ старается, и особенно таких, могу сказать, дизайнеров, которые работают в сфере интерьера, они, так скажем, поднимают уровень нашего искусства. И многие техники новые используют в живописи наши крымско-татарские художники. То есть они смотрят вперед, и это радует очень. И, довольно на хорошем уровне, я бы сказала. Limara Hanım, ya siz bugün nasıl leyhalar üzerinde çalışasınız? В данный момент я работала до вчерашнего дня, закончила работу у Гурзувского причала, выполняла заказ. И это такая тема была исторического Гурзуфа, и в то же время, почему исторического? Потому что там я изобразила мечеть, которая была разрушена ранее, но в то же время мне хотелось в ней показать то, что это сегодня так выглядит Гурзуф. То есть мне бы хотелось, чтобы сегодня Гурзуф выглядел так. То есть не относить зрителя в исторический аспект в то время, а именно показать такую картину, при которой зритель задумается, а почему мечеть там находится, и почему вроде пейзаж современный, лодки стоят, а в то же время там есть мечеть, которой нет. То есть мне бы хотелось в своих картинах, в этой картине в частности, показать, то есть желание мое осуществить, построить эту мечеть сегодня и видеть ее там.
Не знаю, удалось мне это или нет, но попробовала этой картине это осуществить. Лимара ханым çok sağ olunuz. Men mına baxam, öyle ayretте қалам. Sizge elbette ki muvaffakiyetler ve icadi muvaffakiyetler tileyimiz ve sizge can yürekten minnetdarımız. İlhamınız sizin hiçbir vakit terk etmesin. Çok sağ olunuz. Saygılı teleseyircilerimiz, bizlerinin canlı bağımızda halkımızın belli ressamı Limara Hanım Amzayeva olgan edi. Mana onun resimlerini bugün gördük ve anlayıq ki halkımız ne kadar halkımızda istidatlı ressamlarımız var ve şimdi birkaç dahadan bizler coğrafya ilimleri namzeti Rustem Abkadyrov'nin bağlanacağımız. Çünkü malum olganı gibi bugün Kırım'da tabiatının bütünlüğü, tabiatının bozalar ve bugün biz bu hakkında Rustem Abkadyrov'ni laf edeceğimiz. Rustem Abkadyrov pervasız olmayan insanlarından biri ve o bizim yarım adamımızı kurçalamak için birçok faaliyetler alıp bara. Şimdi birkaç dahadan Rustem ağamız bizlerinin bağımızda olacak. Kıyın vaziyetke bakmadan bizim vatandaşlarımız çeşit faaliyetler alıp baralar ve bizim tabiatımızı kurçalamağa tırışalar ve onlardan biri Rustem Abkadyrov birkaç dahadan o bizlerinin bağlanacak. Rustem ağamız canlı bağımızda. Hatırlatam, yayınımızın Misafir Coğrafya İlimleri namzeti Rustem ağa Abkadyrov. Selam aleyküm Rustem ağam. Aleyküm selam. Rustem ağam, men endi aytıp keçtim. Siz öyle faal insanlardan birisiniz. Öyle Kırım'da olgan vakayalarga pervasız kalmaysız. Bazı insanlar aytalar, mana yollar kurula deyirler. Ama siz bu işini diğer taraftan bilesiniz. Yani erşini nasıl bozalar. Şunun için mana Kırım'dan 2014 senesinden sonra tabiat koruv sistemasında ne denişti? Защита природы, она предполагает очень много факторов, которые должны быть использованы для того, чтобы природные процессы, природные территории, природные состояния сохранить, насколько это максимально возможно. Здесь и роль общества, роль государства, законов, международное сообщество, журналисты, расследователи. То есть вся эта совокупность людей и институций, они взаимодействия, где-то противостоя одна другой стороне, но тем не менее находятся в процессе поиска путей сохранения природы. Потому что современный уровень развития цивилизации, он может привести к тому, что у нас технологии такие, что мы очень быстро можем закончить с природой. А этого делать нельзя, потому что, собственно говоря, мы же часть природы, и поэтому для нас вот сохранение атмосферного воздуха, качество питьевой воды, даже вот пейзажная картинка, ну, за окнами нашего дома, она имеет значение для нашего морального, для нашего физического здоровья. Что произошло в настоящее время в Крыму? Многие вот из перечисленных факторов, они нивелированы, их нету. То есть ни международное сообщество, ни журналистика, но в том смысле, как это принято понимать, но фактически и не общественность не имеют таких вот действенных рычагов, каким образом можно реализовать свое право на охрану окружающей среды. И вот у нас сейчас в результате того, что отодвинули журналистов, отодвинули население, отодвинули международное сообщество, да, происходят такие вот удивительные вещи, которые, ну, никак не думалось, что могут произойти в 21 веке. Когда, например, заповедник, Алуштинское заповедно-охотничье хозяйство, горно-лесной заповедник, который уже 100 лет существует при разных режимах, при разных государствах, его понизили в статусе, его сделали теперь
национальным паркам, природным паркам. Это резкое понижение статуса, которое предполагает и строительство на территории этого заповедника, и хозяйственные всякие сооружения, постройки. И мы думаем, что уже самое ближайшее время вот это вот понижение статуса приведет к тому, что территория, которая в течение 100 лет была закрыта, даже для посещений, если вы не имеете специального разрешения, там начнется вот это вот банальное строительство, которое захлестнуло весь Крым. Кроме того, это сняли с списка краснокнижных растений сосну крымскую или сосну палласа. А это достаточно распространенное в Крыму растение, которое, в кавычках, мешает строить на берегу моря, мешает строить в горах. И теперь получается, что есть полное право получить разрешение, а то и без соответствующего разрешения просто вырубить себе площадку, расчистить под застройку очередной участок. И таких примеров можно приводить много. То же самое это и застройка береговой линии, когда говорили о том, что будут сносить заборы, которые закрывают свободный доступ к морю, будут убирать дачи олигархов украинских. На самом деле сейчас этот процесс приобретает невидимые масштабы. Мы, если так дальше пойдет, море будем видеть только через щель в заборе. И это и состояние заповедников. Смотрите, в 2015 году вышел указ главы правительства Республики Крым, в котором перечислены природоохранные объекты Крыма. В частности, в Судакском районе их 22. И все они перечислены без указания охранной зоны. Без указания охранной зоны. То есть сам памятник природы, а без охранной зоны он существовать не может, потому что природоохранная территория, она нуждается в буфере. Нельзя на границе памятника природы, заповедника, заказника ставить промышленный объект, заниматься каким-то сельскохозяйственным производством, которое может привести к тому, что свои функции не сможет выполнять природоохранный объект. Поэтому обязательно есть такая территория вокруг природоохранного объекта, где многие вещи запрещены. И эти территории фактически обнажились. И защита природоохранных объектов в Крыму стала очень сложной. И нам говорят о том, что эти охранные зоны будут постепенно воссоздаваться, переводиться в российское правовое поле. Но например, у нас на Меганоме уже 6 лет с того момента прошло, но охранная зона не создана до сегодняшнего дня. Поэтому у нас на Меганоме происходят такие некрасивые события. Меганом ақында біз бүгін мұтлақа лаф етерік. Рүстем аға, яқырым жемайатшылығы экология проблемаларына насыл мұнасебетіні көстере, инсанлар асылды қаршылығыны білдірмеге азырлар ма? И, как я уже говорил, возможно... Бағымыз бозылды, шымды бір қаждақыдан біз Рүстем ағамызнен текрар бағланарық. Ве мәлім олғаны кебе бүгін Қырымда бүтін лей табиат хоров системасы бозыла. Рүстем ағамыз бағда инсанлар тарафында. Мұны асылында бөле сады инсанлар. Мен бұсанладық журналистлер çalışмай. Бүгін Қырымда асылда біршілер қорчаламаға имкансыз. Ама инсанларсыз кебе инсанлар, бөле кебе инсанлар чоқ мы, олар қорчаламаға азырлар мы, фалет көстермеге азырлар мы, яда насыл? Эта проблема, которую вы сказали, она не такая простая. В двух словах ответить здесь очень сложно. Дело в том, что убеждения экологические, они есть у достаточно большого количества людей. Но мотива для того, чтобы предпринимать какие-то действия, многим не достает. Кто-то позволяет себе бездействовать в этом отношении, потому что он видит какие-то для себя угрозы, для своего бизнеса, для своей безопасности, для места своего работы, потому что он боится вызвать гнев руководства или же сделать то, за что его привлекут к ответственности. И поэтому я думаю, что просветительская работа, образовательная работа, распространение таких экологических мотивов поведения у нас в обществе, я бы сказал, что находится не на очень высоком уровне. Я сравниваю, конечно же, с передовыми государствами. И тем не менее, в Судаке нельзя жаловаться, потому что проблема застройки Меганома, она стала, мне кажется, что проблемой номер один, если судить, скажем, по социальным сетям, по Facebook, потому что других таких медиаплощадок фактически открытых нету.
И эта проблема людей очень волнует, люди готовы писать об этом, говорить, выступать. Но вы понимаете, те люди, которые активно включились в борьбу, многие столкнулись с тем, что это, мягко говоря, не поощряется со стороны местных властей, не поощряется со стороны государства. Это, казалось бы, такие благородные мотивы, да, заниматься охраной природы, но даже вот этот аспект деятельности общественной, он сегодня, его пытаются монополизировать государство. То есть если вы хотите участвовать в субботнике, если вы хотите высаживать растения, деревья, если вы хотите защищать природу, то вы идите, вступайте в ряды каких-то проправительственных организаций и там ждите разнарядки, ждите распоряжений и занимайтесь, так сказать, охраной природы. Но это имитация. А все, что не имитация, оно здесь, как вам сказать, вызывает большие затруднения, потому что люди просто столкнулись с тем, что любой выход на субботник могут приравнять к несанкционированной акции. Когда мы вышли в 2019 году на свой флешмоб и подняли над головой белые простыни и сигнализировали азбукой Морзе СОС, Меганом СОС, весь силовой блок Судакского района был здесь на Меганоме. Люди в штатском форме, они все оставили свои дела, и по какой-то команде они прибыли на это поле, и был очень жесткий разговор, было преследование, суд был над одним из наших людей. И на нас это, конечно же, произвело большое впечатление, что люди, в общем-то, не политическое действие, еще до пандемийный период просто собрались, чтобы обратить внимание кого? Вот кто мог на Меганоме обратить на нас внимание? Марсиане, может быть, но обратили внимание силовики, и вот было несколько таких вот показательных, если так можно сказать, расправ, которые, конечно же, для многих означали, что они посчитали возможным отойти от этой борьбы. Но при этом я хочу сказать, что, наверное, во всем мире так, что вопрос экологии стоит очень остро и болезненно, все-таки не для широких масс, это удел каких-то, наверное, отдельных людей. И вот я скажу, что в этом плане в Судаке картина здоровая, красивая. Мне очень приятно было познакомиться, завести дружбу, отношения с людьми, которые разделяют мои взгляды и готовы действовать. У нас есть здоровый костяк людей, которые ради Меганома на многое готовы. Век күрешіңіздің нәтижесі мына Таврида резиденциясы құружилығы үшін мына күрешіңіз нәтижесі не oldu? Біршілерге ерішмеге имканыңыз oldu ма? Наша борьба за Меганом продолжается уже много лет. Вот это не первый этап, был еще в украинские времена, а теперь у нас началась борьба за Меганом с 16-17 годов, то есть мы уже боремся в течение примерно 5 лет, и последние 2-3 года особенно активно. Результат один на сегодняшний день. Таврида Арт, которая осуществляет свою деятельность под патронатом президента Российской Федерации, фактически здесь подменила собой все. И закон, и силовиков, и местную власть. То есть это такая мощная структура, которая может себе позволить все. Нам, когда общались с представителями силовых структур, нам казалось, что люди, в общем-то, понимают, что у нас мотив искренний, у нас нет каких-то таких вот тайных намерений, да, использовать эту ситуацию для каких-то своих целей. Мне казалось, что они это понимали, да, и по-человечески с нами они говорили, но при этом они искренне нам давали совет. А вы, говорит, пишите, вы обязательно туда напишите, вот в эту инстанцию. Чем больше вы будете писать, тем больше обращать на ваше внимание, на ваши просьбы внимание, и, возможно, что-то изменится. Я вот хочу сказать, что накопились тонны макулатуры, переписки электронной, онлайн, в бумажном варианте, кому мы только не писали. И в настоящее время вся переписка, она потеряла смысл, потому что смысла в этой переписке никакого нету. Абсолютно нет никакого смысла в этой переписке. Куда вы не пишете, вы все равно либо получаете ответ не на свой вопрос, либо вы получаете ответ о том, что это не наша компетенция. Вот. Поэтому пока что нам очень мало что удалось сделать. Очень мало что удалось сделать. Я думаю, что пока что вот второй участок Таврида Арт оставили открытым доступ к морю. Это все-таки кость, брошенная
навешанная местному населению, которое, конечно же, очень болезненно реагирует на возможное перекрытие доступа к пляжу. Я так думаю, что закрыли бы уже сейчас. Но так как объекты еще не построены, они могут себе, если так можно сказать, позволить открыть участок берега для посещения людей, который, я больше чем уверен, и не только я, закроется тут же, как только они закончат строительство, потому что вот забор они так подвели, технически так все готово, что перекрыть доступ к морю людям, это будет стоить 2-часовой работы одной бригады строителей, и доступа к морю не будет. Я думаю, это вот один такой более-менее осязаемый результат. Ну и второй результат, я думаю, в Судаке очень многие увидели, что в принципе ради захвата земель, это не что иное, как захват земель, власти готовы действовать самым бессовестным образом и наплевательски относиться к законам, которые сами же, в общем-то, принимают в своих государственных структурах. Людям в Судаке стало очевидно, что здесь творится правовой беспредел. Ялыларımız, aslında Kırım boyunca ялыларымыздың vaziyeti nasıl? Denizge keçit tendensiyası, bütünlüğü kuruculuklar ketemi ya da nasıl? Проблема доступа к пляжу и застройки береговой линии, она началась еще в советское время, а сейчас она постепенно приобретает такие масштабы, что это становится очень острой проблемой. Уже сейчас площади пляжей вообще недостаточно для крымских курортных городов, потому что летом приезжает много людей. Пляжей больше не становится, их становится меньше. Но и в результате экологических проблем, которые есть по всему южному берегу Крыма, площадь пляжей постепенно сокращается. Вот искусственные пляжи для своего поддержания, они нуждаются в очень больших затратах, которые не везде сейчас делают, поэтому море, естественно, забирает сантиметр за сантиметром у пляжа. А вот естественные пляжи разрушаются, потому что застройка берега, нарушение геодинамики пляжей приводит к тому, что море в условиях, вот сейчас трансгрессия, море наступает постепенно на сушу, то оно забирает те остатки пляжей, которые еще совсем недавно были другой площади. Вот. Откровенного перекрытия пляжей, такого как на Меганоме в Крыму, достаточно много примеров. Но, наверное, самый яркий это все-таки в Судаке. Вы можете... Bağımız uzule ama mevzumuz pek aktual. Bugün biz Kırım'da Rüstem Ağa'ydı bağımızda. Demek Rüstem Ağa devam etiniz yalılar hakkında. Да, вот в Судаке, наверное, самая показательная, просто кричащая картина. Дело в том, что город Судак имеет берег моря 1,5 километра. И там же помещается еще ток Судак, который закрыл примерно 30% от протяженности берега для своих ведомственных целей. То есть пляж очень маленький. И вы можете себе представить от Судака до Меганома, а это протяженность берега где-то чуть больше 5 километров. 5 километров будет закрыто. Из них на сегодняшний день закрыто где-то 2 километра берега, закрыто 2. Ну а после того, как они здесь реализуют свои постройки, будет закрыто в общей сложности, будет закрыт 5-километровый участок берега. Это тот золотой запас, тот ресурс, который, в общем-то, и позволяет думать, что у Судака есть, у курорта судакского есть перспективы. Это вот на этом вот все эти расчеты, планы строились, но если этот участок берега будет для Судака потерян, то сам город, он не может сегодня переварить летний наплыв туристов, очень маленькая площадь пляжей. А есть же такие же проблемы и в Севастополе, и в Ялте, и в Алуште, практически везде на берегу моря вот такая схожая проблема. У нас просто здесь не частные лица и даже не республиканского уровня деятели занимаются, у нас очень высокого уровня структура, которая позволила себе так много забрать. Так много забрать. И забрать, несмотря на то, что горожане против, на их глазах забирают берег моря. Многие здесь выросли, у многих воспоминания юношеские, детские. И сейчас им говорят о том, что будет построен какой-то красивый город, где будут набережные, где будут фонтаны, площадки спортивные, арт-объекты. Но они настолько, как вам сказать, дискредитированы двухлетним пребыванием своим в Судаке, что их слову не верит никто. Им вообще никто не верит.
Ну, кроме тех, которые являются штатными сотрудниками или, возможно, нештатными сотрудниками Тавридар. Мына Кырымда алган бутун бу курулушлар неге кетире билелер? Yani катастрофа olacak, насылында не olmak mümkün? Но если говорить о пляжах, то катастрофа уже происходит. Катастрофа заключается в том, что главный ресурс, на котором строится курортная сфера Крыма, на котором строится экономика Крыма, это крымские пляжи, потому что к нам приезжают для пляжного отдыха. Потеря пляжей будет происходить, потому что застройка берега, она приобретает такие критические масштабы, за которыми произойдет, ну вот такая вот точка бифуркации называется. Это когда вот что-то постепенно сокращается, умещается, как вот, допустим, ширина пляжей, да, а потом достигает некоторой такой критической отметки, когда все смывается за один шторм. Вот проходит сильный шторм, забирает остатки пляжа. Вот на наших глазах же эти вещи происходили в Крыму. Коктебельский пляж смыло многие пляжи Алушты. Вот просто на глазах у нынешнего поколения жителей один шторм забирал целый пляж. Вот эти вещи будут происходить в Крыму повсеместно. В Крыму не будет скоро пляжей. А те пляжи, которые есть, искусственные пляжи, это пляжи низкого качества, это пляжи с грязной водой, это пляжи с некрасивой галькой. Это пляжи, которые, курортные свойства которых очень низкие. И судакские гости спасались тем, что у них была всегда возможность отправиться на Капсель, к подножию Меганома, здесь искупаться, здесь погружаться под воду, здесь исследовать подводный мир, здесь дышать воздухом. И это же, понимаете, природные системы, они же еще выполняют и средообразующие функции, то есть они воспроизводят воздух, они утилизируют отходы, они генерируют водные источники подземные. То есть у ландшафта есть своя функция, которая как бы не сама в себе замкнута, а она работает на людей. Она работает на общество. И вот эти вот структуры, которые занимаются производством того, что нам необходимо, ведь нам же не только продукты питания и промышленные товары нужны, нам нужно то, что генерирует природа. И давно эти функции природы уже им присвоили такой производящий статус, производственный статус. Рустем ага, я уларнын бу акимиятның максаты Кырымдан не yapmağa? Мы можем только догадываться, потому что коммуникация же поставлена на очень таком уровне, что мы не знаем, все под ковром решается. Нам объявляют какие-то лозунги, из которых не получается реальную картину мира составить. Они говорят о том, что это будет очень большой курорт, что сюда будут приезжать десятки миллионов людей. Они говорят о том, что здесь будут построены пятизвездочные турецкого образца курорты. В то же самое время здесь будет строиться промышленность, здесь будут создаваться и создаются военные объекты. Но это все несочетаемое на небольшой территории Крымского полуострова, где засушливые ландшафты очень уязвимы. У нас очень легко нарушить природный баланс. И он сохранился до настоящего времени просто потому, что плотность населения и интенсивность хозяйственной деятельности на территории Крымского полуострова сравнительно были не очень высокими. Но если этот показатель развивать все дальше и дальше, то будут очень большие проблемы, о которых узнают не только жители курортных городов, но и всего Крымского полуострова. Поэтому мне трудно судить о том, что в голове у тех людей, которые разрабатывают стратегию развития Крымского полуострова на текущий момент времени. Я хочу сказать одно, что население, отношение к природе, отношение к экологии на территории Крымского полуострова не поддерживает массово. У меня очень широкий круг знакомств, у меня очень широкий круг общения. Люди совершенно разных взглядов, политических, идеологических и прочих, но все обеспокоены тем, что отношение к природе на территории Крымского полуострова с каждым годом становится все хуже и хуже. Об этом кричат уже все в Крыму. И если что-то и может объединить людей, если что-то и может людей сподвигнуть, действовать в кавычках под общим флагом, потому что в Крыму очень много чего разобщает. На этом играют политики. А вот то, что может объединить людей и забыть про какие-то разногласия, это именно забота про окружающую среду. Я говорю про активных людей, я говорю про тех, которые
публично могут хотя бы заявить свою позицию. Рустем агам дабыр, кырымдашында бір чоқ проблемлер бар, ве дабыр меселе бар. Мына Кырымның esas меселелерден бірі бұл артқач әлесі. Біз көреміз бүгін енді 3 миллионға инсанлар оқадар чоқ 3 миллиондан енді кечті. Бұл меселе экологияға насыл тәсір ете біле? В Крыму среднеевропейская плотность населения. В многих регионах Европы плотность населения намного выше. Но вопрос в том, что когда мы увеличиваем население, то, соответственно, под этот возросший объем населения должны создаваться условия. Это инфраструктура, это транспортные коммуникации, это обеспечение водой, это обеспечение утилизации отходов, канализационных стоков. Это вообще сложная работа по организации территории, в которой принимают участие и специалисты, ученые, и государственные деятели. Мы очень сомневаемся, что это сейчас делается именно таким образом. Заселение Крыма носит абсолютно стихийный характер. В Крым действительно приезжает много людей, переселяется. Точные цифры никто не знает, и я ими не владею, потому что многие не зарегистрированы. А летом население Крыма возрастает просто в разы. Поэтому нагрузка очень высокая. Возьмем проблему транспортных заторов, потому что автомобилизация в Крыму увеличилась в разы, в несколько раз больше стало автомобилей на душу населения. Общественный транспорт качественно не изменился, лучше он не стал, никаких новых видов транспорта, никаких трамвайных путей, никаких автобусных линий новых, фактически, которые качественно могут изменить ситуацию, нет. Поэтому люди передвигаются и по городу, и за городом на своем личном транспорте, чего ни в одной стране Европы давно уже никто себе не может позволить. Автомобиль — это не средство передвижения по городу, поездки на работу, на учебу, в школу. Автомобиль совершенно для других целей. А все остальное делается на общественном транспорте, на велосипедах, пешком, на электрокарах. Вот это то, чего нету в Крыму, потому что в Крыму это никак не поддерживается, никто этим целенаправленно не занимается, поэтому крымские города, они тонут в пробках, это смог, чад, это выхлопы, это грязный воздух. Вторая проблема экологическая — это обеспечение водой, потому что каждый человек является единицей, потребляющей воду. Примерно 300 литров в наших условиях, и поэтому каждый прибывший в Крым человек — это дополнительно 300 литров в сутки, которые он поглощает, которые он забирает. Воды в Крыму при таком хозяйстве, при такой организации водного хозяйства, при таком водопотреблении и водоиспользовании катастрофически не хватает. И мы видели, что в предыдущие годы постоянно снижался объем воды в водохранилищах настолько, что в прошлом году полностью прекратилась подача с водохранилищ в Симферополь, перешли на подземные скважины, судя по всему, неочищенные, низкого качества, потому что качество воды в водопроводных сетях было очень низкой. А потом пришли дожди, небывалые дожди, так в Крыму бывает периодически, и подземные горизонты, и водохранилища естественного наполстока, они наполнились. Летом была благополучная картина, но мы видим 2-3 месяца нет существенных осадков, и уже опять все возвращается в привычные для последних лет, в привычную картину. Вода уменьшается, грунтовые воды, артезианские бассейны истощаются. И не нужно быть большим специалистом, чтобы спрогнозировать, что эта ситуация тупиковая. То есть никогда при таком отношении в Крыму невозможно будет в ближайшие годы решить водную проблему, потому что даже постоянно придумываются какие-то такие истории, которые должны вдохновить, воодушевить людей. И одной из последних таких историй была идея, что под Азовским морем есть прарусло Дона, и под дном Азовского моря есть огромный резервуар воды, еще найденный советскими гидрологами, и достаточно пробурить скважины и добывать из Азовского моря со дна качественную питьевую воду. И есть уже первые результаты. Вода минерализованная, вода низкого качества. Это еще полбеды, потому что когда начнут отбирать воду, если они все-таки решатся отбирать воду, то начнется инфильтрация морской воды в эти горизонты. Этот процесс уже Крым проходил в 60-е годы. И тогда уровень минерализации повысится настолько, что сделает абсолютно бесполезной добычу воды со дна Азовского моря.
Потом говорили о том, что нужно ставить опреснительные установки. И мы понимаем, вот люди не принимают эту идею. В Ялте очень многие против этих опреснительных установок, потому что они приводят очень рациональные аргументы. Ялта у нас единственный город в Крыму, который никак не зависел от поставки воды с Северокрымского канала. Там из местных источников, там с гор вода, там с водохранилищ вода. И Ялта, водоснабжение Ялты никак не изменилось с 2014 года. Зачем же нужно строить опреснительную установку там, где, собственно говоря, картина более-менее благополучная? Эту опреснительную установку, если и строить, в совершенно других местах нужно строить. А зачем мы выбрали именно Ялту? Здесь уже можно только гадать. Но факт, что я тоже полагаю, что Ялте опреснительные установки не нужны. Рустем аға, gerçekten de pek gerekli bir mevzu. Ямана siz aytып keçtiniz, bu yıl Kırım'da suv ko'tarilivi olgan edi. Ekologiyaga nasıl ta'sir etdi ve Kırım'da bu devamlı olay edimi ya da nasıl? Это характерно для Крыма? Но действительно, паводковые процессы, они характерны для любой территории, в том числе для Крымского полуострова. Вопрос в том, что интенсивность паводков была выше, чем обычно. И вот здесь уже следствие экологических проблем. Главные проблемы экологического характера следующие. На склонах Крымских гор сводится площадь лесов. Рубится лес, рубятся деревья. А это значит, что еще в советское время был установлен мораторий на рубку леса. У нас после войны лес в промышленных масштабах не заготавливали, только санитарные рубки. Потому что им была отведена водоохранная функция. Потому что там, где лес, там медленнее тает снег, там осадки впитываются листьями и переводятся в подземный сток. Получается, что там, где есть полог леса, там идут осадки, и вот эти осадки не по поверхности стекают, да, образуя такие высокие подъемы воды в реках. Они просачиваются в почву, просачиваются в грунты, пополняют артезианские бассейны. И поэтому таких вот резких перепадов в объемах воды в реках не происходит в обычных условиях. Но когда мы имеем такую картину, что леса повсеместно, гласно, негласно, но они ухудшаются, площади открытые возрастают, плюс последствия от разных пожаров, которые в районе Ялты уже порядка 10 лет, там есть большое пятно, на котором нет леса, он просто сгорел. И поэтому летом в Крыму прошли интенсивные осадки, и это вызвало такой подъем вод. Потом выяснилось, что многие временные водотоки, балки, овраги, которые являются естественным дренажом, они застроены, они заставлены, они захламлены, и поэтому они не смогли пропустить через себя этот большой объем воды. Вода разлилась, вода затопила, привела просто к катастрофическим последствиям. И вот в Ялте то, что произошло в этом году, такого не было несколько десятков лет. Такого просто не было. Это новое для нас. Ну и потом это же перекликается еще и с глобальными изменениями климата. Нарушается циркуляция атмосферы, усиливается интенсивность циклонической деятельности. Поэтому такие вот мощные осадки и будут повторяться еще чаще в разных местах, в том числе в Крыму. Это вот одно из последствий, только глобальных последствий нарушения природы на нашей планете. Я Кырымга аванын денешмесі насыл тесір ете біле? Дело в том, что самым зримым, если так можно сказать, проявлением глобального потепления в Крыму есть и будет изменение уровня Черного моря. Уровень Черного моря постепенно повышается. Античные города Крыма, приморские, в значительной степени под водой. Когда-то эта территория была свободна от моря, море на нас наступило. Это было по природным причинам, циклы есть на планете Земля. Но вот нынешнее повышение уровня Мирового океана, оно вызвано глобальным потеплением. И здесь уже, конечно же, это вина человека, который парниковые газы генерирует. И вот получается, уровень Черного моря постепенно повышается. Пока это измеряется в десятках миллиметрах, сантиметрах, измеряется, пока это не так катастрофически. Это пока что грозит просто пляжам, потому что для пляжей подъем на каждый сантиметр означает потерю части площади. Но по самым таким вот реалистичным прогнозам, если картину кардинально не удастся изменить, то в ближайшие буквально 30-40 лет уровень воды в Мировом океане может повыситься на несколько метров.
Можете себе представить, что такое повышение уровня воды в Черном море на несколько метров? Это значит, что большая часть наших городов приморских окажется затопленной. Ну и кроме того, у нас теперь в связи с глобальным изменением климата нестабильная погода. То есть у нас нарушилась циркуляция. У нас была определенная стабильность, был летний, был зимний тип циркуляции атмосферы, а сейчас это все нарушено. И поэтому у нас вот было аномально прохладное лето с большими осадками. У нас было очень холодное начало осени, а теперь вот у нас тепло, у нас очень теплый ноябрь. У нас зима может быть аномально теплой. В общем, произошла разбалансировка природных процессов, и ждать, что где-то за счет этого станет лучше, нельзя, потому что мы как человек со своим хозяйством и просто мы как биологический вид, мы адаптированы к определенным условиям. И вот эти условия изменятся. И мы так быстро адаптироваться к этим изменившимся условиям уже не сможем. Поэтому это в любом случае со знаком минус для любого региона планеты, в том числе для Крыма. Рустем ага, вехрамда бүгін yollar құрула, сіздің фікіріңіз насыл олар экологияға бұл құрылышлар насыл тәсір еті? Для экологии, прежде всего, это большой объем вскрышных работ. Огромные территории спланировали, огромные горные отвалы образовались, вырублены значительные площади лесных насаждений. Теперь никаких посадок мы на этих проезжих дорогах не видим, то есть их нету. Мы лишились части своего лесного покрова, потому что в Крыму недостаточная площадь зеленых насаждений, но даже то, что есть, мы этого лишились. Вот. Для экологии, конечно, это проблема. И вторая проблема – это активная разработка карьеров. Это очень большая проблема в Крыму. В Горном Крыму разрабатывают мармаровидный известняк. Это материал для строительства, в том числе для дорожного строительства. И у нас очень много карьеров новых появилось. У нас действующие карьеры увеличили свою мощность в результате вот этой старой варварской технологии добычи, которая сопровождается взрывами, подрывами, закладкой динамита. И вот особенно показателен в этом плане Агармыш, где карьер настолько разросся, который подошел уже к селу Холодовка, Османчик, очень близко, разрушаются дома местных жителей. Но, как мы знаем, что все обращения остались неуслышанными. Это такой очень выгодный бизнес, и поэтому люди не смогли защитить свои дома, а просто карьеры в буквальном смысле слова разрушают наши дома. Это тоже экологическая проблема, хотя ученые еще в советское время призывали прекратить разработку карьер на территории всего Горного Крыма, потому что это огромная проблема для экологии всего Горного Крыма, ну, в том числе для гидросферы, потому что взрывы и прочее, они приводят к тому, что формируется новая система геологических трещин, иссыхают источники, реки мелеют, потому что вот постоянно трясет, и это еще в советское время вот эта проблема артикулировалась. Но сейчас об этом даже не стоит говорить. Так что проблема строительства дорог, которое могло принести благо в Крыму, и многие находят, что это очень хорошо, что теперь можно передвигаться по дороге уровня Тавриды. Здесь сложно очень возразить, дорога высокого уровня, на просто европейского уровня, но ни в одной европейской стране бы не позволили себе бы так безжалостно отнестись к природе, которая практически встала на пути этой транспортной артерии, просто уничтожили, отутюжили, не оставили никаких коридоров для миграции животных, потому что европейские автобаны, они с определенной регулярностью имеют специальные коридоры, которые позволяют животным мигрировать и пересекать эту автостраду. У нас Таврида разделила природную экосистему Крыма на обособленные, изолированные части. Пошла дальнейшая фрагментация природных систем Крыма. Рустем аға, борчоқ процесслерні Қырымда тоқтатмақ үшін халқара тешкелатларны желп етмек мүмкін, насыл сіз түшінесіңіз? К сожалению, международные организации в Крыму не осуществляют своей деятельности. Мы обращались в Greenpeace, но Greenpeace нам ответил, что он не работает на территории Крымского полуострова. И в другие организации мы не обращались, но, возможно, это то, что мы будем еще предпринимать, потому что без привлечения международного сообщества многие проблемы в современном мире не удается решить в любой точке мира, а особенно в Крыму. Потому что мы же в Крыму использовали все возможности, то есть таких активных защитников меганома, как природы, как у нас на меганоме, надо еще поискать в любой стране мира. У нас
была очень активная работа. Мы очень хотели, мы и сейчас очень хотим защитить наш меганом. Но у нас вообще нет никаких инструментов. Мы не можем защитить природу, мы не можем защитить самих себя, мы уязвимы. И поэтому международное сообщество, наверное, могло бы нам оказать содействие. Единственное, что у нас, конечно, скептицизм, потому что международные организации, они неповоротные, они очень деликатные, они очень осторожны. Но поэтому такой иллюзии, что нам вот придет кто-то и окажет такую действенную помощь в ближайшие сроки, я лично таких иллюзий не питаю. Я же говорю, у нас какой-то просто тупик. Вот что ты не делай, куда не обращайся, какие не планируй действия, хоть суд, хоть обращение в национальные, в международные организации, у тебя везде получается тупиковая ситуация, тебе не на кого рассчитывать. И вот в Крыму природа оказалась вот, сиротой такой, она никому не нужна. Рустем ағам, бұл сізге жан жүректен минидарымыз бөле первасыз олмағаныңыз үшін, елінден япқаныңыз үшін біз сізге самимилікнен сізге тешекірлер білдіреміз, чоқ сақ олыңыз. Сайғылы телесерділеріміз, бұл güzel нұқтада яйынымызны екінлейміз. Қатырлатам, яйынымыздың мұсафыры Қырымда олған процесслерге, экологик жеттен процесслерге первасыз олмаған география елімлері намзеті Рустем Абкадыров олған еді. Яйынымызны девам етеміз ве бір хаждахадан бұл студияда біз текрар көрішеріміз, бізіле олыңыз. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Gittim, gidiyorum. Gitmek isterim. Türk ocağında tütmek isterim. Çettemen geçtigim, keniş çöllerde onun devesini gütmek isterim. Babamdan dinledim, dedem kim edi? Kimlerle tuşmuş, kimlerle kalkmıştı? Geçmişin karanlık ülkelerinde hangi ocaklara ateş yakmıştı? Yaktığı ocaklar, yattığı yurtlar hangi bir baykuşlara meskin olmuştur? O şahin yigitler gürbüz ellerden o yurtlarda şimdi kimler kalmıştır? O tutun ocaklar, o yeşil çöller niçin tutmaz olmuş? Niçin solmuştur? Yigitsiz boş kalan güzel yurtlara nereden gelmişti? Baykuş bulmuştur. O atsız, hesapsız davar sürüsü hangi canavara kurban olmuştur? Dedemin gün aylan atlar koşturan meydanlar kimlere meydan olmuştur? Gittim, gidiyorum. Bakmak isterim. Sönen ocaklara yakmak isterim. Geçtiğim yerlerde her yiğit için şiirimden bir çelenk yapmak isterim. Басқаныңыз ерлеріні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді.
миңлерче шеитлернин канлары бар о топракларда. Куруду деп белемеңиз. Али да синмеди шу кан топракнын ичине. Кечкениңиз ерлерни сокак деп кечмеңиз. О сокакларда ниче жесур аскерлер жүрдү. Ватанымны корчалайым деп кылычлар салланды. Жүргениңиз аралыкларда иханитлер де болду элбет. Сапланды ханчерлер сыртларга. Көтергениңиз байракны тамгалы басма деп кечмеңиз. О байракнын устунда шерефиңиз, намусуңуз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın линкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? Bin can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızdan yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızna. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını köterip olamagan ellerinizden utanınız. Men utanam. Saygılı teleseyircilerimiz, bugün yayınımızına devam etemiz ve memnuniyet ile men sizlerden evbeteki musafirimizni tanış etmege isteyim. Bu foto ressam Emine Hanım Ziyadinova. Selamun aleyküm Emine Hanım. Aleyküm selam Elmas. Emine Hanım, sizin icadınız pek meraklı ve siz birçok sergilerde iştirak etken ediniz. Ne vakit siz foto icadıyla uğraşmaya başladınız? Я извиняюсь, буду на русском говорить. В 2006 году я познакомилась с фотографом. Она сейчас в Каролин Дрейк, она сейчас фотограф в агентстве Magnum. И она тогда снимала крымских татар. И меня познакомила с ней моя профессор, потому что я занималась крымско-татарской темой только на социологии. Вот. И так я начала ей ассистировать, начала ей помогать с этим фотопроектом и, соответственно, заинтересовалась сама. В то время я делала исследования по социологии, по адаптации крымских татар в Крыму после репатриации. И, соответственно, для меня фотография стала таким инструментом, я бы сказала, видом коммуникации при какие-то вещи, которые я уже исследовала, но которые более понятны, наверное, не академическому кругу, а более широкому кругу людей. И соответственно, после этого я начала смотреть, каким образом можно было выучиться на фотографа. И я подалась на такую программу академического отмена в Фулбрайт. И я училась 2 года в университете Агая на магистратуре по фотожурналистике. И, соответственно, вот так началась моя карьера и исследования крымских татар продолжаются, да, история крымских татар и только через фотографию. И ну, как бы вот так я пришла в фотографию. Ve fotolar vasıtasıyla siz Kırım Tatarlarını nasıl keşfettiniz? Знаете, Ильмаз, наверное, я все-таки открываю больше себя, фотографируя наш народ, чем открываю... Ну, наверное, я открываю крымско-татарский народ для себя тоже. Какими я увидела через фотографию? Очень разными.
очень, наверное, настоящими. И, конечно, мне это позволило, фотография, стать частью жизни людей, которых, наверное, обычно просто читаешь в медиа, да. А я вот как журналист и фотограф как бы проводила с ней времени, знакомилась и так далее. Особенно после 2014 года, как бы мы делали серию репортажей по семье политзаключенных в Крыму. И, соответственно, конечно, для меня это открыло очень много про ситуации в Крыму, и общаясь с этими семьями, и для понимания ситуации, что происходит в Крыму. Вот. 2014 сенесі насыл сіз түшінесіңіз? Қырым татарларға насыл тәсір етті? Қырым татарлар дінішті ма? Сіздің фікіріңіз насыл олар? Конечно, 2014 год сильно изменил жизнь, наверное, каждого крымского татарина и в Крыму, и тех, кто выехал, и в Киеве, и тех, кто в Лондоне, как я. Я думаю, главная вещь, что чувствуется в Крыму, что люди боятся открыто говорить, и что есть какое-то чувство небезопасности. И у меня это чувство тоже есть, когда я езжу. Но я хочу рассказать историю про свою племянницу. Я была дома весной, в апреле месяце, и мы с моей родственницей делали томалак шурба, и я у своей племянницы, которая 6 лет, спросила: а ты знаешь, что такое томалак шурба? Она сказала: нет, не знаю. А я говорю: а почему? Она говорит: а мы же русские. А я говорю: в каком месте ты русская, если у тебя как бы и мама, и папа, и все остальные крымские татар? И ее мама как бы начала извиняться и говорит: ну она же ходит в садик, вот в садике их так учат. Ну вот это какая-то грустная история, но, наверное, достаточно иллюстративная про то, что происходит в Крыму. Әлбәттә ки, языклар улсын, бу бөтенләй Кырым татарлар бөледі гел ки, Кырым татарларын кави позициясы бар. Эмине ханым, сез насыл лейхалар üzerinde çalışасыңыз? Бүгін насыл лейхалар üzerinde çalışасыңыз? На данный момент у меня как бы главный проект дочка Сусана, ей 2,5 года. Но по работе, конечно, я занимаюсь проектом. Я работаю над книгой, но она не по фотографии, она по устной истории. Я работаю с профессором с Канады. Мы записывали с ней интервью в 2008-2009 году в Крыму, в Северном Крыму, про деколлективизацию, по возвращению крымских татар. Это биографические интервью. И, соответственно, у меня как бы есть эти 10 интервью, там транскрипт, и мы их редактируем, и мы очень надеемся их опубликовать. Там есть разные истории, и я сейчас часть их публикую, кстати, у себя на Facebook странице со своими фотографиями. И там есть часть и про жизнь до депортации, и про депортацию саму, и про жизнь в Узбекистане, в местах депортации, и про возвращение в Крым, но в сельскую местность, в Северный Крым. И я делала эти интервью в 2008-2009 году, но я их сейчас читаю, конечно, я их открываю очень по-другому. Я их переосмысливаю. Конечно, там очень многие вещи как бы про нашу историю, да, то есть я тогда делала как студент, а сейчас я их читаю, и я понимаю, что это часть меня, моей идентичности, это часть истории моей семьи, и что все эти моменты, включая и жизнь, там, какие-то истории, которые рассказаны, да, людьми, которые не являются моими родственниками, но их истории как бы
являются как бы коллективной памятью, и они часть того, что формирует нас как крымских татар. Очень важно сохранять эту память, и именно как бы в устной истории, потому что это как бы рассказ от первого лица и дает возможность как бы этим людям полностью рассказать свою историю самим. Мы скорее как редакторы и как бы задавали вопросы, конечно, редактировали их, но я очень надеюсь, что это случится, и очень надеюсь, что это случится в следующем году, ну, может, через 2 года. Эмине ханым чыксагыл, у нас бы сізге жан юректен мини дармас, вел бетеки ижадимы вафахаятлер тілейміз. Сайғылы телесержілер, хатырлатам яйынымыздың мұсафыры фоторисам Эмине ханым Зиядинова. Олған еді, біздер есе яйынымызны девам етеміз, ве мен сізлерні мерақлы мұсафырымыз не таныш етмеге істейм, қырым татарларға дестек көстерген бұл Корец тарихи музейінің мудирмавины ве Корец туристик мерkezінің рехбері Володимир Ферсюк, правильно? Ферсюк. Да. Салям алейкум. Алейкум салям. Я рада вас вітати. Це взаємно. Володимир Бей, ось ахында Лютвен біраз тариф етіңіз, не үшін түркі тілер ве медениетлер сіздің диққатыңызны желп етті. Мен асалда әвелден айтып кештім, сіз Қырым татарларға оле дестек көстересіңіз, Қырым татар тіліні огренесіңіз, ве бөйлеліктен мұна түркі тілер ве медениетлерінен не үшін ұғрашмаға башладыңыз? Мене звати, як ви вже мене представили, Ферсюк Володимир, мені 27 років, я сам родом із міста Корець, і якби на сьогодні я проживаю в цьому місті також. Скажу, що про своє місто, оскільки я займаюся туризмом і музейною справою, наше місто Корець має величезний потенціал історичний, культурний, туристичний, ну, з чим, в принципі, я і займаюся. І на самий початок хотів би сказати, що відкриваючи наше місто, оскільки я працюю в цій сфері з 2019 року, відкриваючи нові знання якісь про історію, про культуру нашого краю, нашого міста, взагалі Кореччини як історичного краю, ти по-новому дізнаєшся про цей регіон, в якому ти, здавалося б, живеш вже багато дуже років. І твої пращури там проживали, і родичі, і друзі. Тобто, але мало дуже знання є в наших місцевих жителів про ті місця, де вони проживають. Моя зацікавленість кримсько-татарською мовою і взагалі тюркськими мовами, вона є, ви знаєте, чимось дуже схожим до того, чим я займаюся професійно. Тому що кримсько-татарський народ для мене став взагалі як відкриття із 2014 року, саме із початком Революції Гідності. І я вам скажу, що крок за кроком, відкриваючи щось нове, дізнаючись про цей народ, про його культуру, а особливо про мову, оскільки до початку 2014 року я займався вивченням, якби самоучка, займався вивченням турецької мови. І для мене стало ще більшим відкриттям, що в нас в Україні проживає народ, чия рідна мова є настільки близькою до турецької мови, і, як виявилось, взагалі дуже подібна із багатьма тюркськими мовами, тюркського ареалу. Тобто це просто стало дуже дивовижним відкриттям. І я займаюся саме вивченням цієї мови. Я вам скажу, що це дуже непросто. В наш час, навіть маючи інтернет, якісь ресурси, соціальні мережі, знайти доволі багато корисних ресурсів для вивчення цієї мови, аудіоресурси, якісь книги, якісь підручники по вивченню цієї мови, дуже невелика кількість. Лише я знаю, що є підручник, словник українсько-російської мови, по якому я і почав вивчення цієї мови, у пана Усеїнова. Ось він із таких більше нових, а загалом це, мабуть, ще із радянських часів підручники. Тобто дуже мало самої, якби, ресурсності для вивчення. І для мене, дякуючи Богу, мабуть, що в нас в Україні є для кримсько-татарського народу, є телеканал АТР, є радіо Майдан ФМ, тобто є
почали відкриватися нові такі майданчики. От, скажімо, телеканал АТР, він спочатку якби знаходився в Криму. І, ну, от бачите, як кажуть, немає поганого без доброго, да, або доброго без поганого. Тобто те, що телеканал АТР з'явився в місті Києві, в столиці України, як на мою думку, це навіть більше допоможе для розвитку кримсько-татарської мови. Ось. Пек мирахлы, дякую, что підтримуєте нас. Ве асында Крым дегенде, мына Крым ярымадасы дегенде, Крымның озгүнлігі неде сақлана сосыстышынесіңіз? Я особисто в Криму, наприклад, ще ні разу не був. От, але сама особливість Криму для мене, ну, це, мабуть, вивчаючи історію Криму, його населення, це для мене такий в Україні, це дуже такий, дуже цікавий регіон, саме тим, що на протязі віків там проживали абсолютно різні, культурно, ментально різні народи. І вони один на одного мали величезний вплив. І от навіть сьогодні, там, цікавлячись етногенезом кримського і татарського народу, ми дізнаємося, що в ньому брали участь дуже багато народів. І італійці, генуезці, і греки, і там від самих давніх часів, від початку нашої ери, мабуть, до середини середньовіччя, тобто 15-14 століття, приблизно так. Ось. І саме такий сплав культури, сплав менталітету, який в разі, якби в випадку цього злиття народів, це дуже цікаво. І навіть от, опираючись на історію, для мене найбільшим, мабуть, цікавинкою Криму, історії Криму, це є толерантність цього народу. Тому що на такому маленькому клаптику землі проживали різні народи, і ми знаємо, що навіть з історії були випадки, коли, наприклад, турецький мандрівник Евлія Челебій, подорожуючи Кримом, він був свідком, коли проводився в Криму перепис населення, і велика кількість так званих козаків, і козачок, і козаченят проживали саме в цьому регіоні. І тобто це говорить, що якби і слов'яни, і народи тюркського походження, вони проживали разом. І ми не знаємо, я, наприклад, історично не знаю там таких якихось національних повстань чи бунтів, чи щось один народ виступає проти другого, такого якби не було в історії. І це просто для України і навіть для всього світу це є величезним прикладом терпимості, толерантності, що от навіть здавалося б на сьогодні, або, наприклад, в історичному контексті різні величезні потужні держави, вони не змогли і навіть на сьогодні є прояви такої якоїсь агресивності одного народу, однієї культури до іншої. А от в Криму навіть на сьогодні, коли Крим знаходиться під тотальними репресіями, коли він є окупований і настільки така проява толерантності, спокою, виваженості і прагнення до справедливості, це надзвичайно для нас. Для українців в першу чергу нам є чому повчитися, тобто це дуже цікаво. В цьому плані це дуже цікаво. Сағылыңыз оле Крымнен мерахланғаныңыз үшін, Крым татарларынан мерахланғаныңыз үшін. Мен Фейсбукте бақам, сіз язасыңыз Крым татаржа. Пек якшы язасыңыз Крым татаржа. Бірчоқ Крым татарлар оле язмаға білмелер, бұтын арифлеріні доғры язасыңыз. Ама сіз Крым татар тілінде енді біраз лаф етесіңіз. Evet, мен biraz laf ettim. Мен dediğim gibi biraz önce men birkaç sene devamında bu tilni öğrenmek ve böyle şimdi bugünkü günlerde men onu öğrenmek tırışam. Ve benim için bu pek büyük bir şereftir Kırımlılara. Yani bu Ukraynalılardan, çünkü Ukrayna'nın halktan Kırım Tatar halkına.
Машалла, пек яхшы білесіз, оле яхшы нәтижелерге ерештіңіз. Машаллах сізге. Ве білесіз, егер тарихке назар ташласақ, Украинада бір чоқ түркі евелден, түркі адлары бар еді. Түрк көйлерінің, шеерлерінің. Ве бүгін оларының текrar жанландырмаға мүмкін, мұна сіз түшінесіңіз? Я думаю, що, наприклад, от у нас є закон про декомунізацію. Ми знаємо, наприклад, що історично південь України, сам Крим, це були переважно до приходу, скажімо так, російської імперської окупаційної влади. Ці землі і населені пункти, вони загалом носили тюркські назви. Ось. І я впевнений, що це буде відновлення історичної справедливості для кримсько-татарського народу, який має абсолютно всі права, будучи корінним народом Криму, України, перепрошую, має всі права, аби для того, щоб повернути ці назви. Я не бачу в цьому абсолютно ніяких якихось проблем, перепон, тому що це всі ті назви, які міста, населені пункти носять сьогодні в Криму, вони були принесені від Росії. Тобто, оскільки Крим – це історична батьківщина кримських татар, я вважаю, що для відновлення справедливості буде правильно повернути всі історичні назви населених пунктів. Особисто для мене. Я навіть більше вам скажу, я є прихильником того, щоб в Криму з часом, я сподіваюся, і український народ і українська влада, вони до цього прийдуть для того, щоб в Криму дійсно існувала кримсько-татарська національна автономія. Це не була, скажімо так, як просто автономна республіка Крим, де не зрозуміло, де різні проживають народи, але ми бачимо, до чого це все привело, що більшість населення це, скажімо так, більшість населення, хоча такого, як, мабуть, опитування не було, але, на мою думку, так, що це ні до чого доброго не привело. Це привело до анексії, яка в нас є сьогодні, абсолютно протиправними діями. І, на мою думку, повернення кримським татарам прав в якомусь там правовому полі, бути, скажімо так, займати головні місця якісь в правлінні саме цією історичною територією, бути представленими достатньо мати можливість, аби розвивати свою культуру, свою мову, відкривати свої школи, відкривати свої релігійні заклади для вивчення своєї релігії, оскільки по тим знанням, які є в мене, по досвіду спілкування із кримськими татарами, саме які проживають в Криму, ситуація там досить погана була ще до анексії. Навіть ми не говоримо про вже період, коли йшла тотальна російська наступала нога по кримській землі, і яка зараз проводить колосальні жахливі дії, злочинні, абсолютно злочинні. Тому я вважаю, що це буде справедливо. Çok sağ olunuz, desteğiniz için. Böyle Ukrayna'da böyle fikirler olğanınız için bilesiniz, pek mühim. Çünkü bugün bizlerine Kırım, bugün seyretесіз, Kırımға бөлетіп, Kırımda yaşayanlarını, ruhlarını көтересiniz. Vladimir Bey, nasıl siz düşünüyorsunuz? Kırım Tatarlarını ve Ukraynalarını ne birleştirir? Men егер зайнят olmasa, men Kırım Tatar tilinde cevabımı vereceğim. Men düşünüyorum ki Ukraynalılar, Kırımlılar aramızda müşterek bir tarihimiz var. Asırlar devamında, asırlar boyunca. Ve men düşünüyorum, men bilesim ki Kırımlıların kanında, bizim Ukraynalarımız kanında, bizim ecdadlarımız orta çağlarında böyle müşterek oldu. Mesela bizim müellifimiz Grigorий Skovoroda, biz bilemiz ki onun anası bu Kırım Tatar, Kırımlılardan bir izrodu krimskih tatar. Ve men
düşünem ki bugünkü vakıalarımız ne biz şimdi yaşayımız, koruyamız, öz kollarımız, gözlerimiz ne? Rusya'ya karşı bizim direnişimiz ve bu bir şey biz anlayamız ki halklarımız biz anlayamız ki 2014 seneden bugüne kadar biz iki halklarımız bir devletimiz, tek bir devletimiz. Çünkü ben düşünüyorum ki Ukrayna'da böyle bir şey mümkün ben söyleyebileyim. Bir devlette iki halklar var. Bir devlet, iki millet. Evet. Ve ben düşünüyorum ki bizler Rusya imperiyadan ne vakit o imperiya topraklarıma geldi. Tarihimiz, müşterek tarihimiz çok yalan oldu ve bugün biz Kırımlılar, Ukraynalılar biz bu tarihi yalandan temizlemeliyiz. Pek doğru aytasınız elbette ki. Yani düşmanımız bir ve kuruşumuz devam etti ve böyle gibi insanlar sayesinde ben bilesem. Ben böyle söylemek isterim ki ben böyle söyleyebilirim ya da bilmiyorum ama Rusya asırlar devamında Kırım'a, Ukrayna halka adım adım düşman eylemleri gösterdi. Ve biz anlayımız ki bu karşılıklı irintimiz Rusya ve Ukrayna arasında bir yaxşı bir şeyge getirmez. Böyle. Elbette doğru, elbette ki. Şunun için kuruşumuzu devam ettiğimiz. Evet. Ama böyle tırışkanınız için, böyle gayretler göstergeniz için elbette ki sağ olunuz. Ve ben hatırlayayım, siz ATR telekanalımız daima pek ağır aldı ve siz ATR telekanalımızga daima kol tutmağa tırışasınız. Kanalımızın rolü hakkında ne aytar ediniz? Як я вже сказав, починаючи, мабуть, із 2014 року, саме в період, коли було таке велике протистояння України проти режиму, скажімо так, легітимного нашого президента, ось я відкрив для себе, особливо із подіями, які відбулися в Криму, коли тисячі людей виходили на протести проти окупації, проти того свавілля, яке відбувалося в Криму до місцевої Верховної Ради Криму. З того періоду, мабуть, я і відкрив цей телеканал для себе. Ось. Скажу так, що тоді ще не вивчаючи кримсько-татарську мову, але ще якби маючи певні знання в турецькій мові, було трошки складно розуміти самі там розмови, діалоги, які відбувались під час телебачення, але під час вивчення, сприйняття на слух. І я ж кажу, це завдяки вашому телеканалу з'явилася така можливість, і навіть на сьогодні є в українців, які бажають все-таки більше дізнатись про ті народи, про тих людей, з якими ми живемо поруч. Тим більше, що в нас є настільки спільна, нелегка історія, починаючи, мабуть, з того періоду, коли Російська імперія прийшла як в Україну, так і, скажімо, майже там століття трішки відмінності, але вже більше 2 століть ми, в принципі, переживаємо ті самі проблеми, ті самі заборони, ті самі репресії. І я думаю, що сам телеканал, він для нас є таким голосом з Криму. Тому що, я, наприклад, дивлячись українські телеканали, я дуже рідко бачу включення з Криму, з представниками, жителями Криму, які на місці
ведуть якусь боротьбу, і боротьбу важливу для звільнення деокупації Криму. І навіть по захисту того місцевого населення Криму, кримських татар, якби в частності, від того свавілля, яке там відбувається. Кримський АТР, як кримсько-татарський телеканал, він, мабуть, це єдиний телеканал в Україні, який відіграє найважливішу роль в освітленні тих подій, які відбуваються зараз в Криму із початку окупації. Тому що ми знаємо навіть те, що ви вже якби ведете трансляцію з Києва, а не з Криму, ви на собі відчули ті всі репресії та все, що відбувалось, ось ті залякування і ті процеси. Тобто ви, як ніхто, знає, про що треба говорити, що треба висвітлювати і що не можна замовчувати. Оце для нас, для мене особисто, це було відкриттям і таким джерелом із Криму до України. Ось так. Сағылыз. Демек, өлі нафле чалыш майық. Демек, сіз біздеріні сейір етесіңіз. Ве сағылыңыз, әлбетті ки сізге. Сіз білесіз, сіз мен білем, сіз пек өлі үкіметні, девлетні севген инсанлардан бірі оласыңыз. Ве сіз Корец шерінде туристик мерkezінің рейсі оласыңыз. Ве бұл ішінен яшайсыңыз. Бұл мерkezінен інағыраша. Туристичний інформаційний центр, яким я займаюся, я в ньому працюю із 2019 року. Цей центр, він створений не лише в місті Корец, він створений, подібні туристичні центри, вони створені і в інших містах, населених пунктах, наприклад, Рівненської області. Першочергова ціль цього туристичного центру – це бути таким інформаційним джерелом, яке розповідає туристам, людям, які приїжджають до нашого міста, в першу чергу, до нашого краю, про те, що вони можуть для себе нове дізнатись, побачити, як відпочити, яка в нас є природа, яка в нас є історія. Це дуже важливо, насправді це дуже важлива річ, тому що це такий, знаєте, майданчик для розвитку, для просування самого туризму. Тому що ми знаємо в Україні туризм, всередині України, внутрішній туризм, він не дуже розвинутий. Якщо там ми візьмемо, наприклад, запитаємо там пересічну людину, куди вона хоче поїхати відпочити, думаю, вона відповість, що десь там, мабуть, де тепло, де сонечко, і де вона зможе відпочити так, all-inclusive де буде. А в Україні, насправді, є стільки місць. Наприклад, навіть наше місто Корец, воно має 871 рік історії, перша згадка була про це місто. Тобто, маючи величезний історичний пласт, величезні цікаві культурні об'єкти, ми займаємось, але про них ніхто не знає. Про них ніхто не знає, що вони є, яка їхня особливість, що можна приїхати там побачити, як можна відпочити. Я вам скажу так, що, наприклад, окрім того, що в нас є культурні, архітектурні будівлі, пам'ятки архітектури, сакральні, досить багато сакральних об'єктів, в нас надзвичайно красива природа. Я стараюся це висвітлювати, я стараюся показувати в першу чергу для наших місцевих жителів, які, знаєте, наше містечко, воно таке, воно невелике, це не якийсь мегаполіс, не якийсь там із 300 тисяч населенням міста, це маленьке містечко із населенням близько 7 тисяч, але та природа, ви розумієте, що та природа, наприклад, як наша корецька природа, вона є історичною. Це там на території цієї землі, природи, де, наприклад, візьмемо, до прикладу, є Корецький замок. Да, зараз ми можемо. Це Корецький замок, можете подивитися. Ми зараз показуємо. Це він? Так, це руїни Корецького замку. Вони існують в такому стані, в принципі, із 1831 року, коли відбулась пожежа. Я трішки пізніше ще розповім, що ми там можемо, що буде цікаво туристам, відвідувачам нашого міста, тому що той ареал, де знаходиться і замок, напроти знаходиться костел, який майже по віку
такий самий, як замок, збудований в 1533 році. Ось ті підземні ходи, які пронизують просто наше місто. Там для туриста буде справжній такий майданчик, щоб дізнатись, побачити, погуляти, походити. І я думаю, що навіть залишитись на ночівлю, тому що, знаєте, кажуть, що справжній турист – це той, хто залишається на ночівлю. Той, хто приїхав і поїхав – це екскурсант. А для мене особисто важливо шукати нові, знаєте, такі цікавинки для людей, тому що люди, вони зараз більше подорожують і вже якоюсь банальністю їх не зацікавиш. Ось. Але я впевнений, що хто би до нас не приїхав, ми зустрінемо в туристичному центрі нашому, ми зустрінемо з радістю, ми все розкажемо, покажемо, поводимо. Тобто кожен, хто до нас завітає, впевнений, що залишиться задоволений. Я были шерлерде, бую колмаган шерлерде, туристикны наслы, туристикны, туризм мәселелеріне наслы инкишаф етмеге мүмкін. Тәжірибеңіз лütfen пайлашыңыз. Ви знаєте, от як я вже сказав, наприклад, є вже готові туристичні об'єкти, туристичні місця, але немає освітлення цього, висвітлення. Тобто в засобах масової інформації, наприклад, в соціальних мережах, це не показується. І коли ми це не будемо показувати, демонструвати те, чим ми багаті, по-справжньому багаті, тому що по-різному деякі об'єкти, наприклад, історичні нараховують 600 років, деякі 400, деякі, по-різному. Тобто, розумієте, є ще періоду там, коли ще первісного періоду є об'єкти історичні. Тобто це все є історичний туризм, будь ласка. Це все можна організувати, провести, показати. Сакральний туризм. Наприклад, в нашому місті Корець нараховується близько 10 церков. Є величезний монастир, вік якого більше жіночий монастир, Свято-Троїцький жіночий монастир. Це величезний сакральний об'єкт, до якого паломники ледь не щодня приїжджають. Це один із монастирів, який в період радянської влади не був закритий, зачинений. Тобто, а взагалі вік його більше 4 століть. Тобто за період його існування було дуже багато всього цікавого відбувалося в його історії, в історії обителі. І навіть поцікавитись тим, як живуть, наприклад, насельниці цього храму, це кожен турист зможе з легкістю. Ми проводимо, наприклад, екскурсії, я проводжу екскурсії, де ми показуємо, розповідаємо, чим займаються. Тобто це для людини і відпочинок, моральний, духовний. Ми відвідуємо храм, де, наприклад, знаходиться ікона Божої Матері, споручниця грішних. Це родова ікона князів Корицьких, яка була передана до святині, до храму, і вік якої, по різним даним, там до ледь не 1500 років. Тобто нам дійсно є чим і людей різної зацікавленості, тобто і духовних тих людей, які шукають якоїсь духовної розради, тих, які шукають якогось, скажімо так, відпочинку на природі, зелений туризм. Тобто в нас є все для того, щоб наш туризм розвивався, для того, щоб ми зустрічали людей і зустрічали дійсно таких, знаєте, мандрівників, які вміють побачити цікавинку в Україні. Тобто нам є що їм показати. Ve bazı bilgilerge, bazı malumatlarga göre Korez şehrinde Tatarlar yaşaydı. Siz bu hakkında bir şeyler ayta bilesinizmi? Ви знаєте, особисто мені ця тема була дуже цікава. Я я шукав інформацію саме по спільноті кримських татар, яка проживала в нашому місті, або хоча б на Кореччині. На жаль, історичних таких відомостей про це дуже обмаль. Але весною цього року Український інститут національної пам'яті проводив всеукраїнський такий проєкт, який мав назву «Праведники мого міста». І для мене це стало відкриттям. Тобто те, що я шукав, воно знайшло мене самого, розумієте? В чому полягав наш проєкт, що ми саме знайшли? Я особисто звертався і до єврейських громад, тобто це період Голокосту. Ми говоримо праведники нашого міста, це
не євреї, люди не єврейської національності, які рятували євреїв. Це будь-якої національності, поляки, українці, як виявилося, татари, які рятували євреїв період Голокосту в нашому місті, до прикладу. Ось. І, наприклад, в Рівному дуже було обмаль інформації, я отримав. І я звернувся до ізраїльського меморіального комплексу, який називається Яд Вашем. Цей комплекс був відкритий в Ізраїлі саме для вшанування пам'яті цих праведників, людей, які рятували євреїв під час Голокосту. І ви знаєте, для мене стало відкриттям, коли мені повідомили, що дали назви людей, сім'ї, яка була ім'я і прізвище яких, ім'я було, наприклад, їхнє християнське, але прізвище вже наштовхували на те, що це люди кримсько-татарського або, скажімо, просто кримсько-татарського походження. Я говорю про подію, яка відбулася саме в період цього Голокосту, історію родини Данцигів. Це Мартін і Ніна Данциг. Їхня історія розпочинається із початком Першої світової війни, коли вони проживали в Варшаві, в Польщі. І коли Польща була окупована німцями, вони переїхали до містечка Тучин. Це містечко поблизу міста Рівне. Вони для того, щоб отримати сертифікат про роботу, пані Ніна Данциг, вона влаштувалася на фабрику по виробництву шкарпеток. І там на цій фабриці вона познайомилась із Галиною Байрашевською. Галина Байрашевська сама була родом із міста Корець. Її мама проживала в Марія Асанович. Тобто по прізвищу ми вже бачимо, що це не українське, це вже татарське прізвище. Галина Байрашевська була сама родом із міста Корець, де проживала її мама Марія Асанович. І оскільки Ніна Данциг, вони так здружились із цією Галиною під час роботи на цій фабриці, Ніна дізналася, що їхня родина, тобто Галини Байрашевської, вони були раніше дружні із євреями, тобто не проявляли там якихось там мало знайомих. І оскільки вже потрібна така ситуація була досить тяжкою із окупацією, із приходом німецьких військ на територію України, Ніна Данциг попросила Галину, щоб вона попросила свою маму, яка проживала в місті Корець, для того, щоб вона приютила їхню маленьку донечку Едіту Данциг. І на протязі року, Марія Асанович, вона виховувала цю дитинку для того, щоб батьки, родина ця Данцигів, вони мали можливість переховуватись, оскільки з дитинкою зрозуміло, що їм було важко переховуватись від німців. І вже коли Україна була деокупована, тобто вже можна було вийти, скажімо так, на світло, не переховуватись, вони забрали дитинку в Марії Асанович і допомогли цій самій Марії і її доньці Галині переїхати до Варшави. Ось, і вони, так, знаєте, відгукувались дуже позитивно про цю родину. Вони допомогли їм облаштуватись в Польщі. І такі мені дуже цікаво було їхня така, знаєте, вони сказали, що ця родина, вони проявили дуже велику гуманність по відношенню до родини Данцигів. І ось такі люди, які просто виявили, що вони ще є праведниками, тобто люди великої честі і достоинства, вони ще мали татарське походження. Тобто для нашого міста це ще одна така, знаєте, можливість і навіть зацікавленість для нас більше вивчити, де ми живемо, нашу історію. Чим ми можемо ще... Тобто, що ще є цікаво? Можливо, у нас ще більше таких сімей було, а ми про це не знаємо. Тобто, саме оскільки навіть наше місто Корець, воно було таке мультикультурне. Проживали там в основному на початку ХХ століття євреї, поляки, німці, українці. В основному вони проживали на околицях міста. Ось, і як ми бачимо, що, мабуть, все-таки і татари також проживали. Тобто, це ще один такий поштовх для вивчення своєї історії. І я впевнений навіть, що якщо б ми знали більше, наприклад,
я впевнений, що якщо була би спільнота, якщо вона була, то скоріше за все мав би бути десь, наприклад, цвинтар, де мали ховати, наприклад, будинки, де проживали, якісь релігійні культові споруди, якісь мечеті. Я, наприклад, знаю особисто, що в той період, от із періоду, коли татари саме проживали на Волині, із 15 століття, там близько 5 століть, вони в основному будували мечеті такого дерев'яного, ближче схожого до християнських храмів дерев'яних. Тобто, можливо, там в камені ми щось не знайдемо, якісь фундаменти, але, в принципі, якісь місця, якісь документи, історичні якісь відомості, це було б дуже цікаво для нас. Волынь хакында айтыңыз. Я Волыньда бүгін бір ішлер сақланып қалдымы? Щось збереглося? Взагалі, от в нас є на Рівненщині, є такий дуже відомий, я впевнений, що ви знаєте, науковець, сходознавець Михайло Якубович, який дуже багато зробив саме для розвитку, для просування взагалі от такої відомостей про релігію кримських татар, про іслам. Тобто він дуже такий в цьому плані, він сам родом із міста Остріг, тобто де на протязі багатьох століть проживали, компактно проживали татарські громади і поруч цього місця. Тобто він якби говорить, що навіть в місті Остріг була чимала мечеть, де, відповідно, проводились якісь культові релігійні обряди. І я впевнений, що майже в будь-якому місті, а ми знаємо, що, наприклад, і були окремі села, де проживали, як, наприклад, в Ювківцях проживали татари. Ось, і там теж була мечеть, і теж були свої там моли, так? Ось, тому, в принципі, в камені, можливо, це треба досить так глибоко шукати. Але відомості про те, що вони були, про те, що татари дійсно відігравали одну із важливих ролей в історії нашого краю, навіть тієї території, де я проживаю, вони є. Тобто ми це вже відкрито, і навіть от є створені роботи «Татари Волині». Ми знаємо, що така книга, яка розповідає про те, як саме, з якого періоду, які аспекти життя населення татарського Волині. Тобто це дуже цікаво. Це треба, але про це ніхто не знає. Тобто навіть я би сказав, що для місцевих жителів, для жителів Луцької області, Рівненської області, Хмельницької області розповідати про такий період, про таку якби сферу життя, про такі спільноти, громади, які проживали на території, більш активніше, більш детальніше, це потрібно. Тобто, на жаль, поки що цього не робиться. І це саме, це би навіть, ви знаєте, нав'язування Росією тієї думки, що кримські татари – це є наші вороги історичні. Там, я перепрошую, але там бусурманами і як завгодно їх називають, такі епітети, ярлики вішають на них. Ось на відносини українців з татарами. Хоча, якщо ми цікавимося, ми дізнаємося, ми бачимо зовсім іншу картину. Тобто це зовсім по-іншому відіграється. Ми бачимо, що насправді це були якісь торгівельні зв'язки, дружні зв'язки, історичні, культурні зв'язки. Ми беремо навіть ту саму Волинь. Тобто люди, кримські татари, проживали поруч з нами. Але ми, наприклад, із 20 століття про це нічого не знаємо. Тобто хто жив, хто там був. І навіть ті жителі, які живуть в тих селах, де проживали татари, вони про це нічого майже не знають. Це є проблема для нас. Тим більше, коли кримсько-татарський народ, караїми, кримці були признані, кримчаки були визнані якби корінним народом України, для мене це, на мою думку, це ще більший стимул для того, щоб ми вивчали ці народи. Тобто для того, щоб навіть в школах якісь, можливо, основи кримсько-татарської мови, це було би хоча б в великих містах. Якось це пропагувалося зі сторони держави. Тобто, щоб це не тільки самими силами кримських татар відбувалося, або, наприклад, організації, які бачать необхідність саме в розвитку, саме в просуванні, саме в вивченні цього аспекту. На мою думку, є в нас, в українців, є всі шанси для того, щоб дійсно по-новому відкрити для себе кримських татар.
по-новому відкрити для себе Крим. Не русифікований Крим, не, знаєте, стереотипний якийсь Крим і кримсько-татарський народ, що, на мою думку, це абсолютно неправильно і ні до чого доброго, як ми розуміємо, не приведе. Тобто, в такому плані. Я бір-бірімізді танытмақ үшін не yapмақ керек? Бекім тедбірлер алып бармақ керек? Насыл сіз түшінесіңіз? Я думаю, дивіться, от зараз, останнім часом, створення кримської платформи – це дуже важлива річ. Це дуже важлива річ, але, на мою думку, це правильно, що ми займаємося, Україна займається залученням іноземних дипломатів, тобто виходить на якусь світову арену. Ми розповідаємо про ту ситуацію, яка відбувається в Криму, про ті злочини, які там відбуваються, про стан українського народу, який живе в Криму під тиском російської влади. Але, на мою думку, ми, український народ, я маю на увазі не етнічно, а якби загально, ми повинні опиратись тільки на себе. Нас немає, ніхто нам не допоможе, якщо ми не допоможемо самі собі. Розумієте? Якщо ми не будемо, як я вже казав, розповідати українцям про той народ, який віками жив разом з нами, який є такий самий, має права на цю землю, як і ми маємо, на цю історію, яку ми маємо. Якщо ми не будемо цим займатися, не будемо вивчати, якось показувати, просувати цю ідею об'єднання, цю ідею самовивчення одне одного, то, на мою думку, це буде дуже тяжко і це займе дуже багато років. У нас немає іншого плеча, іншої опори, окрім як своєї. Ось, ми повинні цим займатися, саме цим питанням. І культура, це, на мою думку, це основна наша такий обов'язок просування кримсько-татарської культури. Створення фільмів кримсько-татарських, це, як мені так здається, це шедеври. Наприклад, «Евге додому» або, наприклад, «Хайтарма». Це такі фільми, це, по-перше, фільми створені на історичному базисі, тобто вони розповідають справжні, як, наприклад, «Хайтарма», справжню історію кримсько-татарського народу, але це подається якби глядачу, це подається в образі фільму, і він може відчути на своїх власних емоціях, тобто як він відчуває цю трагедію, оскільки і українці переживали точно те саме. І виселення, і ті самі голодомори, тобто ми це все переживали. І не зрозуміти тієї трагедії, яка, наприклад, відбувалася, ми не можемо. Це просто це втрата своєї якоїсь свідомості історичної, тобто хто ти є і звідки ти походиш. Ясыз мына көрес хакында инсанларга танытасыз, айтасыз. Ясыз түшүнмедиңиз, Волынен бирликте бир ишлер япмага, чүнки Волынде татарлар жашайдылар, бөлетип татарларны танытмага, Волынны ве көресini тагдым этмек үчүн бөле бир лейхалар üzerinde түшүнмедиңизби? На жаль, поки що ми цим не займалися. У нас є дуже багато взагалі проєктів, які, вони є на меті, їхнє створення, їхня реалізація, але оскільки є дуже багато таких речей, основних речей, базисних речей, з яких потрібно це все починати, сам розвиток, історію міста і, наприклад, як я вже сказав, навіть історію кримських татар на території Волині, це все потрібно займатися досить детально, досить глибоко. Наприклад, у нас з історії нашого міста Коресь, нашої Корещини, наприклад, ще є відомо про кримських татар. Взагалі вони йдуть поруч ідуть із монголо-татарами, тобто це немає розділення, тобто це якісь напади на фортеці, це спалені села, трагедія і тому подібне. А про справжнє історичне життя, про те, як воно все відбувалось, в нас такої інформації немає. Ось. І якщо б ми мали, наприклад, ми розвинули цю ідею, ми розвинули цей напрямок в туризмі, я впевнений, що, наприклад, навіть при приверненні уваги кримсько-татарських громадських організацій, наприклад, до того, яка була історія, можливо, вони б зацікавились, тому що дійсно дуже багато мультикультурне місто, мультикультурний регіон, є що вивчити і мечеті. Я впевнений, що були мечеті, якщо проживали спільноти, впевнений, що були якісь культові споруди і мусульман, і юдеїв, і християн, і різних там конфесій, тобто спрямувань. Це все в нас є. Ось.
потрібно над цим працювати, потрібно це розвивати і не заглушати, щоб ми все більше і більше дізнавались, щоб люди до нас приїжджали, і вони те, що вони побачили, захоплення тими процесами, які відбуваються в нашому місті, в нашому регіоні, вони передавали іншим. Тобто найкраща реклама – це коли хтось розповідає ділиться особистими враженнями з кимсь іншим, ніж, наприклад, ми там показуємо по телебаченню якусь рекламу, правда? Вона завжди так діє. Тобто наша ціль – це саме робота із потребами тих людей, туристів, які до нас приїжджають, щоб вони залишалися задоволені, щоб вони радили приїжджати до нас і якби в такому плані, в такому прості. Ви білесіз, мене бізом субетіміз енді бітеє та сіз не пек мерақлы субетлешмеге я сағылыңыз текрарлайым, да, има сағылыңыз бізге дестек еткеніңіз үшін. Ве бүгін біз Қырым пек ағыр алда, Қырымда бір чоқ сияси мабуслеріміз бар. Насыл дестек сөздеріне айтар едіңіз? Мен Қырым татар тілінде сөйлемек істеймін. Қырымлылар яшаған Қырымда тек бір чере бар, бұл қоларымыз аша аламамақ. Чүнки біздің рухымыз бұл тек бір алетіміз. Ve bu aleti her zaman kavi olmalıdır. Ben böyle düşünüyorum. Tarihimiz devamında çok afetler biz gördük Rusya tarafından ve ben bilem ki yakın gelecekte Kırım serbest olacak ve inşallah Kırım'da muhtar Kırım Tatar muhtariyeti olacak. Milli. Çok sağ olmaz Володимир, бізге дестек көстергеніңіз үшін, бізге өле бір инанғаныңыз үшін әрші бедежегіне бұл пек мұйым, чүнки бүгін сізні Қырым сейреті. Сізге де. Ве Қырымда яшанғанларыны, рухыны бүгін сіз көтердіңіз. Біз сізге жан жүректен минидармыз, çok sağ olmaz. Çok sağ olmaz. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada yayınımızını yekünleyimiz ve hatırlatam yayınımızın misafiri pek vatan perver Korets Tarihi Müzeyi'nin müdir muavinin ve Korets Turistik müdir muavini ve Korets Turistik Merkezi'nin rehberi Volodymyr Fursyuk olğan edi. Ben ise sizlerle sağlıklaşam, yayınımızını ise meslektaşlarım devam edecek. Aterele olunuz. Hasta, gözüm tonuk, yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk, hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар dilер bizge kele, bulbul yırlay, güller küle, hayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, tüvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmetke bak, nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete, biri batır kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var, halkını iddia etkenler var, cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam.
ишетесіңіз ма? Мен ақтау ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің ғырымым. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayık Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Мұнарың сіл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim, kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım, sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman koş sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar, ışık alsın, aydınlansın. Kolgeleri silinsin. Toprak topman kardeş isen, koksundaki şu taşlar, granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaş isen, kozumdaki şu yaşlar, çiçeklerge tökeceğim, oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumna, yolcu garip, asretine kavuşsun.
Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова çalışам ve 2 saat bu studiyada yayınımızdan alıp barğan Elmas Hanım Asanovadan böyle bir estafetаны bayrağını alamız. Medeni meselelerden artık siyasi meselelerge geçemiz. İşgal etilgen Kırım'da siyasi vaziyet meselelerini müzakere edeceğimiz. Yayınımızga hoş olacak ve teşrif buyuracak misafirlerinin ve sadece işgal etilgen Kırım'da değil de Ukrayna içerisi etrafında ve halkara topluluk tarafından yapılgan faaliyetler etrafında yüz bergen haberlerini yayınlarımızda. Sizler için takdim etemiz ve növbetteki 4 saat bu stüdyada men ve meslektaşım Osman Paşaev çalışacağımız ve misafirlerinin bu ve diğer meselelerini müzakere etmeye devam etemiz. Men hatırlatam ki biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numaralarını takdim eti 067 63 46 130 Viber vasıtasıyla bizlerge koşulmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. atr.tv buyurunuz bizlerge telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Bunun ile bir sırada ATR telekanalına manevi destekni YouTube sayfamızga abone olarak gerçekleştirmeye imkanınız var. Anda biz hem canlı yayında çalışamız hem de programmalarımızı yükleyimiz. Meraklı programmalarımızın bölüklerini yükleyimiz. Bugün informasyon programmasında misafirlerinin aytkanlarını sonra yayınlarımız devamında olup geçken meraklı programmalar ki sonki vaqtlara bu gibi programmalarının miqdarı çoxlaştı. Misal olarak Kırım toponimikası ile programını işke kirsettik. Belli jurnalistimiz Şevket Ağa Mehmetov bu programını alıp bara ve Kırım'ın çeşit yerlerine, koylarına bara anda yaşayan insanlarla kartlarımızla laf ete, koyunun tarihini tarif ete, şimdiki vaziyetini anlata ve bu hakikaten de çok kıymetli böyle bir programma ve malumatlardır. O sebepten bu gibi programmalarını da YouTube sayfamızda seyretmeye imkanınız var. Aynen saytımızda da olğanı gibi anda da kirebilirsiniz saytımızga ve anda da bu gibi programmalarını seyir edebilirsiniz. Ve bunun beraberlikte bizlerge maddi destekini de gerçekleştirmek için çeşit türlü imkanlar var. Bizlerge maddi destekini mektuplarla insanlar yollaylar, tanış bilişlerinden yollaylar. Bugünkü kadar herkese çok teşekkürler bildirmektemiz ve internet vasıtasıyla da bizlerge maddi destek gerçekleştirebilirsiniz. Patreonumuzga abone olarak misal olarak bu ссылка yani bu linke kirebilirsiniz ve bizlerge destekini gerçekleştirmeye imkanınız olur. Saygılar arkadaşlar. Men ise böyle haberlerden başlamağa istedim. Bugün OBSE'de növbetteki toplaşıv ötkərildi ve bu toplaşıvda Amerika Birleşken Devletleri'nin temsilciliği işgal etilgen Kırım'da yüz bergen represiyalar dalgası ile bağlı çıkışta bulundular ve kene yüz bergen hadiseler sebebinden özünün rahatsızlığını bildirdiler. Keliniz beraberlikte dinleyik. Ми продовжуємо отримувати повідомлення про серйозні порушення в окупованому Росією Криму. Заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял залишається під вартою у психіатричній лікарні. 28 жовтня суд Сімферополя продовжив термін його утримання під вартою на 3 місяці. Безліч інших політичних в'язнів, як і раніше, затримуються несправедливо. 29 жовтня 4 кримських татар було засуджено до обурливих термінів тюремного ув'язнення на строк від 12 до 17 років за звинуваченням у тероризмі, що є явною помстою за їх опір російській окупації Криму. Yani Amerika Birleşken Devletleri bu gibi temsilcilikte Kırım Tatarlarını unutmaylar ve Kırım Tatarlarının problematikasını demek seyir ve takip etiler ve bu sebepten işte bu gibi rahatsızlıklarını bildirirler. İşte çok sorularımız sorar. Biz de bu suallerini canlı yayınlarımızda veremiz. İşte bu bizge ne beredip ama hiç olmaganından bu gibi informasyon jetten ve bu gibi
майданларда, бу кыбы темсилчиликлерде, халкара топлулук севиесинде проблеманын сеслендирилмеси, буларнын айтылмасы бу энди Украин дипломатиясынын да фаалиеттеринин нетижесидир деп адландырмага мүмкүн. Украина тыш иштери назиры исе Дмитрий Кулеба Авропа шурасы рейс Мария Починович Бурычнен или Курышев керчеклештирген вакыт Авропа шурасынын саясий мабуслеринин азат этилмеси yönelişinde да faal hareketler yapmak керек olганını ve bunu yapmasına çağırdı. Келиниз Кулебаны dinleyik. Міністр закордонних справ звернувся з проханням сприяти звільненню українців, яких незаконно утримують за ґратами в Криму чи в Росії. Зокрема, першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла, позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка та інших. Kayıt etmelik ki Avrupa Şurası reisi bu gün Ukrayna'nın Kırım memuri sınırında kalançakta bulunmakta. Onun beraberlikte Ukrayna Dış İşleri Nazirinin birinci muavini Emine Hanım Japarvi, Ukrayna Kırım'da Ukrayna Prezidenti temsilciliği Anton Karinevich ve de birçok diğer devlet memurları bulunalar ve Kırım memuri sınırında olar işgal etilgen Kırım vaziyet meselesini takip etip muzakere eteler bu gün. Bizler şimdi canlı bağda biz bugün Cuma Kırım'da hafta devamında yüz bergen, siyasi mabuslarla yüz bergen meselelerinin neticelerini muzakere etemiz ve bizler canlı bağda şimdi Akkor Çılacı ve Kırım Birdemligi Teşkilatı'nın koordinatör ve azalarından biri Lütfehan Zudiyeva bizle telefon vasıtasıyla bağlandı. Onu selamlayıq. Lütfehan, selamun aleyküm, merhabanız. Aleykümselam. Cümlemizge Lütfiye Hanım, bu haftanın neticeleri hakkında laf edecek olsak siyasi cihetten ne kaydettiniz? Bu hafta Kırım için ne kadar zor oldu? Biz bilemiz ki bu hafta içinde yine de cemaat mahkemeler yanında toplangan cemaatını tuttular. Yine onlara karşı protokoller yazdılar. İşler açılacak ve bu taraftan şimdi biz açık aydın bir baskı göremiz. Çünkü eminiz bu bir bağladan bir maksattır. Aslında siyasi mabusları için cemaat birliğini cemaat tarafından kol tutkanlarını bozmak. Elbette halkımız bu şeylerini anlay, hikmetlidir halkımız ve gücü yeter. Alo. Alo. Alo, eşitesiz Lütfiye Hanım, bağ üzüldü de biraz men sizni eşitmey kaldım. Alo. Мына şimdi tikaran eşitim. Nevbeteki sualim şundan ibaret. Ya Lütfiye Hanım, şimdi bu demek bazar ertesi günü tutulgan vatandaşlarımızga karşı men anlaganıma göre memuri davalar kenya açıldı. Onların davalarının bakılması ne vakit planlaştırıla? Eşitmey galiba Lütfiye Hanım, bizle canlı bağda edi. Akkor Çılacı Kırım Birdemligi Teşkilatı'nın azası ve koordinatörü bizle canlı bağda telefon vasıtası ile şimdi daha bir kere bizim muharirlerimiz ona telefon açmağa tırışır. Biz ise canlı yayını devam eder ekende şunu kaydetmege isterdim. Aytganımızga göre bu günleri OBSE'nin toplaşığı ötkerilgen edi ve bu toplaşığı çerçevesinde keni Rusya tarafı Ukrayna'nın kabul etken tamır halklar ile bağlı kanununa böyle bir özünün narazılığını bildirdiler ve keni bu gibi kanunun diğer milletlerinin aklarını bozganları ile bağlı özünün beyanatlarını seslendirdi ve elbette ki Ukrayna özünün tarafından da buna özünün narazılığını bildirdi. Keliniz aytkanlarını dinleyik.
Повторяем, речь идет об одиозной законодательной новелле, которая претендует на экстерриториальность и предполагает неравное политико-правовое положение для разных этнических групп. Из-под его действия фактически выведено русскоязычное население страны. При этом Киев демонстративно забывает о праве на языковое самоопределение для жителей Донбасса в рамках особого статуса региона. Zaten Rusiya көргенімізге көре Украина бұл тамыр халықлар әлі бағлы қанун лейқасына қабыл еткенінден соңра тезже бойле чешет түрлі халықара тешкілетларда ОБСЕ олсын, ПАСЕ олсын, Бірлешкен Миллеттер вейләхре она өзінің наразылығыны білдірген еді ве бұл шуны көстереке Украина doğru yolda. Қатенде Қырым татарлар бұл кібі қанунның 30 ел қабыл етілмесіні бекледілер ве бұл 30 ел içerisinde çeşit türlü faaliyetlerini yaptılar ve bu gibi kanunun kabul edilmesi bu Kırım Tatar milli hareketinin muvaffakiyeti dep adlandırmağa mümkün ve Kırım Tatarlarını yüzyıllarca yok etmege istegen Rusya için bu gibi hareket elbette ki onlarını nervalattı ve açuvlattı ve bu Ukrayna hükümetinin doğru yolda olganı akta doğru yolda olganını gösterir ve hususan bu meselede eğer ki Ukrayna'da siyasi irade olup da Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti ile bağlı Kırım Tatar Milli Territorial Muhtariyeti ile bağlı kanunu kabul etse bu daha da Rusya'ya büyük bir darbe olacağını indi Kırım Tatarlar 8 yıldan beri aytalar ama Ukrayna hükümeti ve Ukrayna hakimiyeti çerçevesinde bu gibi siyasi irade şimdi var mı degen sualge cevapını biz kıdıramız hem canlı yayınlarımızda hem de böyle ama şimdilik kabul etilmegenini korir ekende бар olganına şübeler peyda ola elbette ki ve bu gibi şübelerini biz stüdyamızda da teşrif buyuracak misafirimiz ile muhakkak laf edecekmiz. Lütfiye Hanım galiba bize şimdi kayıttı. Lütfiye Hanım alo, selamun aleyküm, eşitesiz mi şimdi? Mına bundan evvel bergen sualim bu memori davalar açıldı şimdi nevbetteki 20 kişiге onların davalarının bakılması ne vakit tahminen planlaştırıla? İnşallah gelecek haftadan başlamak bu davalar bakılacak. Şimdi insanlar, kağıtlar bekliyorlar. Çok sularga ayttılar yakın arada sizden bağlanacağız. Elbette biz eminmiz bu memori davalarda kemide para cezaları verilecek. Mına sizin fikriniz mına bu para cezalarının verilmesi şimdi kütlevi şekilde Kırım Tatarlarının tutulmasını yani represiya dalgası dep adlandırmağa mümkün mü? Çünkü pandemiya zaten 2,5 yıldan beri var ama bu gibi kütlevi şimdi tutulmalarını sonki 2 ay içerisinde takip etemiz. Elbette haklısınız. Birinciden pandemiyada olgan vakıyalarını asıl formal bir usul gibi kullanırlar. Çünkü biz bakamız mesela 3 milyon Rusya'nın prezidenti Akyat'a geldi ve anda o kadar insan bir yerde toplandı ki ama hiç kimse onlara bir dava ya da bir protokol yazmadı. Bu insanlar evlerge kayıttılar bu kuruşdan son. Ama Kırım Tatarlar mahkeme yanında toplasalar mutlaka onlarga şunda böyle bir memori davalar açılar. Bu birinciden. İkinciden onlar halkımız pek ağır çalışa çok mesela için çok insanlar için 10-15 bin ruble bu bir aylık bir paradır. Ve onlar bir kereden bir mahkemeye gelgen insanlara öyle para cezasını verirler. Elbette onlar bekliyorlar. Bir kere veririm, öyle bir ştraf, ikinci kere veririm, öyle bir ştraf insanlar toplanmayacak. Aslında onların maksatları bu. Ama biz bu mevzuda birlikte çizeceğiz. Bu insanlara verilen ştraflarının biz onun omuzlarına tek taşlamayacağımız beraber cemaatla toplar bu Ya buna anladım. Ya Lütfiye Hanım da şunu soracaktım. Aslında biz
Yayınlarımız devamında ve sizler de daim aytasınız işte toplaşmak gerek, destek etmeye gerek. Buna kutlayı şekilde mahkeme binaları o gün asıl da buna mahkeme binası o güne çıkıp destek etmek böyle bir anda bulunmak. Bu asıl da ne beri? Buna sizin fikrinizce eğer ki binlerce insanlar çıksaydı mahkeme binası o güne misal olarak bu işgalcilerin çıkaracak hükümlerini bir şekilde veya kararlarına tesir eter edi mi? Ya da onlar böylelikle belki de hiç tutmaz edilir hiç kimsenin. Nasıl düşünüyorsunuz? Bakınız, birinciden bu toplanılar bizim bağlarımız için onlarga bu bizim cemaat olganımızı onlarga yürek beri, onlar anlaylar, bizlerini yalnız bırakmadılar bu hapishanelerde. İkinciden Rusya devleti şimdi bütün dünyaya ne anlatmak istiyor? Kırım Tatarlar terörist, onlardan bir tehlike var Kırım'da yaşayan insanlarga ve cemaat bu mahkemelerge gelip gösterir ki biz bu yalanın razı değiliz. Biz bu yalanga karşı çıkamız. Demek ne kadar çok insan bu mahkemeler yanına girse o kadar daha sesli, daha güçlü o narazılığımızı cemaate, dünyaya bildiremiz. Ve çok sağ olunuz Lütfiye Hanım bizle bağlanğanız için ve sonda bir sualim bu hafta çeşit türlü elçilikler, çeşit türlü halkara topluluklarının temsilcileri, işte memleketler çeşit türlü çıkışlarda sonki çıkarılgan hükümlerge özünün narazılıklarını bildirdiler. Bugün Amerika Birleşken Devletleri bu çıkarılgan hükümlerge Nariman Bey Celal'ını da hatırlap böyle bir narazılığını ve rahatsızlığını bildirdi. Aslında Kırım'da bulunur ekende bu gibi çağrıvlar, bu gibi rahatsızlıklar, bu gibi narazılıklar nasıl bakasınız? Sizin fikrinizce bunların tesiri var mı? Elbette böyle çıkışlar, böyle sözler ayrılsa bu pek yaxşı çünkü bu yalan daha çok yerlerde sarsılmaydı. İşlerin gerçeğini, özlerini anlayan insanlar var ve biz Kırım'da bunu anlayımız. İkinciden biz bekliyoruz ki bu sözlerden gayrı demek ki tek biz kaçırıp edemiz, tek heyecanlıyız. Bu sözlerden gayrı asıl da gerçekten bir amirler yapılsa bu siyasi mahbuslarını azat etmek için, Kırım'ı azat etmek için. Çünkü anlayınız bu siyasi bir mevzu ve bu mevzu 14. senede bu dünyanın memleketlerin kozogunda devam ediyor ve şimdi devam ediyor. Bu sebepten bu bütün dünyanın boyun borcu bu mevzunun yerine getiriyor. Çok sağ olunuz bizle bağlanğanınız ve hafta neticelerini beraberlikte müzakere etkenimiz için Lütfiye Zudiyeva Akkorçalaycı bizle canlı bağda edi büyükten büyük. Teşekkürler. Ve növbetteki Akkorçalaycı Abduriştağa Ciparov'nu yayınımızga bağlamağa isteyimiz o bizle şimdi. Canlı bağda Abduriştağa Selamun Aleyküm, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Abduriştağa bu hafta Kırım'da yüz bergen hadisler etrafında Lütfiye Hanım'ın laf etken edik ve o da ayta ki işte elbette ki halkara topluluğunun bu yapılgan represiyalarga karşı seslendirgen çağrıvları, rahatsızlıkları ve ilahiri bunlar eposu yaxşı ve fakat bu gibi sözler, bu gibi çağrıvlar, rahatsızlıklar ve ilahiri onlar tezden amelge geçirilmeli ve amelge geçirilgeninden sonra işte en azından siyasi mahbuslarının azat ötülüğünü görmemiz gerek. Bunu siz nasıl düşünüyorsunuz? Bugünkü dünya, bugünkü halkara hukuk degenimiz bu institusiya asıl da çalışa mı? Çalışıyor evet. O çalışıyor. Biz hepsini görmek, hepsini bilmek. Herhalde var gizli işler, var açık işler. Açıklığını biz görürken gösterdiler. Eğer gizli işler olsa bizim görüp dolamak ayrıldı iş yapılıyor. Çünkü biz biliyoruz ki buna bir yıl oldu, 30 yıl eski bu Sovyet hükümetinde yıkılganı. 3 günde, 3 ayda, 2-3 yılda yıkılan devlet değil. Bunun dünya gelgenden belli ona kureşe devir yıktılar onu. Ne bilsem bunlar da böyle işler gidiyor.
açığı gizlisi hepsi toplum olarak işte men bilsin bir gün bunun neticesini görüp bu devlet de bir görüp biter. Ya mına sonki vaqtlara mına göremiz ki Kırım'da bu gibi memuri davalar açılması tendentsiyası var. Kutlevi şekilde hem de ola. Bundan evvel işte birkaç kişini ayrı tutaydılar. Şimdi 5. defa endi 20'şer, 30'ar, birinci kere 60 kişini tuttular. Bu tendensiya sizin fikrinizce hususan şimdiki şaraitlerde neyin bağlı? Evet, var bazı gördüler, insanlar çok sakınmaylar, korkmaylar. İşte varacak yerine varıylar, bu mahkemede parasına varıp çıkarlar, sılmaz kolay. Vakti geneldiler, sonra mahkemeye çıkarlar. Biz sakındırmanın faydası olmadı. Son aldılar karar besebeli bu maddi işte darbesini etmeye. Ve evet, biz aytkanız gibi bu 4. sentyabrdan başlar bugün %100'den çok insanları bu para cezasına çektiler. Evet, hepsinin bir koşsan milyonlar akçe ediyor. Yine şu milyonlar olsaydı bile boşuna ya bu milyonlar bize karşı çalışıyor. Biz başta verdiğin sayıdan bunları güçlendirip bir taraftan bir sansiyası bir şey bilmem bir devlet yıpratsa bir taraftan da o aramızdan bunları besleyip işte gene şu paralar bize karşı işliyor. Alacak ne alacak mı ya bize karşı kurşunu alacak mı ne yapayım ya uğraşsın gidecek mi Fezbin bizim paramızdan bize karşı iş yapmaya bunları bir işi de var. Onun için orası evet öyle bir anlamlı. Yani onlar böyle bir bütçe mi dolduralar? O zaman Kırım bütçesini mi dolduralar? Yani nasıl ola bu? Bu devlet aslı halkını cezalap yaşayan devlet. Bu bana çıkartmış tarafını orayı bir şekilde yaşıyor ama ondan da yaşıyor. Bir bütçetine gidiyor, devletin bütçetine gidiyor. Sonra aydan paydan yine bize karşı işliyor. Bozumuzun akçalarımız. Evet, bu az para da geliyor. En azından 5'ten başlayıp ona zaten ki 30 binici. O az değil geliyor bizler için. Hem de bu faal iştirakçılar onlarda çok akçı da olmay turgan. Onlar işte ondan çıkması var da toplap. Yaxşı ki bir sonki olsa ya varıp da daha devam olsa sonun kıyın evet o şey. Ama bunu nasıl düşünüyorsunuz? Aslında bu represiyalarga, bu gibi yapılacak baskılar ile bağlı emir esasen kaydan geliyor? Memuri davalarının yana açılması tendensiyası. Bu gibi represiyalar formatını kim işlep çıkara? Bu yerli hakimiyet mi? Onlarga umumen alganda aytalar mına baskı gerçekleştiriniz ve onlar çeşit türlü formatlarını meydana getirirler ya da bu gibi formatlar çoktan işlep çıkarıldı ve onlarını işte emir vererek kullanılmakta. Aslında bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistemin iş pek kolay. Bu yerli hakimiyetin alapireceği yok. Bu yerli hakimiyet bunda olsun başka yerde olsun. Bu devlette işte sokakları süpürecek mi, asfalt yapacak mı, ya kışına hazırlanacak mı, ne şu işi bakayım. Ama bu ceza mı ya bir halkından kuruşmak mı, ya bir insandan kuruşmak mı ya onu ceza almak, o çıkar hepsi Kremlin'in işte FSB'sinden ondan çıkartıyor. Bunda ozu başına kimse yaprak bile sallanmaz. Bu devlet de şöyle. Onun için bütün yukarıdan Moskva'sından FSB'sinden gelen şeyler hepsi. Ya buna asıl da nasıl düşünüyorsunuz? Ne için bu gibi baskılar hususan yapılmakta yani daha mantıklı olmaz edimi işgal yani topraklarını işgal etken sonra aksine tamır halkının anlaşmaga, tamır halka baskı yapmamaga ve aksine bir yaxşılık hatta yapmaga yani bunun Rusya vaziyetini daha da kerginleştirmeyeyim mi o'zining vaziyetini halkara topluluk karşısında? Rusya'da öyle tabiat yok. Rusya onda yüzlerce milletler var idi. Endi ular o'zlarining yuzini joyida, o'zlarining avuşdagi menligini joyida u öyle bir digirmekte bu birine o devlet o hepsini işte yok etip baskı dibine koyup kondurıp boysundurıp öyle devlet onun için bizim düşüncemiz asıl başta. Bu devletin düşüncesi asıl başta. O'zi bir aleminde yaşayan, o'zi bir ne diyeyim size bir onların aslı insanlar düşüngeni olarak tersine, ya onların düşüngeni bizlerine olmak. Biz anlayır çünkü bizlerden az yaşamadık bu devleti. Ama o siz belirgeniz gibi de geliyor. O ne vakit ona yok edecek, yıkacak, korkutacak, öyle yaşayan soyuyor. O başka türlü bilmiyor. O göremeyecek, hem göremeyecek o. Çünkü buna biz baksak devirlerce, asırlarca onun bana sana bu devlet, ya Rus milleti mi, devleti mi bana yaxşı bir
milletine yarayacak bir padişah getirmedi dünyaya. Vurulacak kadar. Çünkü öyle yer, öyle toprak, öyle bir bu öyle işte. Milleti de tabiattan için onda bekleyen şeyler olmaz. Mına Rusiya imparatorluğu, Sovet devleti, Rusiya Federasyası yani bu gibi işte uç kuruluş Kırım Tatarlarını yok etmek için faaliyetler alıp bargan edi. Asıl da evvel ezelden tarihini alacak olsak Kırım ne için bu Ruslar için er vakit o kadar önemli oldu? Yani Kırım'ın emniyeti onlar için neden ibaret sizin fikrinizce? Ne için Kırım'a onlar asırlarca sarılmağa ve zapt etmeye tırışalır? Biz endi Kırım'ı olganımız için biz Kırım'ı biliyik. Ama bu devletleri biz ne öyle yapayız? Mana Moldova'sı değilsin, Gruzya'sı değilsin ya Türkistan değilsin. Bunun bir tinegen bunun parçasına uğramağı bir koşu yok. Bu Polşa'yı değilsin, Finlandiya hepsi öyle. Onun için biz endi özümüz bilgenimiz için bize öyle Kırım. Ama Kırım devlet Karadeniz'in bir orta yerinde bir ada. Hem de küçük değil de büyük bir ada. Şimdi o şey içinde ona ait bir yer, yaxşı yer, işte pozitsiya bir nasıl diyeyim cenk etmek için bir şey etmek için onu alıyor. Son da bir şey var. Özümüzün halkımızda da biraz bir kabat desem değil de nasıl diyeyim bir sebepçi oluyor biz olarak. Çünkü onlar bizi buna devirlerce yok edip geliyor da biz gene de alanıp bu devletten bir şeyler bekledik. Onlardan da olmaz dedik. Belki bunu yapsak o bir şey yeterdik. Ve şimdi biz pek tez unutan milletik. Başımıza getirgen belaları unutuyor. 5-10 yıldan sonra gene bunlardan konuşmak, bir yerde gene onlardan dost olmak, gene onları apa yetip ya onları hoca açmak. Hani öyle şey var bizde. Men şimdi anlamağa tırışam. Hangi devirde ne vakit biz onlarga anlaşmağa tırıştık, onların bir şeyini meydana getirmeye tırıştık. Zaten sonki 100 yılını alacak olsak, bütün kureşnen geçe onlarga hiçbir şekilde birlik meselesi olmadı. Ya da siz Gazpralı müddetini alasınız. Biz Gazprom'un müddetinde alırız. Mesela o bizim millet bundan da bir talay huli, yüzlerce, binlerce huli bir talayın ki bu işte Rusya'nın padişahına hizmet etmeye olan söyler çok oldu. Bu Gazprom'un tarafındaki de başkaları da. Son diyeceğim de hani buna bu 20. 30. seneleri geçen devirde, geçen asırda o kadar halkımızı kırdı. Bir talayla son yok gene bu devlete hizmet etti. Demek kahraman da olacak, polkovnik de olacak olarak hizmet etti. Hem de şimdi biz de varlar uğurlanı yıkanı demek o pek yaxşı işte cenk etken iken de bir şey eken de ya utanmayı bilmedim ya onun dedilerini yok ettiler. Lagerlere söyle, bu gene alemiz olarak hizmet etken gibi olduk. Onun için şimdi bana bu gösteriniz filmde evet şimdi pek boysunanlar pek o kadar yok ama herhalde halk değişikliği gene bakarsın işte kendi var o şey bizde. Var. Onun için biz onu inkar etmeye şey yok. Onu tez unutuyoruz biz bu şeyleri. Ya asıl da buna tarihini alacak olsak bu sonki 100 yılını bizim şansımız var idi mi sizin fikrinizce buna Kırım'da Kırım Tatar muhtariyetimizni ve devletimizni kurmağa ve ona sahip çıkmağa bu yılga kadar 2021 yılga kadar buna bu şans sizin fikrinizce var idi mi ve ne var olsa ne vakit var idi ne için biz onu değerlendirip olamadık? Eğer de şans olsa biz bu şansı kullanıp devletimiz ya devletçiliğimiz olurdu. Devletçiliğimiz yok iken de grup olmagan iken demek şans da yok idi. Biz şanslarını kullandırdık evet ya olan kuşumuzu koyup bir şeyler olurdu. Ve şimdi bilesem olacak olsa olurdu olmadan demek yoktur şans. Bu şans kaç diye bağlı. İçimizdeki etken hareketimizden, etrafta düşmanlardan, etraftaki dostlardan demek yoktur şans. Yok iken yok ne yapar? Olacak olsa olurdu. Ya şimdi nasıl düşünüyorsunuz? Çünkü eğer ki 2014 yılını alacak olsak, bunu zemanevi tarihini alacak olsak, Kırım Tatarlar sürgünden sonra vatanına kayıtkanı müddetini 90. yılları o vakitte çok kureyşler alıp barılgan edi. 2014 senesine kadar Ukrayna hükümeti tarafından bizlerge karşı böyle sakıntı gibi gözlemler var idi ve sanki dersin 2014 senesinden sonra şimdi vaziyet biraz
biraz değişti ve Ukrayna hükümeti haqiqiy onun ittifakdaşları içeride kim olganını daha yaxşı anladı dep böyle közlenili en azından şimdi yani Kırım Tatarlar da yakın Ruslar ise aksine düşman olganlarını anlaganlar gibi şimdi korunu. Nasıl düşünüyorsunuz bugünkü şaraitlerde demek ki şimdi böyle bir şans peyda ola mı ya da yok? Ben bilsem şanslar var çünkü bir taraftan evet 14 senesi olan şey bu ağır şey bana yükseltisi olacak tezden hepimiz göreceğimizden başka inşallah işte yaşlıyorduk kolikler alda ne var bir zamanları o kadar değildi şimdi kimine bizim insanlar ya bizim milletimizin adı çok yerde anlayın bana işte bu sohbetten başlayıp o anda türlü işte plaşaklar diyeyim ya Varşava'sında mı ya başka Brüksel'de mi nerede olsa bizim halkımız için büyük hareketler gidiyor. Onun için her vakit bu meydanlara çıkmaktan olmaz ki onlar diplomatik işleri olur ya işte insanlarımız buna Kiev'dekileri yaxşı işler alıp vargan yerinde bütün adımızı işte aytıp ya diyeceğimiz повестки dня. Böyle şey var. Bitti o ben bilsem sonu olacağı bellidir. Çünkü bu zamanda artık bir sorganları olan yedi bu zamanları. Bayağı bir insanlar Kırım'dan çıktı. Ya bu tesir etmedi mi? Azlığınızda çokluğunuzda mı? Yok. Bizim için insanlar korontar, kurulu, balar doğru yönüşmeyi bilsem yerine kimek gerek koyuyor. işçiler. Sizin fikrinizce bu gerçekleşken işgal bizler için gelecekte yani tarihimiz için şimdi için nasıl bir darbelerini berdi bu işgalinin neticelerini sizin fikrinizce bizde ne kadar üzerimizde iz edecekmiz yani onun последствиялары dep aytalar da ve nasıl bizim zayıf noktalarımızga daha çok vurdu sizce? Biz dilimizi çok tez joyup başlarandık da ama ben bilsem bunun tesiri olur da biz daha çok dilimiz eksilir ortalıktan özümüzün dilimizde şunlaf etkenler daha pek sirekleşti. Çünkü o bir 2 milyon içinde erimek başka, şimdiki 3 milyon etrafında bunda halk yaşayı, bunların çoğusu Ruslar, onun için o var. Son elbette nefsemde her bir konuşmadan, her bir işte kime de konuşulsan ondan illa bir şey alıyorsun. Bir onların medeniyeti, onların işte tabiatı diyeyim, ne diyeyim, olmak mümkün. Olmak mümkün. Onun için bize de menbelisi bunun tesiri de olur ama kim bilir, belki işte bunun da ders etsek, bu dersin alıp, bu tecrübeyi de göz önüne alıp, belki daha bir sağlam adımlar o güne atarız daha ileride. Bu da bir faydalı bir tecrübe diyeceğim, bir ders diyeceğim. Nasıl kullansam öyle. Ve Abdurrashid'a da laf etmege istegenim bir mesele var mı? Kun-kunden biz işgal etilgen Kırım'dan algan haberlerimizge göre koronavirus hastalığı ile hastalangan insanlarımızın miqdarı osi eken erkun antirekord akında işgalcilerinin statistikası haberler bere ki onların bergen sayıları haqiqiy sayılardan daha çok olganı ile bağlı haberlerini alamız. Kırım'dan ekimlerinin laf etemiz ve ilahire. Hakikaten de mi öyle siz nasıl közleysiniz? Hususan Karasuv bazarda bunu közler ekende böyle bir tendensiyanı koresiniz mi? Hakikaten de hastalanganlarının miqdarı o kadar çok olup olar sırasında Kırım Tatarlarının daha çok olganı malumatı doğru. O ekimlerden kaç tanesinden görüştük ve bir tanesinden görüşsün yanlış yapıyorlar ama kaç tanesinden görüşüp biz de öyle bir neticeye geldik ki o resmi rakamlar biraz yanlış çünkü hakikaten hastalık sayıları daha çok resmi rakamlardan. Bu ne gösterdi? O zaman bir antirekord 800'e yakın insan endi hastayken bir gün içinde ifade artkan ama aslı hakikaten daha çok. Daha çok öyle ekimler değişine göre. Sonra Kırım'da her bir bölgede işte her bir rayonda uzun Covid gözüktüleri var. Akmeş'te kaç tane var?
Onun için üstekken azından 20 böyle bir hastahane çağrışı. Yakında siyetlerde açtılar. Açar açmaz ilk gün içinde dolup gitti o içeri. O başka insanlar ayak işte bu palatar 70 koridorda yatışı yeti yakında işte bir hastalarımız vardı. Bana besi böyle hasta olanı skorik gelip gidip şekli şimdi geliyor. Eğer olsa siz de onda geçirir dediler. Etrafımızda bütün tanışlar, bileşler, kardeşler, komşular hepsi hastalık kaldırmıştı. Hepsi hastalandı. Onun için sağlam ya bu hastalık değil degen soru kalmadı demek mümkün Kırım'da. Bu şey var. Bu doğru. Bu şimdi bultuk da bile başlayan yedim. Onda sebepleri işte bunda Ruslar açay bu kuror deyip yazılık Kırım'ı. Bütün Rusya bunda akay. Olar kayıttan sonra buna Rus bu velileri uğrayaq. Bundan gelip bayağı biz biraz hareket edilir. Sağlık sistemasi hakkında laf edecek olsak aslında hastahanelerinin vaziyeti nasıl koronavirus sebebinden mına infeksiyon kısımlarının, bölüklerinin daha fazla açılmasını közleysiniz mi? Ya da hastahaneler bu vaziyetke de çok ciddi bakmamakta? Açıklar bana yakında yine siyetlerde açıldı. Aman testiniz oldu. Son insanlar bir türlü tarif edilir. Birileri değil, bir yorak bakşan gibi oldular diye. Onda işte işçileri son dün bir tane stafeti diye yaxşı bakmadılar. Yani bir şeyler yetmeyken son içindeki bir şariyetleri çok yaxşı değil. Onun için bir türlü biliyor. Onun için kıyın. Ama herhalde yine de bana öyle görülür ki o zaman bulturkanı bir kıyas etsek orijinalleri çok evet, çok. Ama tigaran sağlam sorular da çok çıkıyor içinden. Sağlam iş yaşlı çıkan sorular da oluyor buna. Hastahane. Bunlar benim misal özüme kalsa korkardım. Ama bir yıl çok bakayım yatıp varıp o 2 haftanın içine çıkıyorlar. Galiba da yaşlı olan sorular bayağı var içlerinde. Yamına Abdurreşit ağa, siz neyle bağlaysınız böyle Kırım Tatarlar sırasında hastalanganlarının miqdarı daha fazla olğanına mına? Biz ali da 2,5 yıldan beri bu kütlevi toplu tedbirlerden mi vazgeçip olamadık? Ya da asıl da vazgeçsek bile bu hastalığa uğramamak bugünkü şaraitlerde imkansız? Ben belirsim o hastalığa uğramamak imkansız. Şimdi bizim millet değil de başkaları da hastalanıyor. Bizimkiler desek doğru olmaz. Şimdi da ne var? Bana şimdi QR kod degen şey kullanıyorlar. Bile işte çok yere çıkamayın insanlar, çok yere varıp olamaylar. Ama ne var? Kimlerleri sahte bir kağıt yapıp ya sahte bir QR kod yapıp o göre ne var bir şey yok. O da bir çok zarar getiriyor çünkü ya yapacaksın ya da yapma o sahte kağıtın ya vesikanın da bari kimseye zarar da getirmiyor. Öyle de o ikimerde yapı sahte soyunu son aylayan hasta da olmalısın. Nasıl senin elinde QR kod var. Sen yapan ikensin vaksinanı yani için hastalığı da demek yapmadan. O görülüp duruyor şeyler. Onun için bu şey ciddi yanaşmak gerek. Evet onu ya çıkmayıp kimseye zarar getirmeyeceksin. Hem de tedbirleri eksiltmek gerek. Tedbir ya merasim ya dualar boyun ya toylar boyun eksiltmek gerek. Evet onu bağlamda bilmek gereksin. Onda her bir şey uğramak mümkün. Onun için özümüzün terbiyemizden çok şey bağlı var. Ve bunun birlikte bu Sputnik vaksinası hakkında da çok sözler aytılan. Misal Ukrayna'da şimdi böyle kütlevi şekilde vaksinasiyası başlandı. Çeşitli sınırlamalar meydana gelgeni sebebinden ve insanlar bunda Pfizer, Moderna gibi vaksinalarını kullanırlar ve ona daha çok işanç olğanı hakkında aytalar. Ve fakat Kırım'da bu Sputnik vaksinası var. Aslında bu vaksinaga Kırım'da böyle bir işanç var mı ve insanlar bu vaksinanı kullananlarını koruyorsunuz mu? Elde her bir insan özü kararlı. İnangan var, inanmam. Ben başkaları için aytıp olmam. Mesela ben yapmadım, şimdi tırışırım yapmamaya çünkü ben işanmayım. Lakin başkaları begenidir. Ben şahsi özüm, ben istemeyeyim onu, sakınayım. Onun için ben yapmayacak olayım onu. İnşallah hem öyle bir mecbur yaptım. Mesela çok yapa koymam. Herhalde işte
Ama ne, ben şimdi bir taraftan dedim, Mikhail olmak gerek ya da yapacak olsa yapsın, baksınlarsın, yapmayacağım diyeyim. O propaganda ya bir agitatsiya değil, ben özüm için kararımı aldım. Bütün yaşın sahtekiyatında yap oturmam. Yok, yapmadım, evde oturum gerek olsa ama bir işi ama işlenmemezlik var elbet. Elbette işlenmeyecek olsaydılar, hepsi bu Sputnik'e, hepsi var yapardılar. Bu gelecek kalmaz diye yapmadan sonra. Onun için işlenmek var, o yüzden sahtekiyatını doğrulak gelir, akşam verir, o kıyatını yaparlar. Onun için bu işlenmemezliğin bir işte признак, да, вот недоверие к этой вакцине. Çok sağ olunuz Abduriştaha bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve meraklı subet alıp barganız için büyük teşekkürler. Korçalayıcı ve Milli Hareket iştirakçımız Abdurişit Jiparov bizle canlı bağdaydı. Haberlerge devam ederekende malum olğanı ki bu Tunev'in saygılı arkadaşlar işgal etilgen Kırım'ını halkara hukukunu bozup Rusya prezidenti Vladimir Putin ziyaret etti ve o akıyarda bulunup kene da bir kere Kırım Rusya'ya ait olğanını ve böyle o kalacağını aytıp geçti ve aynı zamanda Rusya'nın böyle bir video konferansiya ötkirdiler ve bu video konferansiya neticesinde Rusya ve Rusya arasında ittifakdaşlığının daha da birleşmesi, integrasyası meselesinde böyle bir dekret imzaladılar ve bundan sonra işte Rusya'nın çeşitli türlü milletvekilleri Lukashenko'nun bu gibi video konferansiyada iştirak etkenini artık Rusya'nın Kırım işgalini kabul etkeni anlamına kelgenini aytты. Keliniz цитатаны dinleyik. Гражданин Лукашенко, не имея никаких правовых оснований, не будучи избранным на высшую должность в государстве и не представляя белорусский народ, подписал документ о ползучей сдаче Беларуси иностранному государству. Международному сообществу необходимо твердо высказать свое отношение к ползучей оккупации Беларуси и не прятаться за выражениями обеспокоенности. Попустительство демократических стран диктатору Лукашенко в течение многих лет привело к невиданным репрессиям внутри Беларуси и созданию напряженности на границах Евросоюза. После подписания оккупационных документов опасность для Европы только увеличилась. Студиямыздың мұсафирі Milli Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı Eskender Gabaриев. Hoş geldiniz Eskender Ağa. Selam aleyküm. Eskender Ağa, mına gördünüz, dinlediniz şimdi Andrei Sannikov bu Rusya ile böyle muhalefetçi ve o da bu tenkit etti demek Rusya prezidentinin Kırım'a ziyaretine, Lukashenko'nun da iştirak etkeni ve ilahire. Buna aytmak mümkün mü? Endi demek Rusya sanki Kırım işgalini kabul etti. No, не айтайын. Rusya, без Rusya her zaman Rusya'nın koltuğunda. Çünkü hem halkara merasimlerde hem mesela alacağımız Birleşken Milletler rezolüsyalarda her zaman без Rusya koltuğunda Rusya'ya ve bizim rezolüsyaların hakkında karşı etti. Onun için biz görüyoruz bu Lukashenko'nun siyaseti. Ne sebepten? Çünkü Lukashenko şimdi Lukashenko hakkında saylavlar geçti Beyaz Rusya'da. Bu saylavların tanılmadı çok Avrupa'nın memleketleri, Avrupa'nın Birliği ve evet o şimdi satelit ola, bu Rusya'nın sateliti ola ve şunçuk biz gördük Putin şunçuk kanunsuz geldi işgal Kırım'a. Men bilesem ne sebepten onların Rusya'nın bayram günü День Единства ne sebepten o geldi Kırım'a. Men bilesem Putin o pek seviye böyle simvollar bu sakralny şeylerin pek begeni. Onun için o geldi Kırım'a. Çünkü bu günlerde mülkünede hem Moskva'da olmağa hem Sankt Petersburg'da hem Kafkas'da ya da başka Rusya'nın yerlerde. Aman o Kırım'a geldi. Ne sebepten? Çünkü o gösteriyor. Bu Kırım, bu Rusya'nın toprağı, Rusya'nın yeri. Bu birinciden. İkinciden o böyle online konferansiya, aman online konferansiya без Rusya'nın yaptı. Bu союзные memleketi
hında. Çünkü o bütün dünyaya bu birinciden gösteri nasıl niyeti var Putin'de. İkinciden Rusya vatandaşlarına gösteriyor. Buna biz Kırım hakkında söyledik. Bu bizim prioritet şey. Onun için biz geldik Kırım ve Kırım bu Rusya'nın tarafı. Rusya'nın toprağı. И üçüncüden evet Ukrayna'ya gösteriyor. Bakınız biz Kırım mesele hakkında bitirdik işi. Biz Kırım bu bizim toprağımız. Öyle olsa eğer ki Putin böyle mesajlar versek hem halkara topluluğa hem Ukrayna hükümetine hem de onun içerisindeki demek halkına ve ilahiri ne için sert bir reaksiya yoktur halkara topluluktan? Bakınız ne için reaksiya yok? Reaksiya var. Rahatsızlık var. Bakınız yok rahatsızlık değil. Biz görüyoruz reaksiya NATO. Biz görüyoruz reaksiya Amerikan Birleşken Devletlerinin hakkında reaksiyonu. Biz görüyoruz bu G20 geçti. Anda Putin iştirak etmedi. Çin'den temsilci prezidenti de Xi Jinping iştirak etmedi. Ve biz görüyoruz Amerikan prezidenti. Bu izolasiya anlamına mı geliyor? Ne anlamda geliyor? İzolasiya değil. Biliyorsunuz ki böyle sonkı işleri ne yapar? Evet o nasıl yüzüne bakacaklar başka liderlerge. Onun için o geldi Kırım'a o gösteriyor. Bakınız men kuvvetli, bakınız biz harbi texnikaların kendi sınırlarga, Ukrayna sınırlarga getiremiz, gösteremiz. Aman bakınız G20 bitken son biz görüyoruz Biden, Amerikan prezidenti Biden Türkiye prezidentinin görüşü yaptı. Bakınız Amerikan prezidenti bu Fransızstan prezidentinin görüşü yaptı. Onlar böyle problemlerin çözdüler. Endi ne Putin başladı söylemeye. Biz normal görüşlerge biz tırışamız kendi böyle görüşler yapmak için. Bakınız sonki zamanda Türkiye'den bu harbi texnikaların bayraktarlarını Ukrayna'ya verdiler. Görüyoruz. Satıldılar. Aman bu da. Çünkü bir harbi programmalar var Великая Britanya ve Ukrayna. Amerikan, Ukrayna harbi programmalar var. Onun için evet onlar korkarlar çünkü eğer o kadar harbi teknika olsa ve eğer kendi başlayacaklar Ukrayna taraftan başlayacaklar bu konstitusyonный stroy getirmeye bu işgal topraklarda bu olsun Donbas ve Lugansk. Biz Rusya ne yapacak? Çünkü bu olan toprağı değil. Evet, onlar şimdi kendi başlayırlar böyle bir normal format yapmaya ve kendi bir şantaj yapmak için, Ukrayna'nın şantajı yapmak için. Onun için biz ne görüyoruz? Bir taraftan Putin gösteriyor, biz Kırım bizim toprağımız, gösteriyor bizim planlarımız var büyük memleketin yapmaya, bu союзное государство degen. Çünkü bu mesaj tek Ukrayna'ya değil. Bu mesaj hem Central Asya hem Kafkas memleketlerge bütün eski Sovyet hükümetlerine gösteriyor o planlarını. Onun için ben bilsem bu taraftan hem eski Sovyet hükümetlerinin devletlerinin görüşmeye gerek ve bu mesajını anlatmaya gerek. İkinciden, evet, harbi texnikaların daha kuvvetlenmeye Ukrayna'ya pek gerek. Çünkü bu faktör sdерживания degen şey pek gerek. Bana ayttınız ki Türk insansız hava araçları kullanılığı meselesi etrafında eşitkendirsiniz geçenleri Çavuşoğlu'nun aytkanı. O dedi ki işte Ukrayna bunu Türk silahları deyip adlandırmamalı. Ve bu mesele etrafında birçok tenkitler meydana geldi. Deyler ki böylelikle
işte Türkiye biraz sakındı. Sanki dersin bu demek savaşka onu da dahil ete Ukrayna. Sanki dersin Türkiye bu savaşta Ukrayna'nı destekledi ve onlar mahsus böyle bir diplomatik çıkış ayttılar ve demek bu sözlerde sanki dersin bizni karıştırmanız. Biz silahlarını sattık fakat Rusya'ya karşı hiçbir savaş, hiçbir kureş, hiçbir anda karşılık alıp barmayımız degen anlam çıkardılar. Siz böyle anlamla razısınız. No, birinciden bakınız, buna beyanlar biz işitken edik. Hem Koşma Ştatların devletlerin, Amerikan Koşma devletlerin, onlar söylediler biz Ukrayna'nın partner olamız. Eğer Rusya savaş başlasa biz Ukrayna'ya yardım edeceğimiz. Öyle söyleyenler. NATO temsilcilerini de öyle şey söyledi. Ama biz başka şey görüyoruz. Çünkü bu Karadeniz'de biz görüyoruz bu flot geldi, Amerikan flotu. Bu birinciden. İkinciden şimdi bir перезагрузка yaparlar. Karadeniz'de Romanya'nın çalışırlar, Gürcistan'ın çalışırlar ve Moldova'nın çalışırlar. Ama biz başka şey görüyoruz. Evet, Karadeniz'de NATO adından Türkiye bir lider olmak gerek. Bu faktör zerjoni olmak gerek. Evet, Türkiye Cumhuriyeti bu gelişe. Çünkü Türkiye bu regionda bir lider olmak tırışa. Çünkü anda İran var, Rusya var, biz görüyoruz. Bu Saudiler var. Bu yakın şart. Evet. Aman Karadeniz evet en kuvvetli flot bu Türkiye'nin flotu. Biz görüyoruz çünkü başladılar bu uçaklarını F-16 keni bu kompensasya degen şey çünkü Trump vaxtında ne oldu Türkiye'nin S-400 almak için tırıştı Türkiye Rusya'dan ama bu Trump vaxtında onlar bir sanksiyalar başladılar Türkiye hakkında. Bir programlarını, harbi programlarını bitirdiler. Ama şimdi keni böyle hem kompensasya yapa Koşma Ştatlar ve bu biraz kuvvetleşmeye Türkiye'nin ben görüyorum öyle yapacaklar. Ya nasıl düşünüyorsunuz? Şimdi biz görüyoruz ki Ukrayna şarkında mına kuvvetler balansı biraz değişiyor. Hususan Ukrayna bayraktarlarını kullanganından sonra. Gelecek hafta mına Dağlı Karabağ'ta yüz bergen hadislerinin bir yıllığı olacak 8. noyabr'da. Nasıl düşünüyorsunuz? Eğer ki bugün Ukrayna faal hareketler başlasa Donbas'ın kaytarılığı yönelişinde ve ilahiri sonra Kırım. Türkiye Azerbaycan'a destek etkeni gibi Ukrayna'nı destek eder mi? Bakınız bu Karabağ hakkında anda hazırlanıp çok edi. Evet başından Türkiye Cumhuriyeti'nin taraftan onlar birinciden bu ofiserlerini bu askerlerini öğrettiler başından. Onlar gösterdiler nasıl bu bayraktarlarını çalıştırmak mümkün bu bayraklar. Onun için biz görmedik Türkiye'nin bu Karabağ Savaşı'nda görmedik. Evet, belki olgan ediler ama biz hepimiz görmedik öyle şey. Ama onlar instruksiyalar, böyle uçenyalar, harbi nasıl olacak? Talimler yapkan ediler, hazırlagan ediler. Şimdi biz Ukrayna'da ne görüyoruz? Türkiye'nin Ukrayna'da. Evet, Türk ekspertler çünkü Ukrayna'nın askerlerine обучают. Evet, onlar çünkü bayraktarlarının nasıl çalışmaya gerek ve ilahiri. Biz görüyoruz bir hafta evvel bu men bilesem birinciden onlar они осуществили удар по целенаправленной точке. И с другой стороны, я думаю, это тоже было пробирование. Это пробирование со стороны украинской стороны. И я думаю, что эти все процессы также были как проверка тех навыков и учений, которые они получили от турецких экспертов. Ve daha şunu soracaktım buna yayınımızın yakınlanmasına 5 dakika var. Benim iki sualim var. Bugün Milli Meclis'te yanı Ukrayna'da yanı Latviya elçiliğinin konuşup gerçekleştirildi. Siz de anda bulundunuz. Benim anladığıma göre konuşup
muzakirler geçti. Son neticede nasıl umutlarınız var? No, birinciden bu zamanda çok büyük elçilerde во многих посольствах çünkü değişmeler geçerler. Çünkü büyük elçiler giderler, eski büyük elçiler yani büyük elçiler gelirler. Bana Latviyan büyük elçisi bugün geldi Milli Meclis'e. Birinci bu tanışmak bir görüşü oldu. O evet haber istediğini de almağa nasıl Kırım'da problem, nasıl insan hakları meselesi ve nasıl Kırım Tatar Milli Meclis'in bu bir vaziyeti ve nasıl biz koruyoruz, nasıl iş yapmaya gerek ve ilahire. Evet biz bu обзорную такую информацию verdik. Evet biz hem söyledik yakın zamanlarda siz bilirsiniz men Haçkeрем'de söylegendik biz hazırladık 50 şahsi insan hakları bozula Kırım'da biz böyle cedveli vermek tırışamız. Onun için biz Latviyaga da vermedik. Bugün konuştuk nasıl vereceğimiz böyle cedvelini ve bu cinayet işleyen bu vesikaların доказательные материалы. И biz geliştik, onlar alacaklar, evet çalışacaklar bu mesele, bu personel sanksiya olmak için. Ve daha bir sualim var, Eskender Ağam'la aşıqam çünkü vakit az. Tunev'in Ukrayna Yukarı Şurası, yani işgal etilgen topraklar nazirini, bakanını seçti. Irina Vereshchuk oldu, Alexey Reznikov'un yerine o sırasında Ukrayna Müdafaa Nazirligi vazifesinde buluna. Mına Irina Vereshchuk hakkında aytkanımız vakit. Sizin fikrinizce onun şahsiyeti asılda bu nazirliknin da faal da semirli çalışmasına bir tesir edecek mi? Ya da ad soyad kişinin kim olganı fark etmez. No, bakınız birinciden evet bu Reznikov bu Arbin nazirligin başı oldu, ministri oldu. Evet onun çalışmağa evet biz çalıştık. Çünkü ben bu kolegiyanın içinde çalışam. Bu işgal nazirliginde Irina Vereshchuk hakkında ne men söyleyeyim? Evet hem ATR'de iştirak etkeniydi. Hem Ukrayna hakkında o biraz vatanperver gösteri işi. Aman ozu fikri, ozu nasıl bu profesyonel gibi çalışacak, nasıl iş alıp varacak, evet biz bilmeyiz. Kısmet olsa bakacağız. Eğer bizden men aytam Kırım Tatar Milli Meclis taraftan ya da Kırım Tatar Resurs Merkezi taraftan yardım olsa biz göstereceğiz. Bu bir sovet Nasihat istese biz evet vereceğiz. Tavsiye vereceğiz. Evet çalışmaya gerek. Çünkü bizlerge gerek bu nazirligi çalışsın. Bu göstersin bu neticelerini. Onun için bakarız yakın zamanlarda evet ben bilesem Milli Meclis adından bizlerge tırışmaya gerek. Bu Irina Vereshchuk'un görüşmege ve nasıl Irina Vereshchuk'un planları var, nasıl belki nazirligi içinde bir değişmeler yapacak ya da yapmayacak biz daha bilmeyiz ama görüşken son biz akılga geleceğiz, düşüneceğiz, nasıl çalışacağız hem bu adamın hem bu nazirligi. Yani bakıp göreceğiz, biz de takip edeceğiz bu vazifelerini ve yayınlarımızda muhakkak aydınlatacağız. Büyükten teşekkürler Eskender Ağa stüdiyamıza gelip sorularımızga cevap bergeniz için Milli Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yolbaşçısı Eskender Bariyev stüdiyamızın musafiri eddi. Saygılar arkadaşlar, meni seni yazık ki sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. 5 dakikadan sonra estafetani meslektaşım Osman Paşayev alacak ve musafirlerinin kun devamında yüz bergen hadiselerini muzakere edecek seriyetiniz. Görüşkence.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Кысмет етсе, егер ярын уянсам, дүния кене баш урар морт қалбеме. Маңлайындан сызылған алқанны сілер дүния шашмалаған лебіме. Алланырлар менім сияқ леблерім, куванырлар бұлытларға күнешке. Нұрлар яғар, мықлар яғар үстіме, бешік сынар. Қабыр түшер атешке. Атешлерге алданыр хор сөзлерім. Учдан ажға қалпыны айдар сабанлар. Тавырларын излеріне толған су. Көзлерімде тамчы парылдар. Қысмет етсе ярын таңда уянсам, урылажам барып дүния қалпыне. Қанатлары қырық, көксу ярылған бір құш олып, сіліне жемлебіне. Ярын таңда уянмасам туғанлар. Деңізіме айтым көз яш төкмесін. Кайнатқа білдірмесін тазия. Айтым ona. Мен қайтарым. Беклесін. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Айт жатыртау сырыңны, чоқ мы дердім. Бекчісісің бұ ерде бір құдіретінің. Суырып чықтың көкілерге, ақ бұлытқа, танышсың сен бұ ескі, оқсыз йортқа. Көп яшадың, көп көрдің, көп чектің белкі. Сен бір тілсіз тарихсың, ең әвелкі. Нелер отты башыңдан, көп яшыңдан. Қайсы изна сорайым, ақташыңдан. Башың сачың ағарған, не кедер көрдім. Қайдай қайғы, қай дертмен, дертленіп юрдым.
Harlı akşamlar, доброго вечора. Келечек 3 saat devam edeceğiz. Men studiyada Osman Paşaev geçireceğim. Bu bugün yayını ATR'de ve bunlar bugün Ukrayna tilinde olacak. Перша новина – міжнародна частина США і в ОБСЄ висловили стурбованість через нові російські вироки кримським татарам і продовженням арешту Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Про це, зокрема, заявила виконувач обов'язків заступника голови місії Елізабет Розеншток-Сілер на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. Ми продовжуємо отримувати повідомлення про серйозні порушення в окупованому Росією Криму. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял залишається під вартою у психіатричній лікарні. 28 жовтня суд Сімферополя продовжив термін його утримання під вартою на 3 місяці. Безліч інших політичних в'язнів, як і раніше, затримуються несправедливо. 29 жовтня 4 кримських татар було засуджено до обурливих термінів тюремного ув'язнення на строк від 12 до 17 років за звинуваченням у тероризмі, що є явною помстою за їх опір російській окупації Криму. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся з проханням до генерального секретаря Ради Європи Марії Пейчинович-Бурич сприяти звільненню з російського ув'язнення українців, в тому числі заарештованого в Сімферополі журналіста Крим-Реалії Радіо Свобода Владислава Єсипенка. Про це повідомляє прес-служба МЗС України за підсумками зустрічі Кулеби та Пейчинович-Бурич. Міністр закордонних справ звернувся з проханням сприяти звільненню українців, яких незаконно утримують за ґратами в Криму чи в Росії. Зокрема, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла, позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсипенка та інших. Постійний представник Росії в ОБСЄ Олександр Лукашевич на засіданні Ради ОБСЄ заявив, що Москва не поділяє сподівань Верховного комісара ОБСЄ у справах національних меншин Кайрата Абдрахманова на те, що ухвалений в Україні закон про корінні народи стане ефективним інструментом як для корінних народів, так і для всього суспільства. Повторяем, речь идет об одиозной законодательной новелле, которая претендует на экстерриториальность и предполагает неравное политико-правовое положение для разных этнических групп. Из-под его действия фактически выведено русскоязычное население страны. При этом Киев демонстративно забывает о праве на языковое самоопределение для жителей Донбасса в рамках особого статуса региона. Ну і цю міжнародну частину, і також українські ініціативи в міжнародній політиці сьогодні обговорюємо з Сергієм Пархоменко, директором Центру зовнішньополітичних досліджень імені Никонорова. Доброго вечора, пане Сергію. Салам алейкум. Алейкум салям. По-перше, багато було сьогодні про ОБСЄ. Росіяни виступили в ОБСЄ, представники Сполучених Штатів в ОБСЄ. Вчора Кулеба сказав, що з ОБСЄ подолано період турбулентності. Можете нагадати нашим глядачам, про яку турбулентність йшла мова і що подолано, що вдалося подолати? Мені здається, що скоріше є після подій на російській державі, але заблоковано маніпуляції на повній території і це питання так. На жаль, дуже поганий зв'язок і майже нічого не чутно, окрім окремих звуків. Я попрошу наших режисерів зараз, пане Сергію, з вами ще раз перезвонити і, можливо, налаштувати звук. Ми поки перейдемо до наступних новин, поки будемо зв'язуватися з паном Сергієм. Депутат національних зборів Білорусі, голова постійної комісії з міжнародних справ Палати представників Андрій Савінних вважає, що вчорашня заява Олександра Лукашенка на онлайн-засіданні Вищої ради союзної держави, яке російський президент Владимир Путін провів в Севастополі, є визнанням Криму частиною Росії. Это политическая реальность. Сегодня это недвусмысленно было объявлено. И для нас Крым, скажем так, и месяц назад был неотъемлемой частью Российской Федерации.
Президент Росії Володимир Путін і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписали декрет про союзні програми Російської Федерації і Білорусі. Ми вже вчора про це казали. Йдеться мова про 28 програм. Подробиць особливо нема. Щодо кожної є просто невеличкі такі характеристики. Це про об'єднання, в тому числі валютних систем, а також взаємний доступ до державних закупівель. Документ став ще одним кроком в інтеграції двох країн. За даними видання, підписання документу відбулося в режимі відеоконференції. Першим декрет підписав Путін, після чого Лукашенко. А білоруський опозиціонер Андрій Санніков назвав цей декрет документом про повзучу здачу Білорусі іноземній державі. Гражданин Лукашенко, не имея никаких правовых оснований, не будучи избранным на высшую должность в государстве и не представляя белорусский народ, подписал документ о ползучей сдаче Беларуси иностранному государству. Международному сообществу необходимо твердо высказать свое отношение к ползучей оккупации Беларуси и не прятаться за выражениями обеспокоенности. Попустительство демократических стран диктатору Лукашенко в течение многих лет привело к невиданным репрессиям внутри Беларуси и созданию напряженности на границах Евросоюза. После подписания оккупационных документов опасность для Европы только увеличилась. Ми спробуємо вдруге зв'язатися з Сергієм Пархоменко, директором Центру зовнішньополітичних досліджень імені Никонорова. Пане Сергію, давайте спробуємо поговорити, чи чутно вас, щоб я зрозумів в студії це. Я чую вас прекрасно, чую. Так, стало краще. Не ідеально, але краще. І почали ми з турбулентності з ОБСЄ, яку Кулеба назвав, що вона подолана. Я хочу ще раз сказати, на жаль, не було чути через зв'язок, що турбулентність, що виникла після того, як українці взяли в полон російського диверсанта, через що російські окупаційні сили, використовуючи мирне населення, або, можливо, навіть переодягнених мирних жителів, представників колаборантських збройних формувань, блокували роботу місії в Донбасі, фактично взявши заручники через те, що Україна нібито незаконно захопила російського військового. Очевидно, саме ця позиція була озвучена, власне, і сформулювалася під розумінням слова турбулентність, адже дійсно та ситуація, яка відбулася, несла певні корективи відносно між Україною, власне, ОБСЄ, породила багато непорозумінь, і Росія намагалася використати світ для того, щоб власне перекласти всю провину за те, що відбулося, на українську сторону, ну і, звичайно, зайвий раз підживити своїх пропагандистів, прокачати чергові історичні меседжі через інформаційний простір Російської Федерації, ну і, відповідно, знов-таки дискредитувати Україну в очах західних партнерів через те, що через Україну постраждали представники місії ОБСЄ, які моніторять ситуацію на Донбасі. Ну, турбулентність, здається, була не через цей поодинокий випадок, а якщо я не помиляюся, попередній генеральний секретар ОБСЄ, представник Норвегії, який був, йому українська сторона закидала часто гру на боці Російської Федерації, підігравання росіянам. Правильно я розумію ситуацію, а вона тривала впродовж кількох років? Справа в тому, що неодноразово українська сторона висловлювала застереження щодо роботи окремих представників ОБСЄ і підозрювали, власне, окремих людей, які представляють цю структуру співпраці з державою агресором. Тобто, фактично, українська сторона наголошувала на необ'єктивній позиції ОБСЄ, коли та займалася питаннями російсько-українського конфлікту. Це стосувалося не тільки генерального секретаріату, це стосувалося, в принципі, тих осіб, які брали участь в моніторинговій місії, тих інших осіб, які представляли центральний апарат ОБСЄ. Багато ми, якщо пам'ятаєте, що події 15-го року, 14-го, пізніше, багато разів були висловлені нашими офіційними особами, так засобами масової інформації, застереження щодо прихильності ОБСЄ до Російської Федерації і видання необ'єктивної інформації, яка стосувалася подій на Донбасі.
Одна з місій ОБСЄ насправді це дійсно постійний моніторинг. Да? І от чому я зараз про моніторинг згадую, навіть на Кримській платформі представники країн, які долучилися, які, скажімо, не виступали дуже жорстко з критикою Росії, вони говорили, що Крим потребує принаймні міжнародного спостереження. Після 15-го року, в 15-му році, я нагадаю, було дві місії. Да? Одна Європейського Союзу, інша неофіційна турецька місія. І після того Крим ніхто з міжнародників не відвідував. Міжнародні партнери кажуть про це, але на самому ОБСЄ питання, чи можливо, я просто не знаю, не порушуються. Не створення якоїсь або наполягання, принаймні, або тиск на Росію, щоб дозволити таку міжнародну місію. Чи йде ця робота? Бо навіть немає ніякого енвою, представника від цих структур по Криму, ні в ОБСЄ, ні в Раді Європи. Нема такої людини, яка б, скажімо, відповідала за Крим і принаймні тиснула на Росію, що світ хоче побачити, що відбувається в Криму. Почну з того, що дана ситуація випливає з непослідовної і слабкої політики української влади і прорахунків зовнішньополітичного віку. Звичайно, якби, наприклад, в ПАРі були представники саме кримськотатарського, люди, які безпосередньо виїхали з Криму через російську окупацію, позиція України була, принаймні, на рівні парламентської асамблеї Ради Європи більш стильна. Тому що люди, які реально бачили окупацію своїми очами і намагалися протистояти, могли навести набагато більше аргументів, і саме головне, щоб вони були постійно на виду, вони комунікували з європейськими політиками. Вони мали нагоду нагадати як можна більшій кількості офіційних осіб Європи про те, що Крим окуповано і Росія чинить грубе порушення норм міжнародного права, порушення прав людини, а також фактично повертає свою політику до часів сталінізму, коли цілі народи, не народ, а народи підлягали примусовому виселенню або і взагалі в перспективі знищення. Тому це, звичайно, прорахунок. І якщо не сказати, що це провал, тому що треба було, як мінімум, на рівні депутатів Верховної Ради, узгодити це питання і прийняти рішення на користь того, щоб представляли Україну в порядку люди, які є кримчанами. Ну і, звичайно, по моніторинговим місіям по Криму ця позиція озвучувалась декілька років тому неодноразово щодо того, що європейські структури, міжнародні структури повинні моніторити ситуацію в Криму, перебуваючи фізично там і маючи можливість спостерігати безпосередньо за процесами на півострові. На превеликий жаль, Росія, звичайно, максимально блокувала ці процеси, але і наша влада не поверталась до питання, принаймні, ініціювати якусь європейську моніторингову групу, якусь міжнародну моніторингову групу, що події в Криму. І насправді дуже прикро, дуже показово, що саме тема Криму впливає в нашому медіапросторі і стає на порядку денному українського політикуму, тільки якщо в Криму відбуваються арешти, затримання і незаконні суди. Тільки тоді у нас знову починають говорити люди про Крим, і на превеликий жаль, далі балачок справа не йде. Наприклад, Кримсько-татарський ресурсний центр від тому запропонував депутатам взяти шефство над бранцями Кремля з Криму. І що ви думаєте, дуже мало осіб приєдналися. За рік тільки 5 осіб. І жодного депутата з владної фракції партії «Слуги народу». Це дуже показово. Тобто ми говоримо про ці прорахунки, а все впливається, що абсолютно другорядної теми Криму для представників діючої. Пане Сергію, представники чинної влади, вони навіть не сперечаються з тим, що зараз у нас унікальна ситуація, унікальність в тому, що ініціативи, ті, які мають бути належати навіть парламенту, вони зараз виходять часто не з парламента, а вони виходять з Офісу президента. І тут на кого ви покладаєте відповідальність за цю безініціативність по Криму на міжнародному рівні? Саме про практичні речі, не тільки проведення самітів, але це моніторингові місії, наполягання і тиск з цього приводу, якісь технічні речі проведення. Це Кулеба, це все ж таки Офіс президента, чи парламент здатен сам бути ініціатором таких речей? У нас парламентсько-президентська республіка. Парламент є самостійним суб'єктом, самостійним
він є достатньо, не повинен бути достатньо таким як суб'єктом української політики, повинен мати свою позицію. І, звичайно, парламент може на своєму рівні ініціювати певні заходи, наприклад, звернення до міжнародних організацій щодо запровадження, в тому числі моніторингових місій, або звертатися до парламентів інших країн та міжнародних організацій, парламентів асамблей міжнародних організацій, наприклад, щодо введення додаткових санкцій проти держави-агресора і осіб, причетних до порушення прав людини. А у нас дійсно виходить, що все скоординовано з офісом президента, що парламент є абсолютно не самостійним, що він перестає бути суб'єктом політичного процесу в Україні, і навіть теж МЗС воно отримує, якщо не вказівки, то як мінімум узгоджує свою позицію з офісом президента. Хоча стосовно МЗС зрозуміло, що президент відповідно Конституції і людина, яка відповідає за зовнішньополітичні власне процеси, зовнішньополітичні курси України і зовнішню політику загалом. І тому є логічним, що президент і його офіс першочергово беруть участь у цих процесах, які стосуються власне питання деокупації території, роботи з західним співтовариством, з усіма нашими міжнародними партнерами і політичної відповідальності. Це особисто Володимир Зеленський, тому що у нас працівники офісу не є політичними фігурами і взагалі не є представниками публічної влади. Тому особисто він несе відповідальність. Але це не знімає відповідальність так само з депутатів, які за умов певної яловості, тобто такої безініціативності, такої імпотентності в напрямку, можливо, в тому числі для окупації загарбаних своїх територій, яка там ця іпотека може йти від Офісу президента, або, можливо, це свідоме шкідництво, хто його знає. Парламент повинен брати ініціативу в тому числі на себе. Це не заборонено українським законодавством. Але так виходить, що парламент постійно обертається, оглядається на Офіс президента. І це не є дуже позитивним, якщо казати про загалом політичну ситуацію, політичну модель країни. Тут у нас парламент президент. Це негатив. Дякую. Це був Сергій Пархоменко, директор Центру зовнішньополітичних досліджень імені Никонорова. З ним обговорювали останні виступи, в тому числі зустрічі українського керівництва МЗС з генеральною секретаркою ОБСЄ. І Сергій Пархоменко поклав відповідальність за досі відсутність моніторингової місії по Криму і практичних дій зі спостереження європейцями того, що відбувається в Криму, на безініціативність української сторони, зокрема українського парламенту. А зараз у нас на зв'язку Андрій Саніков, білоруський опозиціонер. Ми будемо говорити багато Білорусі у нас в інформаційному полі з вчорашнього дня. Нагадаю, що вчора Путін в Севастополі створював або тривав шлях створення єдиної держави з Білоруссю. Підписали декрет за 28 програмами по об'єднанню країн. Цей процес триває з 99-го року. Доброго вечора, пане Андрію. Добрий вечір. Мені можна українською чи краще на російську перейти, як... Ви можете українською. Так, можу. По-перше, вчора так Лукашенко, не знаю, чи кокетував він, кокетство таке політичне чи ні. Він казав, що хотів відвідати Крим разом з Путіним, але Путін його не взяв. Про що це свідчить? Все ж таки про те, що він сам поки не наважується їхати до Криму і залишає собі такі маневри для відступу в будь-який момент. Чи все ж таки дійсно в нього було бажання відвідати Крим? Я бы обратил внимание на эти слова, потому что здесь не до смеха, наверное. Речь идет о том, что Лукашенко, который является самозванцем на данный момент, что-то подписывал от имени Республики Беларусь, и при этом говорил, что он очень хотел бы приехать в Крым. Да? А если учесть, что среди этих 28 программ есть и военная составляющая, и военная доктрина, которая никому не известна, содержится в тайне. И если учесть, что как раз об этом и говорил Путин, о напряженности на границах с Польшей, с Украиной он не мог, у него язык не поворачивается, говорить, что
Россия создает напряженность на границе с Украиной. Я бы отнесся очень серьезно к этим словам, потому что за ними может стоять будущая агрессия уже с участием Лукашенко. А тобто ви передбачаєте можливу агресію з білоруського боку в український бік? Конечно, конечно. Потому что это загнанный в угол неадекватный диктатор, который сегодня пытается сохранить власть любым путем. А вчера он пошел на очень опасный для Беларуси шаг сдачи суверенитета, сдачи независимости. И украинская составляющая там присутствует. И я бы обратил внимание на то, что будет происходить в ближайшие дни. И легко не надо относиться к тому, что было подписано, хоть очень странным образом, телевизионным образом. Тем не менее, я думаю, что это вот, даже если посмотреть, что говорилось на этой встрече, линия агрессии, она там, линия агрессии в отношении Украины. Пане Андрію, ви кажете про здачу, але цей процес створення союзної держави триває там 22 роки, да? Якщо з 99-го рахувати. Щось особливо відбулося, ви вважаєте, в ці дні особливо ексклюзивне? Чи ви це можна казати про те, що після минулого року і фактично невизнання його легітимно обраним, він вже повністю переходить, ну, якби під контроль Росії? Вы знаете, если белорусы не сражались против потери независимости, за независимость, то, наверное, сегодня уже стараниями Лукашенко Беларусь была частью России. Потому что мои друзья лично выходили под Путинки, их избивали в 1999 году, когда Лукашенко подписывал с Ельциным соглашение подобное. Да? Нельзя спокойно относиться, понимаете, это не бублики продают и не дырки от бублика, и даже не старая калоши, да, это торгует независимостью государства. Вот. И поэтому воспринимать это, что это тянется 20 лет, нет, это качественно новый сейчас этап. Почему? Объясняю. Потому что Лукашенко самозванец, и вот с этим самозванцем подписываются документы, которые лишают Беларусь независимости и лишают белорусский народ голоса, потому что никакой Лукашенко, никакие его клевреты в правительстве, они сегодня не представляют Беларусь. Поэтому да, сегодня нужно бить на бат. И Украине нужно очень серьезно относиться. Не надо политологически забалтывать этот вопрос, потому что это новый этап экспансии имперской России, новый этап угрозы Украине, Польше, Европе, Литве, Латвии. Ви кажете, не треба політологічно просто заговорювати цю тему, але дійсно ніхто, мені здається, і не збирається. Наприклад, на рівні українському політичному прямих контактів немає. Українські медіа і називають так само, як ви називаєте, самопроголошеним президентом. Да? Ви називаєте його російською самозванцем. Так, в українських медіа... Я имею в виду, что появились такие, в этом ничего страшного, это то же самое. Это мы видели много лет назад, это все продолжается. Я говорю, в чем качественное отличие сегодняшнего этапа? То, что документы подписывает преступник. Про якісну відмінність ще. Білоруська влада в обличчі Лукашенко завжди відрізнялася жорстокістю до опозиції і 99-го року, і я пам'ятаю дуже сильно і 2010 рік виборів. Завжди ці жорстокості з білоруські, мінські. Ми бачили, чи придушення останніх протестів минулого року, 20-го, це теж якісно нове. Чи можна сказати, що енергія протесту знищена повністю в Білорусі? Нет, нельзя это сказать. Протест остается. Более того, он имеет настолько глубинный характер, что он уже не исчезнет. Пока не исчезнет Лукашенко, по крайней мере, с политического поля Беларуси. Вот. В общем-то, то, что говорилось о 97% неприятия Лукашенко, это верно. И сегодня с каждым шагом вот этого безумного правления количество
количество невоспринимающих Лукашенко, оно только увеличивается. То, что было объявлено Сергеем Делевским и белорусским объединением рабочих забастовка с 1 ноября, она стартовала, и она будет продолжаться. И будет проходить в разных формах. То, что это совпало с самой страшной волной ковида в Беларуси и с самым безумным поведением властей в связи с этой волной, я думаю, что это как бы вразумит многих людей оставаться дома, и таким образом белорусский протест перейдет в такую, ну, может быть, не совсем заметную стадию, но в то же время, да? Да, я вас уверяю, я думаю, вы общались с белорусами, видите их, что не исчезает желание как можно скорее увидеть новую ситуацию в Беларуси без Лукашенко. Але тепер цей протест зіткнувся, ну, раніше передання вважалося, що ніхто не вважав білоруського президента самозванцем. Все ж таки, як би де було, авторитарним вважали, але вважали його легітимним представником і лідером Білорусі. Да? Тепер його влада буде, я так розумію, забезпечуватися, принаймні опозиціонерка, яка живе в Києві, Тетяна Попова, казала, що це тепер він буде на російських штиках правити Білоруссю. І як ця якість протесту буде себе проявляти, активна частина можлива її, чи це, якщо будуть якісь нові, скажімо, щось схоже на вибори, тоді тільки можна очікувати, чи на кілька років можна прогнозувати, воно перейде повністю в таке нелегальне підпільне становище? Так мы в нелегальном сопротивлении уже давно. В общем-то, ничего легального у нас нет уже много лет, поверьте мне. И организовывать акции можно было только нелегально. Легальные акции — это акции санкционирования КГБ. Были такие у нас тоже примеры, когда агенты КГБ способствовали проведению нелегальных акций за заборами, хоть и с белорусскими флагами. Вот. Можно прогнозировать, что выборов при Лукашенко не будет уже никогда. И не будет никакого референдума, который он там сейчас обещает Путину, чтобы утвердить свою вновь себя у власти. Потому что он просто панически боится. Это он уже отменил местные выборы. Потому что у него, когда при слове выборы, у него народ на улицах с нашими национальными флагами, красно-белым. Поэтому этого не будет. То, что выборы — это есть цель всего белорусского народа, не только оппозиции, это факт. То, что мы просим международное сообщество способствовать этому и считаем это самым эффективным и мирным выходом из глубочайшего кризиса, и не белорусского кризиса, а общеевропейского кризиса, это факт. Поэтому вот мы сейчас и как бы думаем над всеми формами внутреннего давления, но просим наших друзей, партнеров думать над формами внешнего давления. Украина здесь ключевое государство. Яким чином, на ваш погляд, можна тиснути на Білорусь зовнішньо? Які кроки робити? Я розумію, про що ви кажете. Іноді ми теж в Україні тут можемо, скажімо, якщо таке слово для політики не підходить, ображатися, що від європейців там недостатньо санкцій, які б хотілося і по Криму, і по Донбасу, і взагалі по відношенню до Росії. Але потім розуміємо, що самі не завжди готові робити певні кроки. І завжди і Україна буває непослідовна. Наприклад, я визнаю той факт, що ми відкликали, наприклад, той же підпис, просто підпис під тиском на Китай, да, через уйгурську проблему, і це було таким, ну, трошки ганьбою для зовнішньої політики української, тому що через якусь поставку вакцин ми відмовилися від таких речей під тиском китайського посольства, да, теж диктаторської країни. Тому, коли ви кажете про Білорусь, я хотів би про це більше поговорити. Давайте спочатку, про що ви очікуєте від України і від світу під зовнішнім тиском? Вы знаете, я очень хорошо знаю украинскую политику, очень хорошо знаю прекрасных профессионалов, которые всегда работали в украинском МИДе, вообще в украинских, в сфере внешних отношений от имени Украины. Я считаю, что потенциал огромный. Да? Есть роль государства, которое может
посмотреть более внимательно на то, что сегодня происходит в бизнесе с диктатором Лукашенко. Ну, я имею в виду, прежде всего, нефтепродукты. Но я даже не этого касаюсь. Я хотел бы, чтобы Украина, пользуясь своим авторитетом на международной арене, а это действительно очень большой авторитет, вот это такое богатство украинское, которое завоевывалось все эти годы с момента обретения независимости. И несмотря на разных президентов, на разные подходы, оно не растрачено. Оно остается очень сильным. Вот я хотел бы, чтобы Украина присоединила свой голос к нашему, да? Чтобы подчеркивали, объясняли важность перемен в Беларуси для Украины, чтобы разговаривали с партнерами западными, прежде всего, которые имеют рычаги давления, любые, какие хочешь, через санкции, через ограничения или через поощрение, например, там, бизнеса для перемен в Беларуси, чтобы Украина разговаривала, что это тоже в ее интересах. Причем в ее интересах сегодня, которые связаны с интересами безопасности Украины. Это очень серьезно. Да? И вот я думаю, что такой подход нам бы очень помог. Ну а то, что государство может сделать, государство, я думаю, очень хорошо знает. Намного лучше, чем я. Какие статьи дохода прибыльными являются для Лукашенко в торговле с Украиной. Ну, вот если посмотреть внимательнее, там тоже есть очень много рычагов. Впродовж там до весни, до цього року, впродовж півроку після протестів Білорусі і цих ганебних виборів, на яких Лукашенко сам себе призначив президентом, світ активно зустрічався з однією лідерок. У вас з'явилися нові лідерки в силу обставин, да? Тихановською зустрічався з нею і Байден, і світові лідери. На ваш погляд, чи зберігається цей інтерес до Білорусі зараз? Як він виглядає? Що, принаймні, Європа і цивілізований світ, як вони реагують? Чи цей інтерес почав спадати? Ну, безусловно, он падает. Я ж не могу говорить, что Беларусь — это пуп земли. Это для меня это пуп земли, как для вас, наверное, Крым и Украина. Вот. Безусловно, интерес падает, но вы знаете, я с этим сталкивался не раз, потому что... Почему интерес падает? Потому что не находятся быстрое решение для политиков. Они не понимают, что в Беларуси нужно все-таки иметь стратегию. Стратегии это не было и нет. Для того, чтобы пытаться поменять ситуацию не только в Беларуси, во всем нашем регионе, должна быть стратегия четкая по Украине, Беларуси и России. Ее нет до сих пор. Есть какие-то метания, мы подвержены смене правительств или смене правящих партий в наших там друзьях, соседях на Западе, но стратегии так и не появилась серьезной. Поэтому здесь вот другая ситуация. Здесь обозначены были механизмы, которые раньше не всплывали в связи с ситуацией в Беларуси. Я имею в виду прежде всего универсальную юрисдикцию и преследование преступников, которые виновны в преступлениях против человечности, через механизмы универсальной юрисдикции. Это происходит сегодня в Германии, как мы знаем, есть несколько дел. Готовятся дела в Международный уголовный суд. Есть платформа, на которой собираются данные по преступлениям против человечности в Беларуси. Есть в ООН механизм 3 докладчиков. И эти механизмы, они должны дать свой результат. Поэтому поддержка вот этой деятельности международной, это тоже в наших интересах. И здесь здесь не об интересе стоит говорить, потому что я говорю, что были периоды, когда Беларусь вообще никому не интересна была, а Лукашенко делал там все, что хочешь, к сожалению. Но тем не менее удавалось отстаивать свои принципы и
даже когда мир был занят очень сильно там, проблемами Ирака, Афганистана, прочими, появился акт о в поддержку демократии в Беларуси, Конгресс Соединенных Штатов Америки, который очень помог продвижению вообще белорусского вопроса на международной арене. Поэтому я считаю, что заложен сейчас очень хороший заложен фундамент, который является во многом новаторским, как подходить к проблеме вот такой абсолютно оголтелой диктатуры, которая возникла, и как все-таки эту проблему решать. Для меня вот важно, чтобы все-таки наши друзья, прежде всего Европа, поняли, насколько они ошибались в своей политике увещевания диктаторов. Вот давайте попробуем еще раз договориться с Лукашенко. Он вроде там вот Крим не признав. Да признав він Крим. Вчорашній. Це і завжди історичні помилки. Завжди в історії є приклади, коли увіщування диктатора, і потім люди кажуть, що не треба цим займатися, а потім знову цим займаються в новому місці і повторюють ці історичні помилки від разу до разу, і вони завжди. От я хочу ще про одне вас спитати, про те, що ви казали, Білорусь була нікому не цікава, але Білорусь раптом стала дуже цікава всьому світу, коли ми в Мінську побачили ці кадри в 200 тисяч людей на Мінському Майдані, і я кажу слово Майдан, але не маю на увазі, я знаю, що білоруські лідери опозиції дуже не хотіли порівняння зі словом Майдан, які ототожнюються з українськими подіями, да? І білоруси дуже вірили в цю мирну передачу. І здавалося, що вона неминуче перейде. От як ви прогнозуєте? Я розумію, що це питання таке, погане питання, да, шукати прогнозів, але як ви очікуєте, чи вдасться мирним шляхом змінити Лукашенка, чи це щось на кшталт Януковича, те, що мирним шляхом не міняється? Знаете, это какое-то такое примитивное рассуждение. Вот не перешли к радикальным действиям, не поменяли власть. Я считаю, что все шансы сменить власть мирным путем, они сохраняются. Я назвал факторы, которые должны на это повлиять. Да? Потому что белорусский народ в подавляющем большинстве показал, что Лукашенко они не хотят. Сегодня очень много зависит от того, насколько мир будет реагировать. Как они перестанут торговать с Лукашенко, как перестанут воспринимать его как лидера там, или правителя даже. Почему я говорю об этом? Потому что мне кажется, такие заявления, они достаточно безответственные. Потому что белорусская ситуация, она самая жесткая из всех существующих в европейском пространстве ситуаций. Я имею в виду диктатуру и тоталитарную систему, выстроенную с Лукашенко. Он доказал свою жестокость, свои садистские намерения. Поэтому любые силовые действия, они приведут к хаосу, они приведут к гражданской войне. В общем-то, да, это один из вариантов развития событий, на который, наверное, рассчитывает Лукашенко. Он уже запах крови давно почувствовал и готов продолжать свое бесчинство в плане репрессий. Но должны почувствовать опасность для себя вот этого маньяка и все соседи и Европы. Вариант ведет и к хаосу, и ведет к освобождению реально. Да? Потому что воспользоваться этим могут случайные люди, а не те, которые хотели жить и работать независимо. Тоді в цьому, в річищі цих примітивних розмірковувань, як ви сказали, дозвольте ще одне примітивне таке розмірковування. Які ще варіанти тоді можливі? Це можливо його самостійна відмова під гарантії безпеки, наприклад, або якийсь внутрішній переворот, як було з Мугабе в Зімбабве, коли оточення ще змінило, наприклад, підконтрольні не йому силовики, а росіянам, наприклад. Якісь такі варіанти можливі? Внутрішній палацовий переворот або відмова під гарантії? Я, когда говорю о примитивных рассуждениях, я не вас. Ваши вопросы очень правильные, абсолютно своевременные. Гарантии невозможны. Никакие ни от кого.
И я могу сказать со всей ответственностью, что гарантии могут дать только белорусы. И не какие-то там келейные, сепаратные гарантии. Потому что, это человек с животными инстинктами, он никогда никому не поверит. А участие его в смене власти и в самой ситуации на то, чтобы он остался, по крайней мере, в общем-то, продолжать жить в Беларуси и так далее. Мы знаем примеры. Я живу в Польше сейчас. Организатором переговоров был Ярузельский, который вводил военное положение и который, в общем-то, был замазан в убийствах лидеров и оппозиции, и рабочих. А главным переговорщиком был генерал Кищик, руководитель спецслужб, который тоже был полностью, в общем-то, виновен в преступлениях, в том числе и в убийствах. Тем не менее, в общем-то, вот эти переговоры внутренние, они сохранили не только жизнь, но и безопасность. И Ярузельского, и Кищика. Дожили до преклонных лет и, в общем-то, никогда не испытывали состояние тревоги за свою жизнь, безопасность. Поэтому я не знаю, мне эти рассуждения кажутся очень странными, когда «а давайте предложим ему деньги и дадим гарантии безопасности». Он уйдет. Никуда он не уйдет. Человек, который одержим властью, не уйдет. Если он будет прижат действительно со всех сторон, вот тогда он может попытаться выторговать что-то для себя. Вот. Но через своих там посредников, через своих приближенных, но только не через имитацию диалога или переговоров, а через реальные переговоры. Я говорю, что мы сегодня знаем намного больше, как проходили революции в Польше, в Чехословакии. Всем событиям предшествовали все-таки договоренности с режимом, позиции с режимом. Опять же, не через диалог показной, к которому нас иногда призывают, а через реальные переговоры. Вот механизм. Вы получаете свой шанс, вы получаете шанс участия в выборах даже. Потому что мы никуда от этого не уйдем. Ведь номенклатурная часть, лукашенковская часть — это граждане Беларуси. Я лично считаю, что это будет даже полезно, их участие в выборах, но в честных выборах. Давайте вот так вот по-мужски посоревнуемся, но в честной борьбе. Дякую. Андрій Санніков, білоруський опозиціонер, відповідав нам на запитання про останні зустрічі, онлайн-зустрічі білоруського самопроголошеного лідера Лукашенка з російським президентом Путіним щодо створення єдиної держави, фактично визнанням Лукашенко окупації і анексії, спроби анексії Криму, а також загрози, які становить нинішня Білорусі, її режим для української безпеки. Далі переходимо. Знову багато міжнародних новин. США обізнані про повідомлення про незвичайну військову активність Росії біля кордону з Україною. Американці уважно спостерігають за розвитком ситуації в регіоні. Про це заявила виконувач обов'язків заступника керівника місії США в ОБСЄ Елізабет Розенсток-Сіллер на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. За словами Розенсток-Сіллер, будь-які ескалаційні або агресивні дії будуть викликати великі занепокоєння у Сполучених Штатів. Нам відомі публічні повідомлення про незвичайну військову активність Росії поблизу України. Я не можу говорити про російські наміри, але ми, як завжди, уважно спостерігаємо за регіоном. Ми закликаємо Росію припинити агресію, дотримуватися режиму припинення вогню, виконувати свої мінські зобов'язання і вивести свої сили з суверенної території України. У нас на зв'язку Григорій Прибилиць, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Григорію, багато запитань. Не знаю, що встигнемо, то давайте спробуємо з того, про що я ще не говорив сьогодні в ефірі. Помічниця Блінкена була в Києві. Підготовка до підписання нової хартії зі Сполученими Штатами. Про що може йтися мова? Що це за хартія? Що вона дає для України? Власне, ця хартія про стратегічне партнерство між Сполученими Штатами Америки і Україною була підписана ще в 2008 році. Тоді колишнім міністром закордонних справ паном Огризко і головою Держдепу
Сполучених Штатів Америки. Я думаю, які нові сюжети будуть в цей раз. Так, очевидно, це може бути доповнення до цієї хартії, але не новий документ, тому що такий документ вже був підписаний. Можливо, це буде документ під новою назвою. Чому він буде присвячений? Я думаю, він буде присвячений імплементації спільної заяви, яку зробив президент Байден під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І там має бути йти мова в основному про оборонні напрямки співробітництва. Це пов'язано з передачею технологій воєнного нашої воєнної промисловості, так, для спільної дії вірніше, спільну протидію кібератакам, які здійснюються з боку Росії проти України і Сполучених Штатів Америки. Це долучення наших науковців, конструкторів до нових наукових розробків в сфері воєнних технологій, так, а також надання інформації з космічних спутників, тому характеру для зміцнення оборони і обороноздатності України. Російський такий опозиційний політолог Піонтковський після візиту двотижневої давнини Ллойда Остіна назвав його візит, це секретар з питань оборони, або як ми називаємо міністр оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, проривним через його оцей показовий візит як до країн НАТО, так і по Чорному морю, це Грузія, Україна і Румунія, і його виступи жорсткі. Це Піонтковський назвав це поворотним моментом в підтримки безпеки української. З іншого боку, ми зараз спостерігаємо знову якусь активність росіян біля кордону з Україною, про що може свідчити, наскільки активною буде допомога, скажімо, західних партнерів в розв'язанні цієї ситуації загрозливої з боку Російської Федерації, по новій. Вона завжди загрозлива, і ми бачимо, що це підготовка воєнної ескалації російсько-українського конфлікту з боку Російської Федерації. Ми бачимо нарощування сил, їх передислокацію і концентрацію на головних напрямках цього наступу. Так, це Курськ, Белгород і, звісно, східний напрямок Ростову-на-Дону. Більше того, все це нарощування супроводжується заявами Путіна про червоні лінії, які не можна пересікати. І вже цією червоною лінією він називає не вступ України в НАТО в перспективі, а зближення України з НАТО. Тобто Росія висуває все більше і більше матиму як до України більш жорсткі попередження щодо допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, хоча ця допомога носить виключно, як ми бачимо, технічний характер. Пане Григорію, і ми розуміємо, що зараз Україна фактично оточена з усібіч такою небезпечною частиною кордону. Не тільки це окуповані частини Донецької, Луганської області, але і решта кордонів. І кордон тепер з Білоруссю небезпечний, і окупований Крим, і ще вважається і анклав сепаратистської Молдови Придністров'я. Да? І оце окрема ця частина кордону, яка теж небезпечна, виявляється, і Майя Санду висувала після президентка Молдови, після обрання про те, що фактично ротація російських військ там, в Придністров'ї, відбувається досі через українську територію. І потрапляння людей туди в цивільній формі відбувається через Одесу, і потрапляння вантажів подвійного призначення. Чому, на вашу думку, Україна досі, скажімо, не заблокувала повністю цей анклав сепаратистський, який є загрозливим тепер і для українського боку? Україна багато чого не зробила, вірніше керівництво, для того, щоб укріпити оборону по всьому периметру. Ми можемо згадати навіть той злощастий паркан по кордоні України з Росією, який до цього часу не добудували, хоча вже йде 8-й рік війни. Так, що стосується воєнних вантажів, це оперативне групування російське на території Придністров'я, то Україна заборонила пересування як їх повітряним простором, так і наземним простором. Проте
як ви правильно зазначили, російські військові переодягаються в цивільний одяг і їдуть як прості громадяни, ці військовослужбовці. Чому Україна не звертає це увагу? Ну, це мені дійсно дуже дивно, тому що ми знаходимося в стані так званого гібридного миру, а не реальної війни, яку веде Росія проти нас. І тому у нас і торгівля відбувається, як ви бачите, і пропускний режим такий же самий. І, звісно, це питання, перше за все, до оборонних структур України. Ну і останнє, що хочу вас спитати, от Кулеба постійно повторює, що його колега російський Лавров уникає зустріч у нормандському форматі. Навіщо потрібна ця зустріч з Лавровим? Ну, як ви бачите, Росії ця зустріч потрібна, що вони побачили, що ці платформи не сприяють реалізації інтересів і цілей, які Росія намагається досягнути у війні. Тому вони фактично бойкотують ці зустрічі, використовуючи цей бойкот теж як засіб тиску на Україну і в тому числі на Німеччину, Францію. Навіщо Україні у нас потрібна ця зустріч, яка фактично нічого не приносить Україні суттєвого, тому що те, що в 2019 році, в грудні місяці було домовлено, воно фактично не виконано Росією. І Росія його не збирається виконувати. Тоді який сенс? Демонструвати, що у нас гібридний мир, що у нас є Мінський процес і нормандський процес, які абсолютно неефективні. Ну, це, очевидно, намагання зберігати статус-кво, такої низького рівня односторонніх бойових дій з боку Росії і намагатись мінімізувати наші втрати. Це, очевидно, єдина мета, яку ми намагаємося досягати при всіх цих власних форматах і місії ОБСЄ. Видно, що в такий спосіб ми не досягнемо ні миру, ні звільнимо території. Але іншого варіанту, іншої стратегії України, очевидно, немає, оскільки силовий спосіб абсолютно відкидається. І знову ми дотримуємося вирішення конфлікту мирними дипломатичними засобами, серед яких Мінський процес і нормандський формат, який ми бачимо абсолютно недієвий. Дякую, Григорій Припилиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Обговорювали і майбутнє підписання нових додатків до Хартії зі Сполученими Штатами Америки і загрозливі дії Росії на всьому периметрі українського кордону. Через кілька хвилин новини. Далі повернемося знову до студії Бугунь на телеканалі АТР. Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья.
Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Сприяти звільненню українців, які незаконно утримуються за ґратами в Криму або в Росії, у тому числі першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла, позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсепенка та інших. З таким проханням міністр закордонних справ України звернувся до генеральної секретарки Ради Європи. У Києві відбулися перемовини між Дмитром Кулебою та Марією Пейчинович-Бурич. Глава української дипломатії заявив про готовність України активізувати розвиток відносин з Радою Європи після кількорічного уповільнення, спричиненого необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи. Він додав, що зараз співпраця України та Ради Європи активно розвивається за 3 пріоритетними напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права, розвиток демократичних інституцій. Це сприяє руху України до ЄС та НАТО. Я впевнений, що після декількох років турбулентності у відносинах з Радою Європи, спричиненої необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, ми змогли перегорнути цю сторінку, і, зокрема, завдяки принциповій і конструктивній позиції Генерального секретаря, і можемо на повній швидкості надолужувати втрачене і розвивати відносини з Радою Європи на користь і України, і Європи загалом. I reiterated to the minister also the Council of Europe's full and unconditional support. Рада Європи цілком підтримує суверенітет та територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І, звичайно, невирішені конфлікти залишаються дуже важливими для Європейського Союзу. Я підтримую мінські домовленості і сподіваюся, що будуть підтримані умови перемир'я. Генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич відвідала КПВВ «Каланчак» на адмінмежі з окупованим Кримом. Там відбулась зустріч з заступницею міністра закордонних справ України Еміні Джепар, представником уповноваженого з дотримання прав жителів Криму Іриною Веригіною, членом Меджлісу Абміджитом Сулеймановим, постійним представником президента України в Криму Антоном Кореневичем та активістами, які опікуються проблемами окупованого Криму. На зустрічі обговорили становище кримських татар у тимчасово окупованому Криму. Туреччина не визнавала та не визнає незаконної анексії Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу на засіданні бюджетного комітету великих національних зборів парламенту країни. Глава МЗС зазначив, що хоча у Туреччини та Росії розвиваються двосторонні відносини, існують і розбіжності в українському питанні. Він пообіцяв, що Анкара й надалі допомагатиме кримським татарам. Ми підтримуємо контакти у багатьох областях – від Сирії та Лівії до Карабаху. У нас є розбіжності, але ми підтримуємо конструктивний діалог з огляду на взаємну чутливість у цих питаннях. Це стосується і України. Ми не визнавали та не визнаємо незаконної анексії Криму. Ми продовжимо наші зусилля для забезпечення безпеки та добробуту наших кримсько-татарських співвітчизників. Новопризначена віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук наступного тижня планує відвідати Донбас. Про це вона розповіла журналістам в кулуарах парламенту. Каже, хоче зустрітися з людьми, які там живуть та краще знають про свої проблеми. Верещук також розповіла, що при міністерстві буде створено експертну та громадську ради, а також агенцію відновлення миру. Це буде агентство, яке буде цілеспрямовано займатися формуванням
формуванням реєстрів, а потім і складання позовів. І решту роботи, яку зараз роблять міністерства, але роблять її кожен у своєму напрямку. Ми ж, як профільне міністерство, маємо зібрати усю інформацію, її згрупувати, щоб потім, коли юристи чи закордонні справи, так, наше міністерство будуть подавати позови, формувати політичну консолідовану позицію держави, вони мали інформацію, факти, які не загубились, десь там ніхто про них не забув, а є сформовані, і це державницький підхід. На думку Верещук, для реінтеграції тимчасово окупованих територій знадобиться менше, ніж 25 років. Усе залежатиме від того, як працюватиме над цим держава. Якщо молодь захоче поступати сюди в вищі навчальні заклади, якщо вона буде бачити тут, що її чекає іпотека, що її чекає робота, і вона захоче сюди приїхати, так, наша кримська молодь, наша молодь, яка на сьогодні в важких умовах так приймає рішення, куди поїхати вчитися, ми маємо за них боротися. І якщо ми це будемо робити ефективно, повірте, це не 25 років, це набагато менше. Хочеш вижити – змінюйся. Олексій Резніков розповів, чому дав згоду очолити Міністерство оборони. Каже, перед ним стоять завдання за його юридичним фахом – налагодити відносини з міжнародними партнерами, навести порядок в армійських закупівлях, ліквідувати дублювання повноважень між міністерством та Генеральним штабом та зробити армію найкращим роботодавцем. Навести порядок в закупівлях. Юрист з цим може справитись. Навести порядок із справедливістю грошового забезпечення. З цим може справитись юрист. Навести порядок з корупційною складовою, яка там панує в тих самих закупівлях. З цим може справитись юрист. Завершити укладання і наповнення контракту з Великобританією на величезні суми грошей. Наповнити рамкову угоду співпраці з Сполученими Штатами, яка підписана під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Багато дипломатичної роботи з юридичним та спілкування з дружніми країнами, з послами, які їх представляють, з військовими радниками, організація роботи експертної групи і так далі. Так далі. Переконаний, що треба займатися серйозно військовою освітою. Техніка буде змінюватися, а якщо не будуть освічені, підготовлені в нас офіцери, сержанти, далі ми так не поїдемо. Тому я те, що я повторюю, Україна виживе, якщо буде змінюватися. Хочеш вижити – змінюйся. Олексій Резніков став третім керівником Міноборони за президентства Володимира Зеленського. Окрім строкової служби у повітряно-десантних військах, він ніколи не був пов'язаний з армією чи силовими структурами. До нового призначення був міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та членом Мінської тристоронньої контактної групи. Значна частина його кар'єри до роботи в Кабінеті міністрів – це адвокатська діяльність. Російські окупанти гатили важкою зброєю. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, в лавах українського війська без втрат. Ворог учинив артилерійський наліт на оборонців Зайцевого. Били з артилерії калібру 152 мм та 120-мм мінометів. 82-гі міномети окупанти застосували неподалік Мар'їнки та Майорська. А в районі Попасної та Новотошківського вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої зброї. Українські захисники вдарили по ворогу вогнем у відповідь. Впродовж поточної доби, 5 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Причепилівки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Майже 26,5 тисяч випадків COVID-19 виявили на материковій частині України минулої доби. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Водночас одужали майже 12 тисяч українців, а ще 696 людей не змогли подолати хворобу. На тлі погіршення епідемічної ситуації посли ЄС погодили вилучення України із зеленого списку для подорожей наступного тижня. Рішення про виключення України зі списку автоматично не означатиме зміни правил перетину кордону. Проте країни ЄС, як правило, дослухаються до рекомендацій Ради ЄС та запроваджують обмеження на в'їзд для жителів країн, яких немає у списку, та на туристичні мандрівки для них. Утім, це ще не остаточне рішення, каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Після виключення України з зеленого списку ЄС тотального закриття кордонів Євросоюзу не буде. Це рекомендація, а фінальні рішення ухвалюватиме кожна окрема країна ЄС. МЗС України активно працює з партнерами, аби зберегти максимальну свободу подорожей для українців. З наступного тижня невакциновані українці, які перехворіли ковідом, зможуть отримати цифровий ковід-сертифікат про одужання. Він дозволить упродовж 90 днів без обмежень працювати, відвідувати заклади та пересуватись у жовтій та червоній зонах карантину. При цьому обов'язковою підставою для його генерації буде запис лікаря про встановлений діагноз, який відображатиметься в електронній системі охорони здоров'я. Очільник МОЗу закликав українців бути відповідальними та отримати щеплення. Він нагадав, що 93% госпіталізованих не вакциновані. Лише вакцинація захищає і рятує життя. Завдяки вакцинації кожну годину ми зараз рятуємо 10 життів. Кожні 6 хвилин ми рятуємо одне людське життя. І серед цих врятованих можете бути ви, ваші батьки, рідні, друзі. Треба зробити тільки одну річ – вакцинуватись самому, та переконати зробити це своїх рідних та близьких. Вакцини допоможуть подолати пандемію, але головна вакцина проти пандемії – відповідальність. У червоній карантинній зоні нині перебувають Київ та 16 областей. Там фіксують найвищі показники захворюваності, госпіталізації та смертності. Наприклад, у Генічеському районі Херсонщини лише у жовтні виявили 2151 хворого ковідом, а 66 людей померли упродовж місяця. У місцевій райдержадміністрації зауважили збільшення числа вакцинацій. Нині в районі працюють 2 центри та 19 пунктів щеплень. Вакцинація йде вже 6 місяців, тільки люди вже, мабуть, або що сьогодні стан червоної зони, або може більше вже по телебаченню, більше в газетах, може та інформаційна робота більш відкрита і люди. Ну і, мабуть, люди ще й розуміють, що сьогодні на першому місці не тільки себе оберігати, і ще оберігати близьких. За даними МОЗу, майже 8 мільйонів українців пройшли повний курс щеплення від COVID-19, а це більше 17,5% населення. В окупованому Криму невпинно росте захворюваність на COVID-19. Там знову рекордні показники. 1118 нових випадків коронавірусу за добу. 33 людини не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Напруженою називають ситуацію з поширенням ковіду і самі окупанти. Обмеження очікуваного зменшення хворих не дали. Лікарні майже повністю заповнені. Не допомогли і позапланові вихідні, введені з 30 жовтня по 7 листопада. За рішенням окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова продовжувати їх не будуть. Окупанти зняли і блокпости на в'їзді до окупованого Севастополя. Жорсткі обмеження там діяли лише під час незаконного візиту російського президента Путіна. У той день Федеральна служба охорони обробила дезінфікуючим розчином машину Михайла Розважаєва разом із самим окупаційним губернатором Севастополя. Людські кістки просто під ногами. У селі Шума, Верхня Кутузівка під Алуштою осквернили мусульманський цвинтар. Тут розпочали будівництво прямо на місці старих поховань. Місцеві жителі, кримські татари, дізналися про те, що сталося випадково, коли з-під бульдозера почали з'являтися людські кістки та залишки надгробків. Виявилося, що верхній шар землі разом з кістками будівельники відвезли в урвище. Те, що на цьому місці у селі Шума розташований старий мусульманський цвинтар, знають усі місцеві жителі. Не знати цього неможливо, бо ж надгробки лежать тут усюди. Місцевим жителям довелося збирати людські кістки вручну. Кримські татари звернулися до окупаційної влади, щоб ті звернули увагу на вандалізм. Утім, це далеко не перший випадок, коли будинки, розважальні комплекси чи газопроводи зводять прямо на людських рештках.
Унікальна знахідка під товстим шаром радянської штукатурки. Під час ремонту у Білогірській лікарні знайшли фрагменти синагоги кримчаків другої половини 19 століття. Будівельники виявили 2 зірки Давида, декоративні елементи на стінах та фасаді. Про розташування у будівлі синагоги історики знали, але не підозрювали, що храм так добре зберігся після радянського втручання. Колись ця синагога була найбільшою в усьому Криму. В радянські часи синагогу відібрали у вірян та, ймовірно, використовували як склад. Під час відступу Червоної армії у часи Другої світової будівлю і поготів підірвали, а після війни там облаштували лікарню. Самое главное, что сохранились 2 массивных железных звезды Давида диаметром где-то около 2 метров. Эти звезды Давида находились в медальонах в восточной стороне здания, где то есть молитвенная ниша находилась, где находился так называемый, то, что называется Арон Кодеш, то есть место для хранения свитков Торы в еврейской традиции. Здание было огромным на самом деле, то есть его входные башенки, которые находились с правой и с левой стороны от входа, они были где-то высотой приблизительно в 4 этажа, да, если ходить из современных, так сказать, зданий. Это была действительно, я думаю, что, наверное, самая большая синагога Крымского полуострова и, безусловно, самая красивая. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Шамлар, доброго вечора. 2 година вечірньої частини Бугу на телеканалі АТР. У нас є в студії Володимир Крейденко, народний депутат України, слуга народу. Будемо обговорювати не тільки те, що дотично вам, бо ви з транспортного комітету, як ми з'ясували, і по цьому питання є, і воно дуже близьке до політики, з нього і почнемо. Всі обговорюють останні дні Білорусь, і в тому числі їхні подальші кроки з підписання союзної держави Білорусь-Росія, яку Путін вчора проводив з українського окупованого Севастополя. Дехто вважає, що фактично Лукашенко цим вже визнав російський Крим, хоча кокетував сам і сказав, що хотів відвідати, але Путін його не взяв. Білоруські опозиціонери, які включалися до нас в ефір, зокрема один з кандидатів в президенти Андрій Санніков каже, що Білорусь починають забувати, інтерес починає падати. Дуже важливо, щоб Україна, і вони вважають Україну авторитетною країною в світі, голос якої чутно через багато подій, щоб Україна теж приєднувалася більше до санкцій і до економічного тиску на самопроголошеного лідера. З одного боку, з іншого боку, ми бачимо, що навіть Мустафа Наєм, який зараз виконавчий владі, журналіст, який і писав, що знає Білорусь по 10-му року про цим придушенням, підтримує продовження якихось там транзитних і торговельних сполучень з Білоруссю. Ваше ставлення як політика до цього питання? По-перше, хотів привітатися. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже радий бути вперше у вас на вашому каналі. Дійсно, ми бачимо, що Путін потрошку з'їдає Білорусь і інтегрує її до себе. І тут безапеляційно можна сказати, що Лукашенка в цьому йому підіграє. І так я бачу, що скоро це буде одна країна. Не тільки економічно, не тільки там фінансово, а й політично вже вона сповідує ті цінності, які сповідує Російська Федерація. Стосовно нашої позиції політичної сили, стосовно позиції України, то Україна одна із перших, хто визнала те, що вибори
пройшли в Білорусі нечесно, відповідно, були порушені права людини, і ми про це говорили, заявляли, і були на одній хвилі, як кажуть, і сповідуємо і далі одні цінності з Європейським Союзом. Це і має відношення до тої події, коли з літака знімали хлопця, опозиціонера, який вів телеграм-канал, і коли посадили цей літак, ми також одні з перших, хто говорив про порушення прав людини, про порушення всіх міжнародних... Але торгівля окремо. Да? Ви знаєте, ми розуміємо, що економічні санкції, да, вони в першу чергу будуть впливати також, окрім влади в Білорусі, буде впливати на звичайних громадян Білорусі. І, громадяни Білорусі, вони не винні в тому, що їх лідер знаєте, плює на права людини і не хоче рухатися з усім цивілізованим світом, і він бачить свого головного партнера Російську Федерацію. Я думаю, ви скажете, що є по Україні ці санкції, по українському бізнесу. Ви знаєте, в тому числі і по українцям, які торгують з Білорусі. У нас багато підприємців, перевізників, які вони не стільки в Білорусь хочуть потрапити, перевізники, дальнобійники, які мають бізнес, скільки потрапити в Європейський Союз. Вони через Білорусію їдуть транзитом. Але для того, щоб проїхати транзитом, треба продовжувати якраз співробітництво в транспортній сфері. І сьогодні якраз було ухвалене рішення щодо продовження цього співробітництва. Білоруси торгують з нами бітумом, відповідно наші торгують харчовими продуктами. І ці торгівельні дії, вони ж якраз направлені в більшості випадків з української сторони на Європейський Союз. Якщо порівняти, коли ми хочемо від цивілізованого світу, від не тільки західних партнерів, а ті, хто не приєднався і на Сході, і в Азії, ми хочемо від всіх санкцій по Криму і по Донбасу. І так само європейці можуть сказати, що там пересічні росіяни не винні в тому, що Путін агресор і захоплює території, а самі підсвідомо розуміти про те, що бізнес італійський, іспанський, французький або німецький теж страждає від того, що не може торгувати напряму з Росією. Чи не схожі ці ситуації, такі, коли ми від інших чекаємо санкцій, а самі не готові приєднуватися? Я би не пов'язував теж російський народ Російської Федерації і правительства Російської Федерації і тих функціонерів, які співпрацюють з Путіним. Якщо ти співпрацюєш з Путіним, якщо ти займаєш державницькі посади і пропагуєш ті цінності, які там пропагуються, це одна історія. Якщо це бізнес, якщо це торгівля, то відповідно, якщо вона приносить користь і нашим громадянам, і там, наприклад, громадянам Білорусі, то відповідно я не бачу в цьому проблеми. Та подвійних стандартів немає, і я би не урівнював не демократичні вибори в Білорусі з окупацією нашої території. Безумовно, вони не порівнювані речі, неспідставні. Але якщо вже казати про неспідставні речі і російську агресію по відношенню до України, тим не менше зростає і товарообіг з Російською Федерацією у Україну. Як це взагалі пояснити? І я розумію, що у нас транзитні вантажі з Росією теж все відновилося, і все сюди їздить, і ніяких перепонів зараз немає, так? І ви про це теж добре знаєте. Дивіться, безумовно, у нас є санкції направлені на персоналі, а не направлені на те, що ми не співпрацюємо в оборонній сфері. Це головне. Ми не співпрацюємо там в інших сферах, які можуть працювати проти України. Але, безумовно, історичні фактори, історичні взаємовідносини між нашими країнами, саме, наприклад, енергетична сфера, ми до 24 року маємо відійти від енергетичної взаємозв'язки з Російською Федерацією і з Білорусією, бо вони історично поєднані, наші мережі. Для цього, щоб перейти, нам треба час. І якраз до 24 року ми з'єднаємося з європейськими мережами і назавжди покінчимо з цією зв'язкою енергетичною з Білорусією, з Росією. Але це не може статися в один день, бо це довгі процедури ухвалення як
рішень в Європейському Союзі, так і побудова нових мереж, які би були адаптовані до європейських стандартів. Так і тут від транзиту нікуди не можна подітися. Люди подорожують, і люди мають подорожувати, робити бізнес, який не впливає на обороноздатність нашої країни. Але від цього наші цінності, наші пріоритети не змінюються. Про останніми днями ви теж спостерігаєте, і заяви є в ОБСЄ представників Сполучених Штатів про скупчення військ Російської Федерації вздовж українського кордону. І тепер, коли йдеться про небезпечну частину кордону, йдеться мова не тільки про безпосередньо кордон з Російською Федерацією або окупованими частинами Донецької, Луганської області України, фактично під контролем, які теж росіян знаходяться. Іде ця мова і про окупований Крим, і про тепер вже про Білорусь. І білоруські опозиціонери відкрито кажуть, що можливі різні провокації, в тому числі військові провокації, конфлікти з боку білоруського росіян. Але йдеться мова про ділянку такого анклаву сепаратистського, як Придністров'я, Молдова. І це теж питання, що досі, до речі, президентка Молдови, новообрана Майя Санду, виявляється, один був з докорів того, що з українського боку теж немає ніяких перешкод тому, що відбувається фактично ротація російських військ в Придністров'ї. Як воно відбувається? Нібито ми офіційно і повітряним шляхом, і суходолом заборонили доставку туди зброї, але товари подвійного призначення туди транзитом проходять через Україну. Іншого просто шляху немає. Або в Придністров'ї невизнаному немає ні аеропортів, нічого. І вона оточена з обох боків або Молдову, або Україну. Тільки з українського боку це заходить. А російські військові у вигляді цивільних потрапляють через Одесу дуже спокійно. І це теж транспортні шляхи українські. Дивіться, з одного боку, ми прискіпливо ставимося до будь-яких громадян Росії, які потрапляють в Україну, особливо чоловіків до 45 років. І навіть коли ми запрошуємо сюди колись якихось правозахисників російських, абсолютно проукраїнськи налаштованих, нам радять робити такі у нотаріусів запрошення, щоб на кордоні показувати. А російські військові, я думаю, і наша розвідка, і наші політичні сили розуміють, що чоловіки з Одеси, які прямують транзитом до Придністров'я, це російські військові. Чому це відбувається? І товари подвійного призначення на Придністров'я, і цивільні нібито військові, і взагалі, чому українська сторона досі не заблокувала Придністров'я? Ви знаєте, дійсно нам не пощастило з сусідом, з Російською Федерацією, яка додатково нам постійно додає нові такі, знаєте, точки, де ми маємо сконцентрувати свою увагу і прикордонників, і військових, і, знаєте, обкладає нас додатковими небезпеками. Це ми розуміємо, і головнокомандуючий України це розуміє. Війська наші постійно знаходяться в бойовій готовності і готові дати відсіч. Стосовно попадання на придністровську територію, я не можу вам коментувати це, бо я не знаю кількість, я не знаю. Зрозуміло, що люди, вони їдуть без зброї, вони їдуть там без якихось знаків, які можна пред'явити і сказати, що це військовий, і він їде на ротацію. Тому поки немає у нас ідентифікації, що це військові, я так думаю, що тому і не зупиняються ці люди. Я не думаю, що це масова якась історія, це, скоріш всього, такі поодинокі випадки, але, наприклад, можливо було б, наприклад, по товарах подвійного призначення зупинити повністю, скажімо, комерційне сполучення з Придністров'ям, залишити лише гуманітарне для людей, для там цивільних просто громадян пересуватися, а не доставляти. І тоді б зникла взагалі проблема доставки, скажімо, прихованої зброї, в Придністров'ї. Чому не наважуємося це, як з Кримом ми зробили, припинити з Придністров'ям саме комерційне сполучення? Ви знаєте, я вважаю, що для того, щоб там не настала якась гуманітарна криза, і нас цивілізований світ не звинуватив в тому, що ми не даємо там можливості людям виживати на тій території. Я не є експертом там по Придністров'ю, не готовий вам сказати стосовно які там подвійне використання предмети туди попадають і як вони там використовуються. І
Але я переконаний, що наші військові мають звернути увагу і підготуватися, що теж з тої сторони, за ініціативи Російської Федерації, в будь-який момент може бути якась провокація. У нас на прямому зв'язку Ярослав Юрчишин, теж народний депутат України. Це група «Справедливість», раніше частина групи партії «Голос» в українському парламенті. Доброго вечора, пане Ярославе. Доброго вечора. Я так сказав, кажу, що наші редактори повідомили, що ви будете коментувати кадрові нові призначення урядові, але окрім того, я знаю, ви член парламентської асамблеї ОБСЄ, здається, так? Саме так. ОБСЄ. І от Кулеба, міністр, сказав, що у нас подолана турбулентність з ОБСЄ, налагоджені знову стосунки, все з ОБСЄ покращується. У мене питання трошки інше. А всі міжнародні партнери, в тому числі на Кримській платформі, навіть які до Росії не ставляться вороже, казали про необхідність спостереження і місії в Криму. Але досі, от після 15-го року, у нас в 15-му році було дві місії міжнародні. Одна Європейського Союзу, Штудемана, така, яка не на користь України зробила свої висновки. Одна турецька неофіційна місія від Ердогана, в якої, до речі, більш проукраїнські були, скажімо, висновки. Але далі діло не пішло. І от тут українські експерти сьогодні кажуть, що ініціативи не вистачає саме від українських депутатів ОБСЄ, від їхнього тиску на те, щоб хоча б або якийсь енвой, представник, або якась місія в ОБСЄ створювалася, бо фактично місія цієї організації і робити місії, робити спостереження. Чому це питання не порушується, чи можливо воно порушується, ми нічого про це не знаємо. Насправді тут спільна відповідальність не лише парламентської частини співпраці з ОБСЄ, а й урядової частини співпраці з ОБСЄ, тому що якщо говорити про те, що говорить пан Кулеба, тобто комунікація на рівні Міністерства закордонних справ, то це відбувається постійно і з моніторинговою місією, і з іншими структурами, які постійно перебувають і працюють в Україні. Специфіка парламентської співпраці: ми працюємо переважно парламентськими сесіями чи спостережними сесіями за вибори, чи якимись моніторинговими сесіями. Тобто це такі достатньо спорадичні, періодичні контакти. Я повністю погоджуюся з тим, що нам, напевно, особливо зважаючи те, що ситуація міжнародна з коронакризою стабілізувалася і зараз хоча б частково відбуваються персональні зустрічі, тобто зустрічі вживу, потрібно до сесії ОБСЄ підготувати черговий запит на те, щоб провести, власне, чергову ще одну, а насправді вже давно запізнілу, спробувати провести місію моніторингу в Криму. Звісно, всіма силами цьому включається Росія, періодично такі розмови і такі комунікації тривають. Зрозуміло, що Росія, яка за положенням міжнародного законодавства здійснює ефективне управління окупованими територіями, посилаючись на, користуючись своїм впливом і в ОБСЄ, і в інших структурах, намагається це блокувати. Але ситуація з посиленням і постійним загостренням тиску, особливо після арешту, зокрема, кримсько-татарських активістів Нарімана Джеляла після візиту на Кримську платформу, так, я думаю, що ви цілком праві. Я лише поправлю, я заступник члена делегації від нашої політичної групи. Членом делегації є Сергій Рахманін, але я беру на себе зобов'язання переговорити з Сергієм і поговорити з делегацією, щоб ми почали готувати власне рішення і спробувати збирати представників тих країн, які позитивно будуть ставитись до такої ініціативи. Зокрема, згадувати вами Туреччину, Балтійські країни, країни Східної Європи. Такі рішення треба готувати. Я зараз можу тільки сказати, що беру частину провини, принаймні з 19-го року, на себе за те, що ми цього ще не зробили. Але після Кримської платформи у нас є цілком всі підстави це ставити, зробити, якщо не наступні, то на одній з наступних сесій. Дякую за таку ініціативу.
будемо втілювати. Пане Ярославе, і просто це, можливо, частина лише на загальному рівні ваші колеги з приурядової фракції, ну, фактично визнають, вони називають це унікальною ситуацією, коли є парламентська більшість налаштована від партії президента, налаштована на співпрацю. Тому цим пояснюють, що багато ініціатив, які мали б виходити насправді з парламенту, як головного і законодавчого органу, і представницького органу України, фактично вони віддані на координацію в Офіс президента, і фактично парламент стає трошки в багатьох питаннях, скажімо так, менш ініціативним, чим можна було від нього, ніж можна було від нього очікувати. Чи спостерігаєте ви те, що замість парламентаризму у нас є там єдиноначалі, і всі ініціативи вони спочатку мають бути узгоджені на рівні Офісу президента? Ну, насправді, в даній ситуації, я думаю, немає значення, де і як воно буде узгоджене, головне, щоб дало результат. Якщо аналізувати попередній період, коли я з парламентом працював як громадський активіст, я не скажу, що ініціативи парламенту не узгоджувались в Офісі президента чи в Кабінеті міністрів. Чому? Тому що на зовнішній арені з таким складним питанням, як деокупація, треба працювати насправді одним голосом. Коли від нас їде представники опозиційної платформи «За життя» і виголошують про якісь там переслідування російських каналів, про там утиски, про російських політиків, таких як Віктор Медведчук, це, звісно, показує слабку позицію України, і тут завжди можна говорити, особливо нашим опонентам, про те, що давайте розберіться. Звісно, би нам, як парламенту і профільному комітету закордонної політики, не вистачає певної суб'єктності. Бо переважна більшість справ, ви цілком праві, вирішується в Офісі президента. Зрештою, саме президент ініціював і був одним з, скажімо так, головних промоутерів Кримської платформи. Частково це відповідає і дійсній ситуації відносин влади в країні, тому що за президентом є зовнішньополітичні зносини. Але парламент точно має бути тут ефективним партнером і виходити з власними ініціативами, не лише погоджувати те, що ініціює Офіс президента чи Кабінет міністрів, а максимально включатися в те, щоб і пропонувати, власне, свої якісь рішення. Я знаю, що мій колега Рустем Умєров, Ахмед Чийгоз, Мустафа Ага активно комунікували напередодні і працювали з Офісом президента, незалежно від того, що вони належать до опозиційних фракцій, а напередодні запуску Кримської платформи. Чому? Тому що запустити Кримську платформу без активістів з Криму, без кримськотатарських активістів, це, в принципі, було би не те, що неправильно, це було би неприродньо. Тому в даній ситуації я можу говорити про те, що Офіс президента часто на себе притягує ті повноваження, які не відповідають за Конституцією. Так, наприклад, призначення міністрів. Спочатку відбувається погодження в Офісі президента, потім презентація навіть фракції більшості. Але тут ми маємо наслідок того, що свого часу значна частина українського суспільства передала владу в руки однієї політичної сили. І це відповідальність цієї політичної сили. Чи повністю залежати від лідера, чи бути ефективним партнером своєму лідеру і пропонувати, знову ж таки, якісь рішення. А ці рішення можна отримувати і не лише від складу депутатської фракції. Наприклад, зараз ви наголосили на дуже важливому питанні про потребу моніторингу комісії ОБСЄ. Таких пропозицій з експертного середовища, з середовища журналістського, з середовища наших міжнародних партнерів, в принципі, є достатньо багато. Я думаю, що ви цілком праві, і парламенту загалом, в першу чергу, більшості, як тим, хто і відповідає за результат президента, варто бути просто проактивнішим в цій
І ще одне питання я поставлю, я його ставлю всім депутатам, бо не можна сказати, що це спеціалізація якихось має бути окремих депутатів. Я нагадаю про що річ. Цей парламент, ці депутати просто пишаються тим, що питання, яке там 30 років в Україні не було вирішено, це визнання кримських татар корінним народом України, було ухвалено саме цим складом парламенту, конституційною більшістю, було проголошено. Дійсно, це дуже було круте рішення, хоча воно рамкове і багато речей досі, які ще з 2014 року виголошувалися в постанові парламентській, яку пропонував тоді ще депутат Порошенко, ще був не президент, а депутат. Вони були в постанові, які в принципі перейшли в цей закон. Але деякі символічні речі і важливі речі, вони не вирішуються, навіть ті, які сьогодні не потребують, скажімо, деокупації, але важливі для кримських татар так само впродовж 30 років. Я от що маю на увазі. З 15 по 18 рік Україна активно жила перейменуванням населених пунктів, і це називався процес декомунізації. І декомунізацію зробили навіть в тих регіонах Донецької, Луганської області, які не підконтрольні Україні. А от коли йшлося про Крим, там з майже 1000 назв, які змінила сталінська влада після депортації 44-го року, йшлося лише про 75 назв комуністичних, і навіть ці 75, які складають лише невелику частку цих кримсько-татарських назв Криму, які змінені в ході злочинної депортації, а це теж парламентом визнано як геноцид, вони були ганебною поправкою депутата від «Батьківщини» Власенка, знаєте, змінені в постанові після деокупації. Тобто навіть по Україні, там, де не було інших, або були історичні російські назви, там Єлизаветополь, Україна, скажімо, вигадала для них нові назви, щоб в ході деокупації символічні речі зробити українськими. Про Криму, коли йдеться про кримсько-татарські назви, це було цією поправкою зупинено фактично, і ми всі розуміємо, що ми не знаємо, коли відбудеться деокупація, що деякі речі символічні важливо робити до деокупації, що якщо Україна визнає ці назви історичні знов, вони на всіх картах світу офіційно мають бути кримськотатарськими, і це буде давати цим людям, які в окупації живуть, якийсь такий поштовх і напрямок на Україну, і це теж не зроблено. А це достатньо проголосувати, просто прибрати поправку Власенка з цієї постанови. Це навіть не закон, а постанова Верховної Ради. Коли це буде, питання до обох, і депутата Ярослава Юрчишина, і депутата Володимира Крейденка, які в студії цій. Перший. Да, Ярославе, можете ви починати. Насправді, я думаю, що це можна зробити в будь-який момент після консультації з Українським інститутом національної пам'яті. Тут дуже важливо, щоб ми зняли політизацію цього питання, бо політики тут немає. У нас є профільна інституція, яка дуже багато робить і співпрацює і з Кримським домом, і фактично зараз взяла на себе повну відповідальність за таку річ, як формування національної пам'яті, сприяння політиці, формування національної ідентичності. Було би дуже добре, щоб цю ініціативу, власне, цю правку, і це би гарантувало там не 226, а 300 голосів, було подано інститутом через Офіс президента, як ми вже мали декілька таких ініціатив. Це питання, щоб можна було швидко вирішити без будь-яких дискусій. Якщо, звісно, президент і інститут не готові брати за цю сферу відповідальність, можливо, є якісь нюанси, хоча я їх не бачу. В нас є колеги, представники кримсько-татарського народу, які дуже легко можуть ініціювати цю правку. Зрештою, я думаю, що знову ж таки під нею підпишеться дуже велика кількість депутатів. Тут питання в тому, щоб просто взяти і зробити. Я з вами цілком погоджуюсь, не бачу жодних перепон для втілення цієї ідеї. Пане Володимире? Так, ви говорите про те, що там була ініціатива, наприклад, по визнанню кримсько-татарського народу корінним народом. Вона була трошечки в минулій владі, не хватило, як завжди, часу для того, щоб її втілювати в закон. Слуга народу монобільшість втілює і розуміє важливість цього законопроекту. Стосовно перейменування, то я би стояв на позиції того, що не інститут має визначати, які будуть назви і як вони будуть змінені, а громада, яка проживає на території через, можливо, місцевий референдум, чи через це території окуповані, пане Володимире. Я розумію. Але це по-перше. По-друге, коли вони все одно повернуться в лоно України і будуть частиною України, і відповідно, коли вже громадяни України
звільняться від окупації, вони мають визначитися з назвою тих Є така, міст. це дуже небезпечна тих штука міст, про громади, які- тому що ми ж розуміємо, це ж не тривіальна ситуація, що громада поміняла назву. Назви були змінені в ході сталінської депортації, да? А було депортоване все населення корінне з території півострова 44-го року. І це рішення ухвалювалося не громадою, да? І ці історичні назви громада, а далі були переселенці з регіонів тодішньої Російської Федерації в Крим. І тепер ви вважаєте, що люди, які живуть там, вони мають визначати ці назви? Ну, ви знаєте, я теж би не стояв на засадах того, що інститут пам'яті, да, він називається, він має національної пам'яті, він має визначати ці назви. Безумовно, консультації мають бути як з громадою, з науковими установами, і потім ухвалюватися рішення. Я теж проти того, щоб насаджувалися назви в ті міста. Я розумію, що залишилися на окупованій, тимчасово окупованій території в Криму залишилися назви, які ще не перейменовані, які залишилися з Російської Федерації, їх варто міняти, але треба консультуватися і говорити з громадянами України, які проживають на території Криму, українського Криму, з кримсько-татарським народом, з науковими інститутами і приходити згоди. Я дозволю собі, хоча я модератор, дозволю собі зараз втрутитися із своєю думкою. Це небезпечні речі, тому що, знаєте, це як з вакцинацією або з складними операціями радитись. Боюся, що якби ви радилися з громадянами стосовно деяких нас, то Луганськ був би Ворошиловградом, а Маріуполь був би Ждановим досі. Тому це є деякі речі, які... Це різні. В Конституції у нас повноваження, вони чітко визначені. Що стосується там міст, які місцева влада може змінювати назви вулиць, а Верховна Рада вже змінює назви. І якраз я думаю, ця ситуація назви міста по Криму. Я думаю, що по Криму це якраз та ситуація, так, пане Ярославе. Я власне хотів би поправити Володимира про те, що назви населених пунктів, про яких питав пан Осман, це і є повноваження Верховної Ради. І Верховна Рада цілком могла і робить це. Інститут, як профільна інституція, дає пропозиції. Президент, як ініціатор, ми, як депутати, Кабінет міністрів, може внести пропозиції, які ми, як представники народу, нас для цього вибрали. Зрештою, ви навіть назву використовуєте «Слуги народу». Тобто, якщо не ви представники народу, то хто представник народу? Я зараз буквально завершу. Ми не можемо провести референдуми в Криму не лише до моменту окупації, а й до моменту деокупації, яка може тривати достатньо тривалий період часу. Якщо, Володимире, ви в курсі, зараз квартири, які відібрані від вимушених переселенців з Криму, вселяються просто росіяни, які не факт, що залишать цю територію, коли буде деокупація. Бо ми для цього маємо працювати. Тому в даному випадку я не думаю, що є позитивним відкладати настільки символічне питання і залишати, якщо ми поміняли в Донецьку назву і в окупованих районах Луганського, Верховною Радою поміняли, то підхід інший до Криму, чекати референдуми, чекати громади. Перепрошую, якби ми опитували представників Кіровограда, він би досі був би Кіровоградом, а не Кропивницьким. Горішні плавні були б Комсомольським, а не горішніми плавнями. Пане Ярославе, я вас теж поправлю. Я би не пов'язував окупацію і виселення з квартир на території Криму заселення російських громадян незаконно в квартири і назви. Це різні речі, і ви маєте це знати. Стосовно повноважень, так, Верховна Рада має право і має всі повноваження змінювати назви, але ми маємо дослуховуватися до всіх стейкхолдерів, я не знаю, наукових установ для того, щоб зрозуміти і ухвалити зважене рішення, щоб це не було рішення, знаєте, емоційне якесь, що сьогодні нам треба ця назва, що за 5 років буде ініціатива інша,
Польща і так далі. І так далі. Я знаєте, іноді думаю, що людям іноді треба щось самим це пережити, зрозуміти. Зараз, після 77 років депортації, вже от тим людям, яким 80-90, вони були дітьми, вони вже помирають і зникають, і вони не дочекалися от в їхніх свідоцтвах по народження Російської Федерації. Досі ці назви Карасу-Базар замість Білогорська, там всі ці назви в їхніх документах досі існують. І вони не дочекалися, не дожили до того періоду, коли вони повернулися, і повернулися з ними їхні історичні назви. Це дуже важливо, і це дуже важливо для кожного народу. І українці теж розуміють, наскільки це важливо. І деякі речі, скажімо, як чого не відбулося в Україні, так реституція власності, яка відбулася в Східній Європі і в країні Балтії, вона не робилася в результаті знаєте, там з громадами щось обговорювалося. Якщо речі були злочинним чином змінені, то вони міняються політичною волею політичної країни, яка не може сказати, це злочин, отут злочин, да, а тут ми його наслідки не міняємо. Якщо вже український парламент, він не білоруський і він не Путінська державна рада, будь-який український парламент, який би не був і цей, і попередній, вони визнали, що це є злочин, і сказали А, то значить важливо зробити логічний крок Б. Ми про реституцію зараз не кажемо, про повернення власності. Якимось чином кримські татари, там їх називали самозахопниками, на цих землях збудували самі, і не було ніяких проблем з людьми, які живуть в їхніх домах. І це питання, до речі, не порушується. Порушується питання символічне про повернення нас. А друге питання – це ініціатива Кримськотатарського ресурсного центру. І я розумію, що є складна проблема з іменами політв'язнів, тому що кримськотатарські імена і прізвища, навіть для мене, як людина, яка володіє легко мовою, це їх важко запам'ятати. Я розумію, що і українцям важко запам'ятовувати, окрім, можливо, Нарімана Джеляла, всі ці імена з понад 100 кримських татар. І тому була ініціатива, щоб їх якось, щоб вони це виглядало, вибачте, таке грубе слово, як братська могила з політв'язнів, щоб українські політики, депутати взяли шефство над політв'язнями. Була така ініціатива, але, наскільки я розумію, всього 5 депутатів зголосилися з нинішнього українського парламенту брати шефство, а шефство таке символічне, да, просувати це ім'я на якомусь публічному рівні. Якщо можливо, і депутати від «Слуги народу», до речі, ще не приєдналися. Чому це так повільно теж відбувається, взяття шефства над політв'язнями чинними, сучасними? По-перше, це комунікація. Дійсно, депутати, які обрані у Верховну Раду, там по квоті солідарності чи ЄС, вони, я не чую від них цієї ініціативи, не чую цього руху, і треба більше працювати для того, щоб парламент міг визначатися, бачив цю ініціативу і міг ухвалювати зважені рішення і підтримувати всі ініціативи, які йдуть задля розвитку нашої країни, задля деокупації, задля поновлення прав і поверненню наших громадян там з тюрм в Російській Федерації, активістів, журналістів, звичайних громадян. Пане Ярославе, є що додати? Наскільки я знаю, моя колега Соломія Бобровська включилася в цей процес. Я, чесно кажучи, маю собі в порядку денному це теж включитися. Просто за всією нашою політичною канітелью просто не встигав Соломію переговорити, як це відбувається. Але думаю, що до кінця року я таки візьму шефство над кимось з, власне, ув'язнених в Криму. Це по-людськи просто правильно, і той елемент публічності, який нам делегований українським суспільством, варто використати для того, щоб прізвища людей, які страждають за Україну, які не зрадили Україну, які і далі боролися і за свою кримсько-татарську ідентичність, і за нашу національну єдність, вони мають бути в порядку денному не лише, власне, українського суспільства, а й постійно згадуватися на міжнародних форумах. Тому я, як заступник члена ОБСЄ, напевно, мав би бути більш проактивним в цьому питанні. Кажу, воно в мене в записничку є, але ці поточні справи, там ковідні всякі речі, антикорупційні заходи просто відкладаються і відкладають. Тому дякую, Османе, що нагадали. Мені періодично
приходить на пошту нагадування про цей проект, принаймні 2 чи 3 листа я пам'ятаю. Ну, просто треба взяти і зробити, як кажуть, як казали. В партії «Самопоміч» так казала, да? Взяти і зробити. Дякую. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, група «Справедливість», колишня частина фракції «Голос». Володимир Крейденко, заговоримо далі. Якщо встигаємо, два таких курйози в українському парламенті вчорашні. Це, як би сказати зараз, такий жест, не дуже пристойний жест колишнього депутата від вашої фракції Гео Лероса. Це вперше ми так побачили, коли президенту країни показується. Чим це закінчиться для вашого колеги? Слухайте, ну дійсно хочеться, щоб незалежно від політичної фракції всі вели себе відповідно до регламенту, інтелігентно і відповідально ставилися до всіх жестів і до всіх висловлювань, бо парламент, ну, це не місце для образ. Це місце для дискусій, і парламент завжди стоїть на тому, що все можна проговорити, все можна пояснити, подискутувати. А такі жести, вони є неприйнятні, і відповідно профільний комітет регламентний комітет, він розгляне цю дію цього депутата і відповідно рекомендує в Верховній Раді ухвалити те чи інше рішення. Але вже є приклад, наприклад, сьогодні по Третьяковій, де це чинна депутатка вашої фракції, так? Де сьогодні ухвалили рішення відсторонити її на 5 засідань за некоректні, неправильні висловлювання. На адресу вже покійного депутата Полякова, так. Вона там висловилася, що одним ворогом менше, і за це висловлювання її відсторонили. Ну, я не є прибічником того, що треба говорити жахливі речі не тільки по відношенню там до Полякова, до всіх, і не треба, знаєте, там говорити про те, що прийшли зелені чоловічки, це стосується пані Геращенко, яка постійно апелює до нашої більшості, монобільшості, намагається ображати. Ми вже звикли до цих образ, але теж відповідальність за образи має бути на рівні з членами нашої фракції чи там тих, які вже не є членами нашої фракції. Одні і ті ж правила, одні і ті ж цінності, бо всі ми говоримо про те, що ми хочемо йти до Європейського Союзу, до НАТО, але починаємо сповідувати інші принципи образи та розподілу наших громадян там на правих і на неправих. Ну і одне висловлювання дозволив собі керівник вашої фракції сьогодні, Давид Арахамія, про те, це ми трошки торкаємося кадрових призначень. У нас міністром оборони став колишній міністр по реінтеграції Олексій Резніков. Його місце обійняла народна депутатка, яку висували ви минулого року на мера Києва Ірина Верещук. І йшлося, мабуть, про те, що лунало до цього призначення, що, можливо, Верещук і стане міністром оборони. Він сказав, що Україна ще не готова до того, щоб жінка була міністром оборони. Висловлення для сучасного світу досить сексистське, тому що ми бачимо, скільки в світі жінок-міністрів оборони по всьому світу є, і якось Україна від цього тренду не сильно відрізняється. Ми бачимо навіть в мусульманському світі жінки обіймають різні посади аж до президентських, і тому дивно це було по чудовій Давида Арахамії. На це відреагувала навіть віце-спікерка Олена Кондратюк. Як ви оцінюєте це висловлювання вашого керівника фракції? Ви знаєте, дійсно багато жінок, які очолюють оборонні відомства і є міністрами оборони. В ключових країнах, великих країнах, так? Ну, не у всіх, але є. І дійсно вони показують різний результат. Стосовно там висловлювання думки пана Арахамії, то це, мабуть, базується на його особистому якомусь досвіді чи на особистих там якихось... Його особистій неготовності? Ну, це ж його власна позиція, і відповідно він оцінює, відповідно, знаєте, я не експерт в цих питаннях, я готовий підтримувати будь-яку кандидатуру чи там міністра чи міністерки, як зараз правильно говорити, так, але ця людина має відповідати стандартам фаховості, стандартам бачення розвитку
тої сфери, за яку вона йде, де відповідає. Ви вважаєте, що жінка може бути міністром оборони? Я думаю, що жінка може бути будь-ким, і президентом, і міністром. І у нас в нашій країні такі умови, що наші жінки, вони талановиті, і вони представлені і в парламенті, і в місцевих радах, і мають позиції на в ключових міністерствах Кабінету міністрів України. Тому, безумовно, жінки мають такі ж права, як і чоловіки. Тут немає, знаєте, якогось гендерного... А вважаєте, що українське суспільство до цього готове? Ну, дивіться, українське суспільство, воно складається із жінок, і з чоловіків. Тому ми всі звикли до того, що жінки у нас представлені у всіх сферах суспільного життя, і вони працюють добре, не гірше за чоловіків. Володимир Кривенко, народний депутат України, «Слуга народу», говорили сьогодні на різні теми, в тому числі того, що відбувалося в парламенті останніми днями. Далі новини «Саман». Після цього зустрічаємося на останній блок, на сьогодні останній блок, вечірній блок ефіру «Бугунь» на телеканалі АТР. Дякую. Дякую. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать, и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Санкції проти РФ, Кримська платформа, проєкти змін до Конституції України у частині розділу Автономної Республіки Крим, а також законопроєкт про статус кримськотатарського народу та координація зусиль. Голова Меджлісу Рефат Чубаров зустрівся з новим послом Латвії Ілгварсом Клявою. Голова Меджлісу нагадав, що Латвія є першою після України державою, яка визнала злочин депортації 18 травня 1944 року як геноцид кримськотатарського народу. Ще однією темою перемовин була можливість організації заходів в Латвії, які популяризували кримсько-татарську культуру. Посол Латвії підтвердив, що його країна підтримує територіальну цілісність України та не визнає окупацію півострова. Пан Ілгварс Клява, він один із досвідчених дипломатів Латвії. Зрозуміло, що ми обговорювали питання, пов'язані з деякими ініціативами, які буквально декілька тижнів тому пролунали з боку Латвії, зокрема щодо проведення великої міжнародної конференції в рамках Кримської платформи. І зараз буде відбуватися підготовка до цієї конференції, і ми пропонували участь з боку Меджлісу кримськотатарського народу як одного із таких співорганізаторів цієї конференції. Говорячи про Крим, ми також пана посла проінформували про наші
підходи і принципи щодо розвитку після деокупації Кримської автономії. Ми детально розказали про ті законопроекти, які нами підготовлені, зокрема щодо змін до Конституції України в частині розділу Автономної Республіки Крим, також законопроект про статус кримсько-татарського народу. Мы обсуждали пути, по которым мы можем развивать сотрудничество, и тоже по чисто на таком политическом уровне, тоже на что мы можем продвигать, что мы можем делать на каком-то уровне культурном, то есть по культуре, сфере культуры или образования и по другим направлениям. Сприяти звільненню українців, які незаконно утримуються за ґратами у Криму або в Росії, у тому числі першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла, позаштатного журналіста Радіо Свобода Владислава Єсепенка та інших. З таким проханням міністр закордонних справ України звернувся до генеральної секретарки Ради Європи. У Києві відбулися перемовини між Дмитром Кулебою та Марією Пейчинович-Бурич. Глава української дипломатії заявив про готовність України активізувати розвиток відносин з Радою Європи після кількорічного уповільнення, спричиненого необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи. Він додав, що зараз співпраця України та Ради Європи активно розвивається за 3 пріоритетними напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права, розвиток демократичних інституцій. Це сприяє руху України до ЄС та НАТО. Я впевнений, що після декількох років турбулентності у відносинах з Радою Європи, спричиненої необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, ми змогли перегорнути цю сторінку, і, зокрема, завдяки принциповій і конструктивній позиції Генерального секретаря, і можемо на повній швидкості надолужувати втрачене і розвивати відносини з Радою Європи на користь і України, і Європи загалом. I reiterated to the minister also the Council of Europe's full and unconditional support. Рада Європи цілком підтримує суверенітет та територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І, звичайно, невирішені конфлікти залишаються дуже важливими для Європейського Союзу. Я підтримую мінські домовленості і сподіваюся, що будуть підтримані умови перемир'я. Must be applicable. Генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич відвідала КПВВ «Каланчак» на адмінмежі з окупованим Кримом. Там відбулась зустріч з заступницею міністра закордонних справ України Еміні Джепар, представником уповноваженого з дотримання прав жителів Криму Іриною Веригіною, членом Меджлісу Абміджитом Сулеймановим, постійним представником президента України в Криму Антоном Кореневичем та активістами, які опікуються проблемами окупованого Криму. На зустрічі обговорили становище кримських татар у тимчасово окупованому Криму. Туреччина не визнавала та не визнає незаконної анексії Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу на засіданні бюджетного комітету великих національних зборів парламенту країни. Глава МЗС зазначив, що хоча у Туреччини та Росії розвиваються двосторонні відносини, існують і розбіжності в українському питанні. Він пообіцяв, що Анкара й надалі допомагатиме кримським татарам. Ми підтримуємо контакти у багатьох областях – від Сирії та Лівії до Карабаху. У нас є розбіжності, але ми підтримуємо конструктивний діалог з огляду на взаємну чутливість у цих питаннях. Це стосується і України. Ми не визнавали та не визнаємо незаконної анексії Криму. Ми продовжимо наші зусилля для забезпечення безпеки та добробуту наших кримсько-татарських співвітчизників. Новопризначена віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук наступного тижня планує відвідати Донбас. Про це вона розповіла журналістам в кулуарах парламенту. Каже, хоче зустрітися з людьми, які там живуть та краще знають про свої проблеми. Верещук також розповіла, що при міністерстві буде створено експертну та громадську ради, а також агенцію відновлення миру. Це буде
агентство, яке буде цілеспрямовано займатися формуванням реєстрів, а потім і складання позовів, і решту роботи, яку зараз роблять міністерства, але роблять її кожен у своєму напрямку. Ми ж, як профільне міністерство, маємо зібрати усю інформацію, її згрупувати, щоб потім, коли юристи чи закордонні справи, так, наше міністерство будуть подавати позови, формувати політичну консолідовану позицію держави, вони мали інформацію, факти, які не загубились, десь там ніхто про них не забув, а є сформовані, і це державницький підхід. На думку Верещук, для реінтеграції тимчасово окупованих територій знадобиться менше, ніж 25 років. Усе залежатиме від того, як працюватиме над цим держава. Якщо молодь захоче поступати сюди в вищі навчальні заклади, якщо вона буде бачити тут, що її чекає іпотека, що її чекає робота, і вона захоче сюди приїхати, так, наша кримська молодь, наша молодь, яка на сьогодні в важких умовах так приймає рішення, куди поїхати вчитися, ми маємо за них боротися. І якщо ми це будемо робити ефективно, повірте, це не 25 років, це набагато менше. Хочеш вижити – змінюйся. Олексій Резніков розповів, чому дав згоду очолити Міністерство оборони. Каже, перед ним стоять завдання за його юридичним фахом – налагодити відносини з міжнародними партнерами, навести порядок в армійських закупівлях, ліквідувати дублювання повноважень між міністерством та Генеральним штабом та зробити армію найкращим роботодавцем. Навести порядок в закупівлях. Юрист з цим може справитись. Навести порядок із справедливістю грошового забезпечення. З цим може справитись юрист. Навести порядок з корупційною складовою, яка там панує в тих самих закупівлях. З цим може справитись юрист. Завершити укладання і наповнення контракту з Великобританією на величезні суми грошей. Наповнити рамкову угоду співпраці з Сполученими Штатами, яка підписана під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Багато дипломатичної роботи з юридичним та спілкування з дружніми країнами, з послами, які їх представляють, з військовими радниками, організація роботи експертної групи і так далі. І так далі. Переконаний, що треба займатися серйозно військовою освітою. Техніка буде змінюватися, а якщо не будуть освічені, підготовлені в нас офіцери, сержанти, далі ми так не поїдемо. Тому я теж повторюю, Україна виживе, якщо буде змінюватися. Хочеш вижити – змінюйся. Олексій Резніков став третім керівником Міноборони за президентства Володимира Зеленського. Окрім строкової служби у повітряно-десантних військах, він ніколи не був пов'язаний з армією чи силовими структурами. До нового призначення був міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та членом Мінської тристоронньої контактної групи. Значна частина його кар'єри до роботи в Кабінеті міністрів – це адвокатська діяльність. Російські окупанти гатили важкою зброєю. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, в лавах українського війська без втрат. Ворог учинив артилерійський наліт на оборонців Зайцевого. Били з артилерії калібру 152 мм та 120 мм мінометів. 82-гі міномети окупанти застосували неподалік Мар'їнки та Майорська. А в районі Попасної та Новотошківського вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої зброї. Українські захисники вдарили по ворогу вогнем у відповідь. Впродовж поточної доби, 5 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Причепилівки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Рада запровадила онлайн-реєстрацію та скасувала штампи про місце проживання у паперових паспортах та довідки для ID-карток. Відтепер декларувати місце проживання можна онлайн за допомогою єдиного державного порталу «Дія». Там можна вказати фактичну адресу та отримати підтвердження від власника житла. Місце реєстрації не буде давати людині право власності на житло, а лише повідомлятиме державі, де громадянин проживає. Нині послуга працює у 7 містах в експериментальному режимі та скоро буде доступна усім. Що потрібно
Майже 26,5 тисяч випадків COVID-19 виявили на материковій частині України минулої доби. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Водночас одужали майже 12 тисяч українців, а ще 696 людей не змогли подолати хворобу. На тлі погіршення епідемічної ситуації посли ЄС погодили вилучення України із зеленого списку для подорожей наступного тижня. Рішення про виключення України зі списку автоматично не означатиме зміни правил перетину кордону. Проте країни ЄС, як правило, дослухаються до рекомендацій Ради ЄС та запроваджують обмеження на в'їзд для жителів країн, яких немає у списку, та на туристичні мандрівки для них. Утім, це ще не остаточне рішення, каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Після виключення України з зеленого списку ЄС тотального закриття кордонів Євросоюзу не буде. Це рекомендація, а фінальні рішення ухвалюватиме кожна окрема країна ЄС. МЗС України активно працює з партнерами, аби зберегти максимальну свободу подорожей для українців. З наступного тижня невакциновані українці, які перехворіли ковідом, зможуть отримати цифровий ковід-сертифікат про одужання. Він дозволить упродовж 90 днів без обмежень працювати, відвідувати заклади та пересуватись у жовтій та червоній зонах карантину. При цьому обов'язковою підставою для його генерації буде запис лікаря про встановлений діагноз, який відображатиметься в електронній системі охорони здоров'я. Очільник МОЗу закликав українців бути відповідальними та отримати щеплення. Він нагадав, що 93% госпіталізованих не вакциновані. Лише вакцинація захищає і рятує життя. Завдяки вакцинації кожну годину ми зараз рятуємо 10 життів. Кожні 6 хвилин ми рятуємо одне людське життя. І серед цих врятованих можете бути ви, ваші батьки, рідні, друзі. Треба зробити тільки одну річ – вакцинуватись самому та переконати зробити це своїх рідних та близьких. Вакцини допоможуть подолати пандемію, але головна вакцина проти пандемії – відповідальність. У червоній карантинній зоні нині перебувають Київ та 16 областей. Там фіксують найвищі показники захворюваності, госпіталізації та смертності. Наприклад, у Генічеському районі Херсонщини лише у жовтні виявили 2151 хворого ковідом, а 66 людей померли упродовж місяця. У місцевій райдержадміністрації зауважили збільшення числа вакцинацій. Нині в районі працюють 2 центри та 19 пунктів щеплень. Вакцинація йде вже 6 місяців, тільки люди вже, мабуть, або що сьогодні стан червоної зони, або, може, більше вже по телебаченню, більше в газетах, може, та інформаційна робота більш відкрита, і люди, і, мабуть, люди ще й розуміють, що сьогодні на першому місці не тільки себе оберігати, і ще оберігати близьких. За даними МОЗу, майже 8 мільйонів українців пройшли повний курс щеплення від COVID-19, а це більше 17,5% населення. В окупованому Криму невпинно росте захворюваність на COVID-19. Там знову рекордні показники. 1118 нових випадків коронавірусу за добу. 33 людини не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Напруженою називають ситуацію з поширенням ковіду і самі окупанти. Обмеження очікуваного зменшення хворих не дали. Лікарні майже повністю заповнені. Не допомогли і позапланові вихідні, введені з 30 жовтня по 7 листопада. За рішенням окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова продовжувати їх не будуть. Окупанти зняли і блокпости на в'їзді до окупованого Севастополя. Жорсткі обмеження там діяли лише під час незаконного візиту російського президента Путіна. У той день Федеральна служба охорони обробила дезінфікуючим розчином машину Михайла Розважаєва разом із самим окупаційним губернатором Севастополя. Людські кістки просто під ногами. У селі Шума, Верхня Кутузівка під Алуштою осквернили мусульманський цвинтар. Тут розпочали будівництво прямо на місці старих поховань. Місцеві жителі, кримські татари, дізналися про те, що сталося випадково, коли з-під бульдозера почали з'являтися людські кістки та залишки надгробків. Виявилося, що верхній шар землі разом з кістками будівельники відвезли в урвище. Те, що на цьому місці у селі Шума розташований старий мусульманський цвинтар, знають
усі місцеві жителі. Не знати цього неможливо, бо ж надгробки лежать тут усюди. Місцевим жителям довелося збирати людські кістки вручну. Кримські татари звернулися до окупаційної влади, щоб ті звернули увагу на вандалізм. Утім, це далеко не перший випадок, коли будинки, розважальні комплекси чи газопроводи зводять прямо на людських рештках. Унікальна знахідка під товстим шаром радянської штукатурки. Під час ремонту у Білогірській лікарні знайшли фрагменти синагоги кримчаків другої половини 19 століття. Будівельники виявили 2 зірки Давида, декоративні елементи на стінах та фасаді. Про розташування у будівлі синагоги історики знали, але не підозрювали, що храм так добре зберігся після радянського втручання. Колись ця синагога була найбільшою в усьому Криму. В радянські часи синагогу відібрали у вірян та, ймовірно, використовували як склад. Під час відступу Червоної армії у часи Другої світової будівлю і поготів підірвали, а після війни там облаштували лікарню. Самое главное, что сохранились 2 массивных железных звезды Давида диаметром где-то около 2 метров. Эти звезды Давида находились в медальонах в восточной стороне здания, где то есть молитвенная ниша находилась, где находился так называемый, то, что называется Арон Кодеш, то есть место для хранения свитков Торы в еврейской традиции. Здание было огромным на самом деле, то есть его входные башенки, которые находились с правой и с левой стороны от входа, они были где-то высотой приблизительно в 4 этажа, да, если ходите из современных, так сказать, зданий. Это была действительно, я думаю, что, наверное, самая большая синагога Крымского полуострова и, безусловно, самая красивая. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Доброго вечора. Це остання година на сьогодні ефіру «Бугуд» на телеканалі АТР. Розмовляємо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Останні кадрові призначення, прям ваша тема, можна сказати, да? Новий міністр. Так. Вже вчора обговорювали, але давайте із вами. Як вам це призначення? Є різні думки. Я вам оголошу спочатку спойлери. Значить, представники не тільки влади, а й експертного середовища здебільшого поставилися схвально для цього призначення, назвали Тараном, можливо, попередника одним з гірших міністрів оборони за українську історію оборони. Не знаю, чи можна взагалі так вважати, насамперед через його комунікаційні здібності або нездібності, відсутність неможливості комунікації, але Олег Жданов, один з військових експертів, назвав це піар-призначенням, щоб він називає більше піарником, ніж фахівцем Олексія Резнікова. Яке ваше ставлення до... Ні, я би не сказав, що Резніков більше піарник, ніж фахівець. Він все-таки фахівець. Нехай, зрозуміло, не в усіх справах і не по всіх напрямках, бо це неможливо. Але те, що він фахівець, і в нього є одна, скажімо так, дуже важлива компонента, яка надзвичайно важлива складова для будь-якого міністра, чи оборони, чи іншого. Він якраз вміє комунікувати з представниками різних органів влади і, скажімо так, лобіювати в хорошому сенсі певні ініціативи і рішення. Я вам наведу елементарний приклад. Якщо міністр не може прокомунікувати, пролобіювати зміну цільового призначення коштів, які є на рахунках Міністерства оборони, я зараз беру приклад, якраз який був по заборгованості військовим донедавна.
і винести питання на засідання Кабінету міністрів, щоб це було вирішено, просто змінено цільове призначення коштів. Таких постанов це ж... Наскільки я розумію, там була проблема з затримками про 2 мільярди. І йшлося про, окрім зарплат, є надбавки, які дають військовим. За підйом житла, і плюс там уже виникало за бойові так звані. Це за... І ці кошти були у міністерства, але вони були на інші цілі, да? Так, вони були, значить, кошти станом. Приходив голова Рахункової палати на засідання Комітету оборони і розвідки і доповідав, що це було в вересні. Там було понад 3 мільярди, вже близько 8 мільярдів утворилося залишку на рахунках. Тобто це можна було змінити цільове призначення і виплатити. Але цього ж не робилося. То це завдання чиє? Це завдання міністра в першу чергу. Треба міністру для цього бути військовим, закінчувати військовий вуз, академію там чи будь-що? Ну, звичайно, ні. Він просто має це зрозуміти, винести це питання на Кабінет міністрів і сказати, у нас утворилося от по таким статтям, будь ласка, змініть цільове призначення, кошти в нас є. Все питання знято. Ні, треба дотягувати до останнього, щоб уже президент указом, тут теж піар-складова, і пішло-поїхало. Тобто це неправильно. Чи має бути міністр, який може убезпечити від цього і бодай, по-перше, вибити, вибачте за такий термін, для свого міністерства більших коштів, і для військових раз. По-друге, контролювати ефективність використання цих коштів. По-третє, мати стратегічне військово-політичне бачення розвитку подальшого, що дуже важливо. По-четверте, комунікувати задля досягнення оцих щонайменше 3 цілей із Верховною Радою, профільним комітетом, із Кабінетом міністрів, і з президентом України як Верховним головнокомандувачем. І впроваджувати ці політики. Керувати військовими безпосередньо задачами і цілями у нас є Генеральний штаб і є головнокомандувач. Там прекрасні фахові люди. Я думаю, в принципі, я не чув поки що негативних відгуків про них, які цим займаються. Міністр він все-таки має. Тому є ці компетенції у пана Резнікова? Я думаю, що так. Як він їх використає на конкретній посаді міністра оборони саме по цьому напрямку? Ну, можна буде сказати там через 3 місяці, через півроку, через рік, наскільки він впорався або не впорався. Ну, мені більше хотілося б, щоб впорався, тому що, я думаю, кожному б хотілося, бо це безпека і оборона нашої держави. Тому я думаю, що в нього є ці компетенції, і досвід йому дозволяє керувати цим міністерством. Тут стереотип про те, що обов'язково тільки військовий, ну пан Таран військовий. А здається, стереотипів всі позбулися, і навіть у нас законодавчо мають бути цивільні міністри. У нас законодавчо, так, але я вам хочу нагадати, що у нас якось так склалося, що законодавство змінилося, але поки що тільки другий міністр цивільний, ще пан Загороднюк був. Він був цивільна людина у 2019 році. Вони просто йдуть у відставку і вважаються цивільними, так? Так, я зараз згадайте, був Степан Полторак, він написав заяву, був звільнений з військової служби у званні генерала, і він знову пішов міністром як цивільний. Традиція призначати військових на Міноборони, лікарів на Міністерство охорони здоров'я, викладачів на Міністерство освіти. І так у нас зберіглося така, як це, галузева форма, не менеджерська, галузева така форма призначення. Ну так, ми думаємо, що, розумієте, просто питання ж в тому, що не кожен хороший лікар, навіть заслужений академік, він може стати міністром. Абсолютно, це може бути, те ж саме стосується військового. Він може бути прекрасним стратегом, він може бути прекрасним тактиком, він за плечима колосальний бойовий досвід, але в міністерстві не складеться. І це просто питання до компетенції цих людей. Як вони поставлять ці процеси, як воно буде рухати. Я думаю, що у пана Резнікова ця можливість є. Знову ж таки, розумієте, там різні ходили чутки, що когось можуть там і керівника Укроборонпрому, і пані Верещук, і там... Сьогодні обговорюють висловлювання Давида Арахамії про неготовність України до жінки-міністра. Кондратюк, віце-спікерка, назвала це сексистським висловлюванням. От обговорювали сьогодні в ефірі. Що таке неготовність? Для мене дійсно це теж дивно виглядає. Що таке неготовність України до міністра оборони жінки? Я думаю, що це абсолютно неправильне висловлювання.
і я його категорично не підтримую. Більше того, ви знаєте, що мене запитували, до речі, і в ефірах про те, чи може бути саме жінка і саме там, безвідносно, нехай пані Верещук, тому що її називали. Ми ж не може, я казав так, а чому це не є перешкодою саме стать, тому що є багато прикладів, коли жінки проявляють себе ефективно, і це нормально. Давайте подивимося, у нас відбулася колосальна еволюція в наших Збройних силах. Я вам хочу сказати, що у нас до 2014 року трошки більше 1000 військовослужбовців було жінок. Зараз їх понад 30 тисяч. Понад 30 тисяч у нас армія складається з жінки, які перебувають на військовій службі. Із них лише 10-та частина, тобто понад 3000, вони займають якісь офіцерські керівні посади. Це теж, до речі, питання, тому що інші перебувають на рядових сержантських. Це теж питання трансформації армії, тому що жінки подекуди дуже непогано і навіть покраще деяких чоловіків виконують завдання. Тому я вважаю, це абсолютно недолуге висловлювання. Можливо, він хотів сказати, що, знаєте, там, що у нас в асоціації армія, там, це міць і так далі. Почекайте, якщо та ж сама жінка іде, проходить підготовку на рівні з чоловіками, закінчує військовий вуз, має якийсь досвід військової служби, чому вона не може очолити той чи інший напрямок? Тим більше, якщо йде мова про те, що міністри – це насамперед державні менеджери, і тут взагалі про інші компетенції йдеться мова, тому я бачу, але це глобальний тренд, я розумію, глобальність його в тому, що навіть сьогодні бачив по турецькій політиці, там теж запитують міністра, коли з'являться жінки-генерали в турецькій армії, був полковників багато, і в них взагалі в силових службах багато жінок, і в поліції порівняно, і взагалі і в дипломатичній службі. А от вони хочуть, суспільство хоче жінки-генерали, і обіцяють турки, що найближчим часом у них з'являться вже жінки-генерали в самій армії. Нам би ще до полковників дійти. У нас немає ще полковників. У нас практично, у нас там одиниці. Тобто я кажу про те, що от вона, еволюція начебто йде. І, до речі, якщо ми вже згадали пані Верещук, вона якраз була в співавторстві, вони там були в комітеті авторами ініціатив для того, щоб фактично усунути всі бар'єри, які існують на рівні там певних законодавчих актів щодо дискримінації жінок під час військової служби, під час несення. Це важливо. Тим більше, якщо ми говоримо про трансформацію і рух до НАТО, це одне із питань, яке взагалі буде на рівні високому, пріоритетному, ми прекрасно розуміємо. Це просто цікаво, це соціоантропологічна частина, таке дослідження польових таких у нас на ходу, тому що Україна не справляє враження з сексистською країною взагалі по суспільству, по готовності бачити жінок на різних посадах. Скажімо, ніхто не бачив проблему, коли у нас двічі в історії жінки балотувалися на найвищі посади. Так реально, я не кажу, їх багато було, а, скажімо, і Тимошенко, і Вітренко, різні політичні табори. І набирали хороші голоси. Тому суспільство не виглядає сексистським. Можливо, бо окремі царини є стереотипними. І, скажімо, чи є армія таким стереотипним ланцюжком, таким осередком стереотипів. Хоча, якщо ви кажете, що ми просуваємося по виконанню всіх натівських вимог, я думаю, що там є вимоги і до служби жінок. Обов'язково. Давайте поговоримо все ж таки про міністерство, про те, про що обережно кажуть навіть представники парламентської більшості від «Слуги народу». Вони кажуть, що були ознаки корупційності оборонних закупівель в Міністерстві оборони. Що це такі ознаки корупційності? Відверто про корупцію не говорили. І взагалі, що там відбувається, бо багато нарікань про оборонні закупівлі. Ви про це можете більше сказати. Що там не так і що там треба робити? Дивіться, це завдання, мабуть, і для міністра оборони, і для нового міністра стратегічних галузей промисловості також. Тому що якщо пан Резніков, виступаючи, говорив про синергію, яка має бути, то в нього має бути однозначно синергія із цим міністерством. В чому ситуація? Справа в тому, що багато в чому, і це вина і міністра оборони, і більшості міністерств цього уряду, за 2021 рік була провалена робота з організації, імплементації в життя
нового закону про оборонні закупівлі. Верховна Рада прийняла. Цим законом передбачено, що має бути електронний реєстр суб'єктів, які надають послуги чи постачають озброєння безпосередньо військовим. Це на зразок Прозоро, тільки Прозоро для військової техніки, де передбачена секретність по деяким закупівлям. Закрите Прозоро. Ну, Конфіденційне Прозоро. По окремим параметрам відкрито, а по деяким там закрито зі зрозумілих причин. Але він має бути, до нього має доступ мати. Для цього треба створити окремий реєстр, яким, значить, кіберзахист і таке інше. Ця робота фактично була проігнорована на рівні і Міністерства оборони, і Мінстратегпрому, тобто не створено електронного реєстру постачальників зброї. Він тільки створений. Для того, щоб він повноцінно запрацював, був на цей рік провалений фактично час. Закон передбачений таким чином, що без цього реєстру не можна підписувати повноцінну угоду, тому що це буде поза законом. Так хто мав бути зацікавлений в тому, щоб якомога швидше? Хто в першу чергу зацікавлений в виконанні оборонного замовлення? Міністерство оборони, далі Мінстратегпром, а далі ще включився Мінекономіки, який сказав, ні, при нас буде державне підприємство, за що зборолись? Гроші, державне підприємство, яке буде вести цей реєстр, його і обслуговувати. Поки вони між собою це все ділили, поки не ухвалювалися постанови, ми дійшли до того, що фактично оборонне замовлення поступово зривається. Хоча підписані попередні угоди, які були за попередні роки, вони виконуються майже на 100%. Заводами-виробниками, Укроборонпром, вони все виконують те, що підписано, тобто за ними жодних затримок немає. І вони фінансуються. А от нові проекти, треба ж розуміти специфіку. Це не означає, що ми на початку року підпишемо і обов'язково ви до кінця року щось отримаєте. Можливо, ви отримаєте наступного року. Але має бути підписана угода, має бути авансовий платіж, виробництво має запуститися і під це виробляти. Вони мають планувати. А ще є 3-річні, 5-річні цикли планування цих. І це не так просто. Так от ми зараз зробили те, що ми провалили не те, що на цей рік. Це неправильно сказати, що на це, а на наступний. Бо ми не встигнемо вчасно виконати те, тому що не пішли платежі, тому що не були проведені закупівлі, тендер. І в цьому, звичайно, вина. Чи потрібно це досліджувати на рівні корупційних? Я переконаний, що так. Є у нас для цього правоохоронні органи, вочевидь, це підслідність ДБР і НАБУ. Цих органів, в першу чергу, які мають це дослідити і зрозуміти, на якому етапі. Бо у нас начебто робляться і хороші ініціативи. От на наступний рік ми збільшуємо оборонне замовлення. У нас було близько 27, на наступний рік буде закладено принаймні близько 33 мільярдів. Це хороша річ, дуже хороша. $1 мільярд, да. Да. До цього взагалі було менше. Це хороша річ, хороша. Но ще ж проблема ефективного використання цих коштів, їх розподілу, задля того, щоб, по-перше, забезпечувати військових технікою, по-друге, щоб отримували замовлення безпосередньо підприємства оборонно-промислового комплексу. І по-третє, щоб кошти не залишалися на рахунках. Зараз от перед новим міністром колосальний виклик. У нього кошти на рахунках і залишається фактично там півтора місяця до кінця року, коли він може з ними скористатися. Інакше все. А як ними теж скористатися в некорупційний спосіб, щоб там не була знайдена корупція? Тому ось цей неправильний менеджерський підхід, і це можна скільки завгодно говорити, що винен той, 5-й, 10-й. Но ви безпосередньо, якщо міністерство, ви будете винні завжди, тому що ініціатива має йти від вас. Винен може бути колега, завжди буде йти на вас вина. Але я хочу сказати, що в питанні оборонних закупівель це вина не просто одного міністерства, це двох. Це, вочевидь, прорахунок всього Кабінету міністрів. Всього, який не зміг ухвалити відповідних рішень для того, щоб швидко це все прийняти. Зараз уже, зараз воно вже, але це вже кінець року, це вже буде на наступний рік. Ще одне питання, ми докладно так обговорили, що таке оборонні закупівлі і чому вони провалювалися міністерством. Зрозуміло, що це не запровадження вчасне системи електронних реєстрів підприємств, які постачають кадри. Там йшлося мова, дехто з експертів, які були в цій студії, казали, що треба міняти керівника кадрового забезпечення. Що не так з кадрами в армії, на вашу думку? Ні, дивіться, треба, мабуть, розділити питання. Якщо ми говоримо про Міністерство оборони, це одне, апарат міністерства. Якщо ми говоримо про армію в цілому, це практично два різні питання. Якщо ми візьмемо армію,
то основна, мабуть, проблема – це те, що багато хто не продовжує контракт або не хоче його підписувати. І ця статистика, це тяглість процесу, на жаль, який не вирішується десь 2016-2017 року. То вони отак, знаєте, якщо намалювати графік, воно отак скачками. У нас то йде прилив людей, але вони прийшли, короткостроковий контракт підписали. Наприклад, як це на практиці? Людина прийшла служити строкову службу. І якщо подивитися, може там відсотків 70 цих строковиків, вони після цього вирішили, давайте підпишемо контракт і присвятимо своє життя Збройним силам. Після цього, можливо, і освіту військових отримуємо. Ми підемо по цій лінії. Вони певний термін відслужили. У них перший термін, наприклад, 3-5 років продовження контракту. Все. Чому не йдуть? Є дослідження з цього питання? Є дослідження, робили різні неурядові організації, там є ряд факторів. Перше, недостатня підготовка, мотивація там, і так далі. Хоча я хочу сказати, що, наприклад, по тому ж рівні підготовки ми зробили суттєвий прогрес. Якщо раніше дійсно це, можливо, для когось було непривабливо, ну, то, розумієте, не можна сказати людині, ти рік підеш служити в армію, півроку чи 7 місяців з них ти будеш займатися якимись побутовими речами, які абсолютно не пов'язані з військовими, а пов'язані і які демотивують тоді. з підсобними робітниками, чи там будівельниками, чи будь-ким. Тобто зрозуміло, що це... А ми від цього ще не відмовилися? 100% ні. Да? Ні, на жаль, ні. Це треба визнати. У нас багато в чому є позитив, і от то, що називається дідівщина, чи юридично правильно, нестатутні відносини, воно поступово викорінюється. Чому, до речі, це теж дуже цікавий фактор. У нас змінюються офіцери, змінюються підходи, і люди, які проходили вже військову службу в бойових умовах, вони абсолютно по-іншому дивляться. Це вже зовсім інші командири, це зовсім інші підходи, і в нас багато в чому це змінилось. Але проблема, з контрактниками, вона певна є. Я вважаю, це одне із питань. Далі це військова освіта, це підготовка наших офіцерів, яке поступово теж реформується. Але ми ж прекрасно розуміємо, коли багато чого неслося з радянської бази, і зараз цим формулювалося, потрібен час, щоб з цього всього перейти. Це теж компонент. Третє, це якщо ми беремо кадри загалом, потрібно заохочувати людей йти на службу не тільки на військові, скажімо так, посади, бо Міністерство оборони складається, чи армія складається з військовослужбовців, а також із працівників Збройних сил чи Міністерства оборони. Туди теж треба долучати і мотивувати людей, щоб вони там працювали. Там дуже цікава робота, абсолютно багато досвіду дає, практики. Тому є ряд причин, які, але я б не сказав, що вони є для нас якимось катастрофічними. Вони поступово вирішуються. Десь ми говоримо про те, що потрібно простимулювати. Я ж безпосередньо бачу, як на практиці, коли хтось думає, що дуже багато залежить ще конкретно від командирів військових частин, підрозділів і так далі. Хтось може сказати, що давайте в нас залишилися премії, не комплект, значить премія – це ж за рахунок економії фонду заробітної плати. Ми її розподілимо там між собою, наприклад. Я керівник, ти заступник. А є такі, які просто візьмуть і на рівні 150-200% випишуть своїм підлеглим. І такі випадки є. Тобто конкретно залежить і від кадрів, де яка військова частина, які підрозділи, бувають різні випадки, де, на жаль, не на найвищому рівні командування. А є прекрасні командири, які дбають про особовий склад, і звідти, до речі, звільнятися чи хтось переводитися не хоче. Вони тримаються, вони служать, тому що знають, що тут є така команда. Бути воєнним зараз престижно в Україні? Так, але ви знаєте, хотілося б, щоб престижу було більше. Я навіть не буду брати зараз НАТО, тому що це ми так прекрасно знаємо. Я повернувся з Південної Америки, і там така ситуація, що в Бразилії, що в Перу, що в Еквадорі, чи в Колумбії. Здавалося б, країни теж не найбагатші. Бразилія, мабуть, це ми її відділимо все-таки. Перу, в якому було це країна з такими військовими традиціями військових переворотів, і військових режимів. Там подібна ситуація до Туреччини в тому, що військові і офіцери є гарантами цієї сталості, суверенітету цього. І кого підтримують військові? Я з дитинства це прізвище Фухімурі, і це прізвище, здається, династичне, які там періодично то в опозиції, то в керівництві. Там інші традиції. Такої традиції української просто у армії немає.
Просто от візьмемо Бразилію, наприклад, чи Колумбію. Вони отримують, наприклад, в Бразилії це $10 000 може отримувати офіцер на старших офіцерських посадах. Автомобіль для службового користування, коли не обов'язково з водієм. Службове житло і багато інших пільг. Це при тому, що зарплата може бути, ну, наприклад, іноді в 10 разів вище. Да, це можна пов'язувати з тим, що хтось каже, що завжди там хунта, якщо ми ще Аргентину візьмемо, і покладаються на військових. Но з іншого боку, мотивація і такий кадровий відбір, коли, ну, по 10 людей, по 15 людей на місце, це говорить про те, що люди це сприймають і дійсно йде відбір. Тобто немає такого, що ми вас, знаєте, забираємо з повісткою, йди обов'язково служи. Ні, ми самі хочуть. Молодь сама зацікавлена, тому що молодь це сприймає як кар'єру, як розвиток. Ну, бо це важливо. По-перше, ти можеш піти, ти можеш отримувати зарплату, ти отримаєш підготовку. Ну, всі контрактні армії, да? Да, практично так. Практично всі. І вони зараз думають серйозно над переоснащенням. Наприклад, я можу сказати, чим цікаво, чому от Україна... Це насправді важлива історія, тому що Україна зараз заходить на ринок Латинської Америки. Отак ми це зробили так тихенько, але правильно зробили. Зараз це вивели вже публічно, коли була виставка велика і український стенд, він був великий. Президент Перу приходив в першу чергу, прийшов до України подивитися. І це все так було організовано кампанією нашої спецтехноекспорт. Тобто було дуже цікаво і дуже класно. Чим зацікавили по реакцію? А от я скажу, от ми так виходимо поступово і, наприклад, є проблеми переоснащення, модернізації армії, де радянська техніка. Перу одна із них країн, але не тільки Перу. Ну, в них Еквадор, одразу Колумбія. думка, що це треба зробити з Росією, правильно? Так. Якщо переоснащувати радянську техніку. Але, наприклад, якщо ми візьмемо позиції по тим же гелікоптерам, ми абсолютно представляємо конкурентно-здатні моделі на рівні з тими ж вертольотами Росії. І я вам скажу, по окремим параметрам поступово їх звідти витісняємо. Ми витісняємо по постачанню бронемашин, по авіаційній техніці, це наша компанія «Антонов». І багато чого іншого. Демпінгуєте? Ну, ви розумієте, по-різному. Ні, ну, технології, виробництво, умови, звичайно, контрактні умови в кожному випадку, воно окремо проговорюється. Але, ну, уявіть собі, якщо бути конкурентноздатним зараз не тільки з Росією, а й з Китаєм. Китай... Можна сказати, що тут цинічно зараз це пролунає, вибачте, перепрошую всіх, що іще хороша реклама, просто випробування в Україні на умовах бойових дій багатьох речей. Абсолютно. Це для нас... Це працює, да? Я вам хочу сказати, що я вам наведу один приклад, як це працює не тільки на українських умовах, наприклад, в умовах Азербайджану. Азербайджан купив ракетні системи «Лора» в Ізраїлі. Фактично, крім Азербайджану, Азербайджан був першим зовнішнім партнером, гравцем, який купив і випробував вдало. Після цього до Ізраїлю, ну, от уже звернулися, оце, да. Тому побачили приклад. І так воно працює. Якщо перше запитання, чому важливість оборонного замовлення? Тому що перше запитання будь-якого, скажімо так, будь-якої країни чи компанії, яка хоче десь купити за кордоном, перше, воно у вас стоїть на озброєнні. Друге, чи купує це ще хтось? Оце два питання. Якщо у вас на них є відповіді позитивні, то це, в принципі, вже 50% того, що може бути успішним. Але питання в чому? Питання в тому, що у нас були різні прецеденти. Ми і оплоти не постачали в українську армію, але успішно їх продавали. Хоча по оплотам була передоплата, але це інше. Тому дуже важливо оборонне замовлення, демонстрація того, що ми закуповуємо те, і це прозоро, те, що ми хочемо продати. Так що зацікавило в Південній Америці з української військової техніки, окрім гелікоптерів? Бронемашини. Дуже, да, є зацікавленість. Є зацікавленість по ракетній техніці, яка стосується якраз кораблів. Тому що це в першу чергу це таких модифікацій, як Нептун. І це наш досвід в кібербезпеці, в кіберзахисті. Це дуже цікаво. Це IT-технології вже, так? Дуже кібер, протидія ворожим нападам, це теж, що цікавить. Там цікавить і поліцію, спецпідрозділи поліції. Це теж наші бронетехніка, наші бронемашини. Ну і авіація. А росіяни були на виставці? Були.
І як ви з ними перетиналися взагалі? Це взагалі було, ви знаєте, це було цікаво, тому що Україна мала представлена дійсно понад 30 компаніями, як державними, так і приватними, і різними, абсолютно з різних сфер. І до цього йшла колосальна підготовка. Значить, а росіяни просто, я можу сказати один інсайт, росіяни дізналися, що у нас буде стенд, і вони вирішили, що ми докупимо ще 5 метрів квадратних. Але все одно у нас стенд виявився більшим, виявився кращим. І, ну, як, ми не комунікували. Вони, звичайно, десь там підходили, дивилися, що представлено. Ми теж приходимо, ми там не комунікуємо. Важко виходити на ці ринки, бо Росія там завжди була міцно представлена дипломатичними своїми потужностями. Розвідувальними. Це завжди з радянського часу ще була представлена. І раптом ти, Україна, де ще в конфлікті з Росією знаходишся, заходиш на територію, яка вже зайнята. От як технологія цього відбувається? Це насправді колосальна робота. Ви ж прекрасно розумієте, наприклад, тут такий момент, коли вони не те, що там присутні, вони відправляють туди своїх техніків, інженерів з Російської Федерації, які там працюють, які пропонують свої умови. Розчарування у людей на обличчі, коли там же ж руська річ, а приходять і кажуть, да ні, ці роботи тепер буде виконувати Україна. Зрозуміло, що вони подавлені, але працювати є ще над чим, тому що от у нас просто, якщо подивитись, у нас там один аташе військовий, який працює по цим питанням, він Бразилія. Він має покривати колосальний регіон. У нас один аташе на всю Південну Америку, так? Військовий. На всю 2, якщо я не помиляюсь. Але на цей регіон це ж теж питання. В одній Бразилії працює росіян 4 чи 5, якщо я не помиляюсь. Це на одну Бразилію, це не на всі. В Перу є, всюди. Тобто нам потрібна ще й дипломатична присутність. Її потрібно розвивати через різні, це і торгово-економічні місії, це і представництва. Тоді тому що є показники, за якими просто швидкість, дистанції і так далі, проведена робота, воно вимагає. Просто треба люди, які просто вміють на ці теми говорити іспанською мовою. Це, мабуть, теж важливо. Тому що англійська не працює. Іспанська панівна мова. І ми бачимо по Сполучених Штатах іноді в регіонах, де треба вже просто знати іспанську. А там, я думаю, вони просто відчувають, що всі там мають знати іспанську, щоб з ними спілкуватися. І думаю, для нас не було це пріоритетом. Я зі здивуванням дізнався, що у нас насправді не так багато дипломатів, у яких друга або перша мова іспанська. Мене насправді це здивувало. Зрозуміло, превалює англійська, це зрозуміло. Це must know на сьогоднішній день. Але друга мова, коли стає, там це може бути французька, у багатьох німецька. І я здивувався, чому реально. Але якщо дійсно йти на цей регіон, то я з вами абсолютно погоджуюсь, що без знання іспанської мови це надзвичайно важко. Тобто це має бути одним із пріоритетів, тому що комунікація, багато моментів воно. Але разом з тим є певний оптимізм, що починаючи там з десятків мільйонів, далі на сотні мільйонів, там є куди працювати. Не можу оминути питання, яке обговорюються ці 2 тижні. Ви було, здається, в Перу, коли Україна застосувала байрактари, да? Як ви оцінюєте їх застосування і взагалі роботу цих комплексів? І все, що довкола цього. І все, що довкола. Можете сказати, тому що обговорили ми всі ці стурбованості французькі і німецькі, які були на цю тему, і висловлення Чавушоглу. Всі вже висловилися. Тобто, і знаєте, на цьому тло просто всі тепер запам'ятали слово «байрактар». Просто для бренду, звичайно, як комерційної штуки, хороший колосальний піар відбувся, але оцінки того, наскільки це ефективна штука. Я почну з того, що ще цьому передувало поширення деяких фейків, які були, я от з подивом дізнавався з окремих ЗМІ, що хтось почав поширювати, що, виявляється, байрактар – це український безпілотник, збирається Україною, але ставиться турецька емблема і потім продається в 3 дорого. Мені це звичайно, я не знаю, просто із посиланням на якісь оборонні підприємства, це цікаво, я такого просто не чув в професійних колах, але сама технологія, саме виробництво – це є хороший приклад того, яким, до речі, треба рухатися в Україні. Туреччина йшла до цього насправді довгі роки. Пророблена колосальна робота, залучені різні технології, зібрані кращі науковці в цій сфері для того, щоб це застосовувати. І ми бачимо результат. Я абсолютно сприйняв це позитивно, правильно. А як же? Зброя, яка є,
і яка передбачена її застосування для тих чи інших цілей, вона й має застосовуватись в стані бойового конфлікту. А для чого тоді вона? Якщо зброю не використовувати для захисту своїх людей і територій, то для чого вам тоді закуповувати цю зброю? Вона не може бути просто для того, щоб лежати на складах чи стріляти тільки під час навчань. Тому абсолютно правильно, застосування в бойових умовах – це досвід для операторів, вони це випробували, це досвід для наших військових. І це сигнал Російської Федерації про те, що ми не будемо просто спостерігати за тим, що відбувається. Тому це важливо. Крім того, я ж хочу нагадати, що умовами, в принципі, контрактними, наскільки мені відомо, зброї, яка постачається, не передбачено жодних обмежень з турецької сторони по її застосуванню. Більше того. А що, в контрактах можуть обмежуватися? Ну, у нас Джевеліни, у нас обмежено застосування в районі бойових дій. Це відомий факт. Ми не можемо їх використовувати безпосередньо. У нас обмежено тим, що якщо буде просування далі, буде вторгнення Російської Федерації, ми можемо їх по повній тоді використати. Тобто це, є ряд обмежень, які можуть бути в контрактах. Вони пов'язані як з тим, що хтось не хоче, щоб ту чи іншу країну звинуватили, що її зброя безпосередньо застосовується, раз. Хтось боїться, що окрема технологія може бути захоплена ворогом і використана. Це теж є момент, теж є аргумент. І третє, хтось бажає зберегти і бізнес вести з якоюсь країною, продавати зброю, але і політичну ситуацію загалом зберегти так, щоб начебто все нормально. Тобто є різні... У нас з Туреччиною тут непорозумінь немає абсолютно. У нас є нормальні підходи по військовій кооперації, по роботі. Вони, до речі, були завжди. Я пам'ятаю, як спілкувалися, я пам'ятаю слова того ж генерального конструктора Луча Коростельова, який казав, що коли нам були критичні моменти і не могли скомунікувати з різними країнами, Туреччина завжди, в принципі, нам в цьому допомагала. Тому абсолютно нормально. Я маю надію, що ми закінчимо проект дуже успішно, і не тільки Акінчі, а й інших безпілотників, з українськими двигунами, з українськими, до речі, теж технологіями, бо це спільно. До речі, Україна теж підписала, от буквально в вересні, контракти на 500 мільйонів гривень. Українські підприємства, ФЕД, наприклад, Харківський, з Туреччиною про спільне виробництво, кооперацію. Тобто в нас іде така взаємодія, вона взаємовигідна. Я бачу окремі зараз серйозні такі впливи, і я передбачаю, що вони будуть посилюватися на те, щоб дискредитувати україно-турецьке співробітництво. Дуже серйозно. З російського боку? Да, з різними способами. А як можна дискредитуватися? Вкиди, наприклад, про те, що це все українські технології, турки використовують для того, щоб Україна... Це ми можемо критично це сприйняти. Ми ж прекрасно розуміємо, що... А хто може не критично це сприйняти? Ми ж прекрасно розуміємо. То тут же ж начебто і патріотична ідея, що, виявляється, українці все можуть, начебто, а нас використовують. А з іншого боку, і дивіться, можливо. Тобто, я бачу, що певні інформаційні такі тренди, вони обов'язково будуть. На них просто не треба зважати. Не треба слухати людей, які хоч і прикриваються якимось там статусами чи знаннями, можливо, але намагаються вести це в цю сторону. Тобто, на це не потрібно вестись. Я навпаки вважаю, що нам треба зміцнювати. У нас є куди розвивати співпрацю. І отих 20 мільйонів доларів, які тільки в вересні підписали, вони точно можуть бути в 10 більше. Це може бути 200 мільйонів просто. Тому що і авіація, і кораблебудування, і безпілотники, і те, що у нас є Моторсіч, а це двигуни. Це надзвичайно важливо для будь-якої авіації. Не маючи виробництва двигунів, дуже важко. Ми теж можемо бути корисними. Я вважаю, що чим може Росія відповісти на Байрактар? Здається, їх це розлютило і роздратувало. А ще, знаєте, що навіть російськомовне настояще время з Праги зробило про Байрактар такий матеріал, там шалені просто перегляди, і це ж частина їх пропаганди може бути. І Росія, вона ж така, вона завжди вважає, що як гопнік вона має відповісти на ці речі. Що чекати від них на це? У них є теж розробки безпілотної авіації. Просто ж... І вони будуть свої підконтрольні сепаратистські сили забезпечувати ними на Донбасі? Теоретично це можливо. Просто треба розуміти, що це ж демонструє ще й прогалини. Бо подавляти безпілотник, найефективніша зброя – це РЕП, це радіоелектронна боротьба, для того, щоб подавити його сигнали будь-які. Очевидь, в цьому є прогалини. Хоча колись
раніше, от кілька років тому, навіть Сполучені Штати визнавали, що Росія зробила в цьому колосальний ривок і що вони ледь не найкращі в світі якраз по системам РЕБ. Ну, зараз бачимо, що ні. Безпілотники демонструють, що в них є з цим проблеми і в Карабаху, де теж використовуються російські, нехай не найновіші системи РЕБ, але використовуються. І тут. Тобто десь є серйозні прогалини. І я думаю, що вони, звичайно, будуть намагатися відповідати. Істерія там буде масова. Але зараз вони кинуться на те, щоб перевіряти, яким чином можна, скажімо, покращити свої системи. І ну, це теж для нас певний виклик. Це теж виклик для нас, тому що будь-яка система, вона зараз не може бути сталою. Вона постійно має розвиватися, модернізуватися задля того, щоб, враховуючи всю обстановку, ну, бути конкурентоздатною. Умовно кажучи, якщо ви створили безпілотник, але хтось після цього, це як вірус і антивірус. Ви створили вірус, і він когось вразив, якусь мережу, але після цього зібрались фахівці, створили антивірус. Отже, вам потрібно вже створювати інший вірус, який би був більш шкідливішим. Так само і тут воно працює. Це постійно. Ну, фахівці, вони це знають, вони постійно це намагаються, ці технології. Бо ж, скажімо так, безпілотник – це ж теж не найновіша зброя. Їх застосовували американці ще в війні на Балканах. Предатори тоді літали, і хтось тоді казав, що це космос. Ну, це 90-ті роки. Пройшло вже скільки років, і воно ж не може теж стояти на місці. Це як і авіація, і інші технології. Воно постійно змінюється. І тут треба йти. Тому, ну, нехай росіяни думають, це вже завдання для них. У нас нехай вони... Для нас завдання готовність бути до їх. Я вам хочу сказати, що крім Байрактарів, Україна розробляє і приватні, і державні компанії. У нас в цьому плані не тільки безпілотної авіації, а й безпілотних систем, які самохідні і можуть вести вогневу підтримку. І навіть вже відпрацьовується евакуація поранених такими системами. Тобто, коли на платформу може бути, і платформа доставляє абсолютно без шкоди для здоров'я медику. Тобто, ми дуже багато, вже у нас працюють по безпілотним морським системам. Там єдине, що у них проблема – це сила хвилі, вага там і так далі. Тобто це трошки інше, ніж суходіл. Але це українські фахівці. Абсолютно, ми в цьому якщо безпілотні підводники будуть відновимо свій контроль в Чорному морі. Це, до речі, це теж потенціал, над цим можна працювати, просто на це має бути запит. Поки що, наскільки мені відомо, такого я не чув, що був на це. А відповідно немає запиту, відповідно ніхто й не буде розробляти, ну, який сенс? Олександр Бусєнко прокоментував нам останні представники Міністерства оборони, дуже докладно пояснив, що було не так з оборонними закупівлями, чого не вистачало, щоб засвоїти ці кошти, що треба робити, щоб армія була престижною. Окрім того, для торгівлі українською зброєю, принаймні, треба вчити ще і іспанську мову, щоб вміти комунікувати. Це слово замість спілкуватися, комунікувати, воно таки стає важливим в нашому 21 столітті. На цьому ми закінчимо. Бугунь, дякую вам за участь в ефірі. Далі новини. Ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим.
Русияге қаршы санкциялар Қырым платформасы Украина анаясасынан Қырым Мұхтар Жұмхуриеті бөлігіне деңішмелерінің лейхалары ве Қырым татар халқының статусы аққанда қануны лейхасы. Меджлис рейсі Рефа Чубаров Латвияның яңа елчісі Илгварс Кляванен көрішті. Чубаров Латвия 1944 сенесі өткерілген сүргінлікні Қырым татар халқының геноциді деп таныған Украинадан соң екінші девлет олғанын хатırlatты. Музакире етілген мевзулар арасында Латвияда Қырым татар мәдениетіні популярлаштыра білген тедбірлерінің тешкіл етілмесідір. Елші Латвия Украинаның бүтінлігіні дестеклегені ве Қырымнан ишгаліні танымағанını таздықлады. Пан Ілгварс Клява, він один із досвідчених дипломатів Латвії. Зрозуміло, що ми обговорювали питання, пов'язані з деякими ініціативами, які буквально декілька тижнів тому пролунали з боку Латвії, зокрема щодо проведення великої міжнародної конференції в рамках Кримської платформи. І зараз буде відбуватися підготовка до цієї конференції, і ми пропонували участь з боку Меджлісу кримськотатарського народу як одного із таких співорганізаторів цієї конференції. Говорячи про Крим, ми також пана посла проінформували про наші підходи і принципи щодо розвитку після деокупації Кримської автономії. Ми детально розказали про ті законопроекти, які нами підготовлені, зокрема щодо змін до Конституції України в частині розділу Автономної Республіки Крим, також законопроект про статус кримсько-татарського народу. Мы обсуждали пути, по которым мы можем развивать сотрудничество, и тоже по чисто на таком политическом уровне, тоже на что мы можем продвигать, что мы можем делать на каком-то уровне культурном, то есть по культуре, сфере культуры или образования и по другим направлениям. Қырым ве Русия абсханелерінде қанунсыз тұтылған украинлер. Бұл жүмледен Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желял, Радио Свобода журналисті Владислав Есепенко ведигерлерінің азат етілмесінде ярдымчы олмақ. Бұл ережанен Украина тышышлері назиры Авропа шурасынан баш катибіне мұражат етті. Киевде Дмитро Кулеба, Мария Пейчинович Буричнен музакире кечірді. Украина дипломатиясынан ел башчысы білдіргеніне көре Украина рус векіллері Авропа шурасынан парламент ассамблеясына эссассыз қайтқаны үшін башлатылған Авропа шурасынан иш бірлікні фааллештірмеге азырдыр. Оның айтқанына көре шымділік Украинаның Авропа шурасынан иш бірлігі уч йөнелешті инкишаф еті. Оларының арасында инсан ақларының қорчаланмасы, құқық үстінлігінің кефалет етілмесі ве демократик институцияларының инкишаф еттірілмесі. Бұл Украинаға Авропа бірлігі ве НАТОға кірмеге ярдым етежектір. Я впевнений, що після декількох років турбулентності у відносинах з Радою Європи, спричиненої необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, ми змогли перегорнути цю сторінку, і, зокрема, завдяки принциповій і конструктивній позиції Генерального секретаря, і можемо на повній швидкості надолужувати втрачене і розвивати відносини з Радою Європи на користь і України, і Європи загалом. I reiterated to the minister also the Council of Europe's full and unconditional support. Рада Європи цілком підтримує суверенітет та територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І, звичайно, невирішені конфлікти залишаються дуже важливими для Європейського Союзу. Я підтримую мінські домовленості і сподіваюся, що будуть підтримані умови перемир'я. Авропа шурасынан баш катибі Мария Пейчинович Бурич Қырым сыңырында бұлынған каланчак сыңыр кечтіні зерет етті. Анда Украина тышышлері назирынан бірінші муавины Хеменеджи пар Қырым сакенлерінің ақлары құрчаланмасы бойынша месул Ирина Верегина. Меджлис азасы Абмиджит Сулейманов Қырымда Украина президентінің даими темсілжісі Антон Кареневич ешғал етілген Қырым проблемаларының оғырашқан фааллерінен көрішті. Көрішуде вақтын ешғал етілген Қырымда Қырым татарларының вазиеті музакире етілді.
Türkiye Kırım'dan işgalini tanımay ve tanımayacak. Bunu Türkiye Tышкы işleri naziri Mevlüt Çavuşoğlu Büyük Milli Toplaşuğunun Büdjet Komitetinin oturuşunda bildirdi. Onun kaydetkenine göre Türkiye Rusiyanın işbirlik yapsa da Ukrayna meselesinde onlarının arasında anlaşmamazlıklar var. Mevlüt Çavuşoğlu Ankara ileride de Kırım Tatarlarga yardım eteceğinde söz verdi. Ми підтримуємо контакти у багатьох областях від Сирії та Лівії до Карабаху. У нас є розбіжності, але ми підтримуємо конструктивний діалог з огляду на взаємну чутливість у цих питаннях. Це стосується і України. Ми не визнавали та не визнаємо незаконної анексії Криму. Ми продовжимо наші зусилля для забезпечення безпеки та добробуту наших кримсько-татарських співвітчизників. Украина баш назирынан муавина ve вақтынча işgal etilген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша назир вазифесіне тәйінленген Ирина Верещук келешек hafta Донбассны зиярет етмеге планлаштырғанын білдірді. Бұны парламент бинасында журналистерге хабар етті. Верещук айтқанына көре, уанда яшаған ве проблемаларны да яқшы білген инсанларнен көрішмеге істей. Бұндан ғайры назирлікте эксперт ве жемаат шуралары ве барышықның ғайрыдан тікленмесі бойынша агенция тешкіл етілежегіні білдірді. Це буде агентство, яке буде цілеспрямовано займатися формуванням реєстрів, а потім і складання позовів. І решту роботи, яку зараз роблять міністерства, але роблять її кожен у своєму напрямку. Ми ж, як профільне міністерство, маємо зібрати усю інформацію, її згрупувати, щоб потім, коли юристи чи закордонні справи, так, наше міністерство будуть подавати позови, формувати політичну консолідовану позицію держави, вони мали інформацію, факти, які не загубились, десь там ніхто про них не забув, а є сформовані, і це державницький підхід. Верещукның сөздеріне көре вақтынча işgal етілген территорияларынан реинтеграциясы үшін сабық назир айтқаны кебі 25 жылынан керегі жоқ. Бұл devlet не қадар күч-қуветіні сарф етежегінен бағлыдыр. Якщо молодь захоче поступати сюди в вищі навчальні заклади, якщо вона буде бачити тут, що її чекає іпотека, що її чекає робота, і вона захоче сюди приїхати, так, наша кримська молодь, наша молодь, яка на сьогодні в важких умовах так приймає рішення, куди поїхати вчитися, ми маємо за них боротися. І якщо ми це будемо робити ефективно, повірте, це не 25 років, це набагато менше. Яшамаға істесең деңіш. Алексей Резников не үшін Мудафа назирі олмақ үшін разылығына бергенін аңлатты. Айтқанына көре оның оғынды адлиетчілік йөнеліште вазифелер тұрмақта. Халқара іздешлер еле мұнасебетлер құрылмасы, орды үшін сатын алынмаларына бір тәртіпке кетірілмесі, назирлік ве баш штабта вазифелер текраланмасына йоқ етмеге, ордыны ең яқшы іш бережі yapмақтыр деді. Навести порядок в закупівлях. Юрист цим може справитись. Навести порядок із справедливістю грошового забезпечення. З цим може справитись юрист. Навести порядок з корупційною складовою, яка там панує в тих самих закупівлях. З цим може справитись юрист. Завершити укладання і наповнення контракту з Великобританією на величезні суми грошей. Наповнити рамкову угоду співпраці з Сполученими Штатами, яка підписана під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Багато дипломатичної роботи з юридичним та спілкування з дружніми країнами, з послами, які їх представляють, з військовими радниками, організація роботи експертної групи і так далі, і так далі. Переконаний, що треба займатися серйозно військовою освітою. Техніка буде змінюватися, а якщо не будуть освічені, підготовлені в нас офіцери, сержанти, далі ми так не поїдемо. Тому я теж повторюю, Україна виживе, якщо буде змінюватися. Хочеш вижити – змінюйся. Алексей Резников Владимир Зеленскийнің президентлік мұддеті девамында ученже Мудафа назирыдыр. Ол бұндан әвел не орду, не де құветші органларлы ичте бағлыды келеді. Тек десантчы оларақ орду қызметіні кечкен еді. Бұндан әвел işgal етілген территориялар реинтеграциясы мәселелері бойынша назир ве баш назирінің муавины еді. Бұнен бәрабер Минскте топлашқан уч-тарафлама контакт группаның азасы еді. Назирлер шурасына келместен әвел чоқсы вақыт адвокат оларақ чалышайды. Рус işgalчылары, Украина арбелері позицияларына ағыр сілянен ұжым еткен. Бірлешкен құбетлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре, Украин арбелері арасында инсан ғайыплары жоқ. Душман Зайцева қасабасының қоршалыған Украин арбелеріне 152 калибрлы артиллерия системалары ве 100 грамм калибрлы майнларнен ұжым еткен. Маринка ве Майорск шерлері живарында 82 калибрлы майнлар қоланылған. Попасная ве Новоташковская қасабалары янында гранат атыжы
төртібатлары, бұйық калибрлы құршын атыжы төртібатлары ве башқа селянен атыш açılған. Украина майджелері душманға қаршылық көстерген. Впродовж поточної доби, 5 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Причепилівки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Юқары шура онлайн қайттан кечівні кірсетіп, кәғыт паспортларда мекен қайды штампларыны ве ID карталар үшін қошма весиқаларыны ләғу етті. Енді есе мекен қайдыны дия иләвесіні құланып, декларация шеклінде қайды етмек мүмкіндір. Анда яшаған ерні қайды етіп, мескен сайбынден таздықлануын алмақ мүмкін. Мекен қайды инсанға мескен аққыны бермейжек, тек девлетке инсан не ерді яшағаныны көстережектір. Шымды бұл қызмет эксперимент шекілді еді шерде чалуша. Яқын вақытта бутун Украина бойынша çalıştırılacaktır. І тут нам підказує, що потрібно Кечкен күн Украина қытасында 26 ярым бинге яқын инсанда ковид белгіленді. Бұны сағлық назерлігінде білдірділер. Айны вақытта 12 бингден зияды эвел хасталанған кіші түзелген. 696 инсан хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Эпидемия вазиеті финаллашқанындан себеп Авропа бірлігінің елчілері келечек авта Украинаны сиятлар үшін ачық мемлекетлерінің ешіл жедвелінден шығармаға қарар берді. Бұл қарар сыңырдан кечув қайделерін автоматик оларақ деңіштірмес. Фақат Авропа бірлігіне кірген мемлекетлер Авропа бірлігі шурасының тепсиелеріні козуғыне алып, ешіл жедвелде олмаған девлетлерінің сакинлері үшін кіріш ве сеат сыңырланмаларыны кірсете біле. Аматты шишлеріні Зері Дмитро Кулеба айтқанна көре бұл сон қарарды келдір. Після виключення України з зеленого списку ЄС тотального закриття кордонів Євросоюзу не буде. Це рекомендація, а фінальні рішення ухвалюватиме кожна окрема країна ЄС. МЗС України активно працює з партнерами, аби зберегти максимальну свободу подорожей для українців. Келечек автодан башылап ашыланмаған ама ковидке ұғырап түзелген украинлер рақамлы ковид сертификатын ала біле. Бұл весиқа саясында сыңырлануфсыз чалышмаға, муэсселерні зиярет етмеге сары ве қырмызы карантин зоналарында ауышмаға изін бере. Бұл сертификатны япмақ үшін екім сағлық назірлігінің электрон системасында көстерілген ковид диагнозы аққанда малюматнамені язмалы. Сағлық назір украинлерні месул гражданлар олырақ ашыланмаға чағырды. Ол хастаханеге түшкенлерінің 90 ашыланмаған інсанлар деп хатırlatты. Лише вакцинація захищає і рятує життя. Завдяки вакцинації кожну годину ми зараз рятуємо 10 життів. Кожні 6 хвилин ми рятуємо одне людське життя. І серед цих врятованих можете бути ви, ваші батьки, рідні, друзі. Треба зробити тільки одну річ – вакцинуватись самому та переконатись зробити це своїх рідних та близьких. Вакцини допоможуть подолати пандемію, але головна вакцина проти пандемії – відповідальність. Карантиннан қырмызы зонасында Киев ве 16 вилайет болуна. Анда ковидке ұғыраған, хастаханеге түшкен ве вефат еткенлерінің ең бұйық мигдары. Mesela Херсон вилайетіндегі Геническ районында октябрь айында чин вирусы 2151 инсанда белгіленді. Сонки ай içinde 66 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Район девлет мемориетінде ашыланған инсанларының сайысы артқанını қайдеттілер. Шымдылы Геническ районында 2 ашыланма меркезі ве 19 ашыланма ноқтасы чалыша. Вакцинація йде вже 6 місяців, тільки люди вже, мабуть, або що сьогодні стан червоної зони, або, може, більше вже по телебаченню, більше в газетах, може, та інформаційна робота більш відкрита, і люди, і, мабуть, люди ще й розуміють, що сьогодні на першому місці не тільки себе оберігати, і ще оберігати близьких. Сағлық назерінің мәліметіне көре 8 миллионға яқын Украин вакцинаның 2 дозасында яптырды. Бұл Украина иәлесінің %17,5-дыр.
Ишғал етілген Қырымда ковид хасталарынан сайысы артмақта. Анда кечкен күнчен вирусы 1118 инсанда белгіленді. 33 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Ишғал жерлерде ковид тарқалмасынан бағлы вазиетіні кергін деп адlandыра. Олар кірсеткен карантин сыңырланмалары хасталарынан сайысы эксілмесіне ярдым етмеді. Хастаханелерде аман-аман бош ерлер қалмады. Октябрьнің 30-дан башлап ноябрьнің 7-сіне қадар илан етілген ратлық күнлері де бекленілген нәтижеге кетірмеді. Қырымнан ишғалжылар ел башысы Сергей Аксеновнан қарарынен ратлық күнлері дебам еттірілмейдек. Бұнен берабер ақияр кірішінде yoqlав кечетлері алынды. Анда серт карантин сыңырланмалары тек Русия президенті Путиннің Қырымға қанусыз келмесі вақтында ішке түшірілді. О күні федераль мұдафа қызметі сөзде ақиярның губернаторы Михаил Разважаевны ве арабасыны дезинфекция yapты. Инсан ашлары аяқ түбінде Алушта живарандайке Шума, Верхняя Кутузовка қасабасында мұсылман мезарлығы арамланды. Қадеми мезарлық ерінде құружылық ішлері башлатылған. Ерлі Қырым татарлар қайдеткенне көре бульдозер қазмасы нәтижесінде инсан ашлары ве башташлар чықы башлаған. Белі олғанна көре ішчілер топрақның ұстқатынен бірчоқ нашларыны алып шыққан. Шума койынды бұл ерде қадеми мұсылман мезарлығы олған аққында бірчоқ ерлі сакенлер біле екен. Бұны білмемек пек қайындар. Чүнки чевре четте башташларны көрмек мүмкін. Ерлі сакенлер қазылған ерде нашларны жимақта. Қырым татарлар ишғалжылер акимиетіне мұражат етіп, вандализмге диққат етмеге чағырды. Бірчоқ евлер, егленже мерkezлері ве газ борулары, қадеми мұсылман мезарлықлары веран етіліп япылмақта. Вот в этом месте нашли половину черепа. Мужского черепа. Половину трактор снес, видимо, туда на свалку. Мы сегодня с утра, где-то с часиков 10, собрались с достаточным количеством ребят и произвели так называемые раскопки. И нашли вот где-то, наверное, с килограмм человеческих останков. Эти кости мы планируем вернуть на место, похоронить. Мы хотим дать огласку. Такое кощунство не имело места более в Крыму. Советлер заманы вақтында япылған қалын сылав қатытыбынды озғын тапылма. Қарасу базар хастаханесынан тамир етілмесі вақтында 19-й асырының 2-ші ярысына айытылған Қырымчақ синагогасының әлеметлері көрінді. Құружылар 2-ші Давид Йылдызы, диварларда ве қарчығада ярыштырыжы элементлеріні белгіледі. Тарихшылар бұл ерде синагога ерлешкен аққанда білейді, ама ибадайтхане советлер вақтында кешірілген құружылық ішлерінден соң оқадар яқшы сақланып қалғаныны түшінмейді. Евеллері бұл синагога Қырымда ең бұйық еді. Советтер вақтында ибадетханені муминлерден алып анбар оларақ құланғанлар. 2-ші Джан-Дженкі заманында Қырмызы орду артқа чекілгенде синагога бинасыны патлатқан еді. Дженк біткен соң бинаны тамирлеп анда хастахане ачқанлар. Самое главное, что сохранились две массивных железных звезды Давида диаметром где-то около 2 метров. Эти звезды Давида находились в медальонах в восточной стороне здания, где то есть молитвенная ниша находилась, где находился так называемый, то, что называется Арон Кодеш, то есть место для хранения свитков Торы в еврейской традиции. Здание было огромным на самом деле, то есть его входные башенки, которые находились с правой и с левой стороны от входа, они были где-то высотой приблизительно в 4 этажа, да, если ходить из современных, так сказать, зданий. Это была действительно, я думаю, что, наверное, самая большая синагога Крымского полуострова и, безусловно, самая красивая. Etrafta tız, güneş yok. İsinmege ateş yok. Bıktım diller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanға, tükürle vicdanға. Bir kaç kaşık çın katıla, kazan yalanға. Şefkatға kin aşlanған, yurt gözleri yaşlanған. Guya akının kara ile karışması,
башланган. Баба деде өлкесі, далғаларының окесі, бұзыла ятқан ювшанларының иңілтісі, өпкесі. Ашқыңа атландырдың, ақылымны алдырдым. Янмаз едім, тұташтырдым, севмез едім, севдірдім. Добрый вечер. Вы смотрите телеканал АТР. В эфире «Прайм Мацарский», программа, в которой я, Юрий Мацарский, знакомлю вас со всем тем, что за последнее время происходило в мире, с тем, на что стоит обратить внимание, чтобы было интересным, важным, ну или порой забавным. Правда, вот начинать приходится совсем с незабавных историй, начинать приходится с очередных кровопролитных историй. Говорю я сейчас о Йемене. Мы время от времени в программе к этому государству возвращаемся. Все дело в том, что там идет уже много лет война. По большому счету, война началась такая вялотекущая в 2011 году, вскоре после арабской весны, вскоре после серии восстаний, революций, прокатившихся по Ближнему Востоку и по Северной Африке. Эта арабская весна довольно здорово ослабила позиции президента Али Абдалла Салиха. Он начал некий такой транзит власти в пользу своего заместителя, в пользу одного из своих приближенных. Этим транзитом власти воспользовались самые разные силы, начиная от Аль-Каиды и заканчивая повстанцами-хуситами, которых поддержал Иран. И вот эти самые повстанцы-хуситы в последние несколько дней развернули новое контрнаступление. Вернее, новое наступление, на которое как раз власти ответили контрнаступлением. Новое наступление развернули на западе Йемена, взяли несколько населенных пунктов. В ходе боев за эти населенные пункты погибло не меньше 29 гражданских лиц. Речь идет только о гражданских. Сколько погибло военнослужащих, комбатантов со всех сторон, пока не сообщается, там совсем разные сведения приходят, но вот показывают как раз повстанцы-хуситы, что им в руки попало большое количество вооружения, произведенного за пределами Йемена, произведенного, например, в Соединенных Штатах Америки и в европейских странах. Дело в том, что вот такой новый поворот, новый виток война в Йемене получила в 2015 году, когда Саудовская Аравия возглавила арабскую коалицию арабских государств, которые решили вмешаться в войну, боясь, что в противном случае хуситы, поддерживаемые Ираном, победят, и Йемен превратится в такое государство прокси, полностью или почти полностью контролируемое Ираном, вот, собственно, режимом шиитских аятолл. Но изначально саудиты рассказывали и хвастались тем, что им удастся победить, разбить хуситов еще вот буквально за несколько недель. Даже там ставили какие-то сроки, обещая там от 6, по-моему, до 8 недель им потребуется для того, чтобы разбить хуситов, разбить это самое повстанческое движение. Это было в 2015 году. Вот эта вот война продолжается до сих пор в 2021. И хуситы никаким образом не демонстрируют намерение сдаваться, не демонстрируют намерение каким-то образом отдать ту территорию, которую они сейчас управляют, ту территорию, которая находится под их контролем, отдать, собственно говоря, саудитам или каким-то из их союзников. То есть война затягивается, в войну оказалось вовлечено огромное количество самых разных государств, в том числе и европейских. И с европейцами, и с американцами случилось несколько скандалов. Почему? Потому что
оружие у саудовской коалиции, там не саудовская коалиция, там просто у саудитов самое большое было военное присутствие. На самом деле там не только они были, там еще были, например, Объединенные Арабские Эмираты, там было Марокко участвовало в войне на стороне вот этой вот самой антихуситской коалиции. Ну вот главную скрипку, вот первую роль играла именно и продолжает играть именно Саудовская Аравия. У Саудовской Аравии большая часть вооружений, которые используются в том числе и в этом конфликте, это вооружения американские, вооружения европейские, вооружения, например, поставляемые из Великобритании, или какие-то высокоточные компоненты для этих вооружений, которые поставляются компаниями, зарегистрированными в Америке, в Британии, в странах Европы. Собственно, это привело к огромному скандалу. В Великобритании была целая вот такая серия протестов против поставок вооружений саудитам, потому что считалось, и были какие-то сведения, согласно которым это оружие было использовано, например, для обстрела деревень и городов, или использовалось для организации блокады, и из-за этой блокады тоже гибли люди. В итоге парламент британский даже рассматривал вопрос о приостановке поставок вооружений, военной техники и техники двойного назначения для Саудовской Аравии. И тогда, это было, по-моему, около пары лет назад, тогда это решение было принято, и Британия официально приостановила поставку вот какого-либо военного снаряжения для саудитов и их союзников в Йемене. Похожая история была и в Соединенных Штатах Америки. Дональд Трамп очень дружил с Саудовской Аравией, очень дружил с королевской семьей в Аравии, заключал бесконечные контракты. Кстати, первая страна, в которой он совершил зарубежный визит, вот став президентом, была именно Саудовская Аравия. Он оттуда привез какие-то баснословные контракты для американской оборонки. Сменивший Дональда Трампа на посту президента США Джо Байден, он с самого начала говорил о том, что никаких поставок вооружений, которые могут быть использованы Саудовской Аравией в войне в Йемене, не будет. Он запретит, он не даст, значит, поставлять американским компаниям те вооружения, которые могут быть использованы в том числе для организации блокад, для обстрела мирных городов. Но вот несколько дней назад Пентагон, официальное оборонное ведомство США, сообщило о том, что уже заключен контракт и в ближайшее время начнется его исполнение на 650 миллионов долларов. Это контракт на поставку ракет воздух-земля. После того, как напомнили официальным представителям американской администрации о том, что, слушайте, подождите, Байден не так давно обещал, вот буквально несколько месяцев назад, обещал, что никаких поставок вооружений в Саудовскую Аравию не будет, имея в виду как раз те вооружения, которые могут быть использованы, в том числе против гражданского населения. И вот в ответ на эти заявления в Америке поспешили рассказать о том, что вот именно то вооружение, которое сейчас поставляется в Саудовскую Аравию, оно никак не может быть использовано для вот той войны, которую Саудовская Аравия ведет в Йемене. Это какое-то такое особое вооружение, которое совсем для других целей может быть использовано. Собственно, такое заявление, честно говоря, очень сомнительное, но тем не менее, да, вот оно прозвучало, оно есть, хотя, с другой стороны, Саудовская Аравия как объясняет еще свои действия? И американские союзники, те американские политики, которые горячо и давно поддерживают Саудовскую Аравию. Есть большая опасность со стороны вот этих самых хуситов. Эти хуситы используют, например, баллистические ракеты, вероятно, созданные с помощью Ирана, хотя Иран всячески отрицает свое участие в подготовке этих самых ракетных пусков. Кроме того, хуситы используют еще и дроны с взрывчаткой для того, чтобы, например, взрывать в Саудовской Аравии какую-то нефтяную или нефтегазовую инфраструктуру, и в принципе, подрыв какой-нибудь трубы, по которой идет нефть, или подрыв какого-нибудь завода, на котором нефть перерабатывается, теоретически может привести к огромному количеству жертв. И как раз поставки разного рода вооружений раньше, да и, наверное, и сейчас будут оправдываться необходимостью защитить вот эту вот самую критическую инфраструктуру, от которой зависит и экономическое благополучие Саудовской Аравии. Кроме того, из-за
взрывы на которых или из-за пожара, на которые могут пострадать люди, причем речь идет действительно там о сотнях, а может быть и о тысячах человек. Кроме того, есть еще и информация, возможно, кстати, это исключительно бравада какого-нибудь из или каких-нибудь из полевых командиров вот этих вот самых йеменских хуситов этой шиитской группировки. Так вот, они заявляли о том, что вот те ракеты баллистические, которые есть у них в распоряжении, они будут пытаться запускать, или даже уже пытались запускать, в направлении священных городов ислама Мекки и Медины, которые оба расположены на территории Саудовской Аравии. А эти ракеты действительно в сторону священных городов направлялись какие-то ракеты, но их удалось перехватить. Они там где-то в пустыне были перехвачены системами ПВО и уничтожены на подлете к городам, где-то вот и рухнули их обломки в пустыне. Но никто не гарантирует того, что какие-нибудь там из вот этих вот полевых командиров, которым вновь попадут в руки баллистические ракеты или которые смогут получить в свое распоряжение эти дроны, которые куда сложнее перехватываются, чем большие баллистические ракеты, что они не попробуют провернуть что-нибудь такое вновь. Поэтому здесь, в общем, очень двойственная история с поставками или не поставками западных вооружений к Саудовской Аравии и их союзникам. Тут, правда, вот еще о чем идет речь. Вот те люди, которые требуют прекратить вообще всяческие военные поставки, вообще запретить и боеприпасы поставлять, и оружие, все что угодно, они связывают это с тем, что война идет, вот ее такая горячая фаза с 2015 года. За это время это данные на декабрь прошлого 2020 года. То есть фактически это данные, устаревшие на год, без малого год. Так вот, год назад, по официальным данным Организации Объединенных Наций, в войне в Йемене погибло 233 тысячи человек. И вот антивоенные самые разные лидеры, представители самых разных антивоенных движений говорят, вот если бы не было у саудитов вооружения, если бы не поставляли американцы, британцы, там кто-то еще технику и оружие, не было бы такого количества погибших, не было бы вот это вот там, кстати, из этих 233 тысяч примерно половина, а то и больше погибших погибли не от там взрывов и снарядов, а от блокад и из вот, собственно говоря, к чему приводит блокада? Блокада приводит к тому, что нет продовольствия, затруднен доступ там к медицинским каким-то вещам, затруднен доступ к медикаментам, и очень часто из-за блокады Йемен пустыня, затруднен доступ еще и к питьевой воде, из-за чего, например, там была даже в некоторых регионах настоящая эпидемия холеры. Можете себе представить, там 130 или даже больше тысяч человек погибли не от пуль, не от снарядов, а от того, что не доедали, от того, что умирали от жажды или вот просто вот от холеры. Да, это какая-то вообще средневековая болезнь, которая из-за вновь вспыхнувшей войны на Аравийском полуострове снова начала уносить человеческие жизни. Вот такое творится в Йемене. Там, повторюсь, новое очередное обострение. Сначала наступление хуситов, повстанцев, потом контрнаступление вот этой вот самой антихуситской коалиции, но кровь продолжает литься, причем еще и кровь невинных людей, кровь мирных жителей, включая женщин и детей. Теперь мы отправляемся в Афганистан. Там тоже продолжает литься кровь человеческая. На этот раз там был очередной теракт, организованный местным отделением ИГИЛ, который называется ИГИЛ Хорасан. Боевики ИГИЛа, боевик-смертник ИГИЛа, в числе этих боевиков был, по крайней мере, один смертник, захватили военный госпиталь в Кабуле. Вот то, что вы видите сейчас на экранах, это спецоперация спецслужб, прошу прощения за тавтологию, Талибана. Талибан теперь борется с террористами. Вот вы видите отправленный талибами вертолет. Он, естественно, был захвачен после того, как талибы взяли под свой контроль Афганистан и стали единственным там реальным правительством. Этот вертолет доставил бойцов Талибана на крышу госпиталя, который пытались захватить игиловцы. Известно, что после взрыва и после захвата погибших как минимум
минимум 20 человек. То есть как минимум 20 человек игиловцы убили, и вот для того, чтобы снизить число жертв, для того, чтобы расправиться с этими самыми игиловцами, талибы отправили на захват своих людей. Кстати, во время из этих 20 человек как минимум 2 это вот представители спецназа талибов. Известно, что один командир Талибана погиб при вот высадке, при спецоперации в военном госпитале, и погиб еще один из рядовых бойцов. 20 человек всего погибло. Это вообще на самом деле какой-то несчастливый, если так можно выразиться, госпиталь в Кабуле. Дело в том, что в 2017 году, вот около 3-4 лет назад, его тоже захватывали, игиловцы, несколько человек, одетые в медицинские халаты, замаскировавшиеся под персонал этого самого госпиталя, смогли туда проникнуть под одеждой и где-то в каких-то еще там в каком-то оборудовании а-ля медицинском протащили с собой вооружение и начали методично расстреливать людей, собственно, сотрудников госпиталя и больных, которые лежали там. Начали их методично расстреливать. И вот тогда, в 2017 году, было убито как минимум 30 человек. Как минимум 30, потому что непонятно, на самом деле, что там было, но вот как минимум 30 человек было убито. И это продолжалось в течение нескольких часов. То есть они ходили, вооруженные люди, по госпиталю. Кто-то там из них заблокировал, из этих вооруженных людей, входы-выходы. Кто-то заблокировал какие-то там, значит, выходы на крышу. А остальные просто ходили и по палатам, и расстреливали людей, и вот убили больше 30 человек. Вот, собственно говоря, вот раньше талибы были теми, на кого охотился спецназ, а они прятались. Теперь талибы стали теми, кто должен каким-то образом бороться и с терроризмом, и бороться и с какими-то другими проявлениями организованной или неорганизованной преступности. Вот то, что вы видите на экране, это наши коллеги из France-24, это французский общественный вещатель, сняли на улицах афганских городов. Они отправились, если так можно выразиться, напросились в патруль к талибам, к одному из отрядов Талибана, который сейчас поддерживает порядок на улицах Кабула. Как они поддерживают порядок? Вот они, собственно говоря, патрулируют улицы, они обыскивают подозрительных людей, и они там реагируют на вызовы граждан. То есть, если раньше звонили в полицию, отправлялась полиция, то теперь роль полиции играют вот такие вот летучие отряды талибов. Они ездят по городу, они патрулируют. Они ездят туда, где где известно, например, о том, что там наркотиками торгуют, или где поступило сообщение, откуда поступило сообщение о каком-нибудь разбойном нападении или о действиях каких-нибудь контрабандистов. Вот они сейчас, для них на самом деле достаточно сложная история быстро организовать. Совсем недавно, они только в августе пришли к власти, только в августе получили под свой контроль Афганистан. Естественно, у них не было никакой готовой инфраструктуры. Вся та инфраструктура, которая им досталась, в том числе какая-то вот силовая, полицейская, оказалась либо разрушена, по крайней мере, там отчасти разрушена, либо в принципе отсутствовало. Им сейчас приходится все это строить заново, но кроме того, многих из талибов, многих из тех людей, которые сейчас оказались у власти, их не устроило, скажем так, слишком уж с их точки зрения либеральный подход их руководства к происходящему в стране. И вот американские, например, наблюдатели, западные наблюдатели в целом отмечают некоторый отток бывших талибов. То есть люди переходят теперь в тот самый Игил-Хорасан, считая Игил-Хорасан более соответствующим тем ценностям, которые они исповедуют. То есть, по большому счету, одни талибы сейчас в том числе охотятся и на других талибов. Правда, вот помимо всего прочего, нужно еще и там каким-то образом бороться с какими-то мелкими воришками, бороться с какими-то там наркоторговцами, бороться с какими-нибудь мужьями, которые избивают жен. То есть не только вот какими-то глобальными антитеррористическими задачами заниматься, не только там защищать национальную безопасность, но и исполнять такую мелкую, обычную, постоянную полицейскую работу.
помимо вот такой вот обеспечения безопасности, талибы еще и занимаются, например, таким отбеливанием своего имиджа на международной арене. Как это происходит? Вот, например, сейчас афганская сборная по крикету принимает участие в чемпионате, в международном чемпионате, который называется T20. Это 20 главных команд, 20 самых известных команд крикетных из разных концов света. Вот сейчас проходит их чемпионат, они играют друг с другом, выясняют отношения. И талибы с самого начала, придя к власти, сказали: мы будем вас поддерживать, мы, значит, афганскую сборную, значит, будем продолжать отправлять на международные соревнования, будете защищать честь нашей страны. Вот афганская сборная действительно выступает, и причем достаточно неплохо выступает. Например, им удалось обыграть сборную Шотландии и, по-моему, я могу путать, но, по-моему, еще и сборную Намибии. Вот на днях они выступали в Объединенных Арабских Эмиратах, играли, если мне память не изменяет, против Индии, причем на этом матче присутствовали еще и представители из организации талибов, то есть какие-то высокопоставленные ребята из Талибана специально поехали поддержать свою команду в Объединенные Арабские Эмираты на этом самом стадионе, на котором проходил матч, и даже выложили потом в соцсетях видео, где такой, значит, в белых одеждах бородатый представитель Талибана рассказывает о том, как будут поддерживаться и будут продолжать поддерживаться спорт в Афганистане, что нынешний Талибан совсем не тот, что пришел к власти в 1995 и в 2001 году, что он не будет запрещать спорт, не будет запрещать другие виды активности. Кстати, вот сейчас немножко в сторону отойду. Стало известно, что возобновили свою работу закрытые как раз с середины августа этого года несколько школ для девочек, которые спонсируются и управляются Турецкой Республикой. Они закрывались как раз во многом из-за испуга перед талибами, из-за боязни, что Талибан запретит образование для девочек. И вот значительная часть из этих школ, их там около 3, по-моему, десятков действовало в Афганистане, значительная часть из этих школ уже объявили о том, что вновь возобновлено финансирование из Турецкой Республики, вновь приходят деньги и есть возможность работать, и они вот продолжили работу, то есть Талибан не помешал им возобновить обучение девочек. Так, теперь еще расскажу пару историй, вернее, одну историю про крикет и про Талибан, и пойдем дальше к каким-нибудь другим темам. Накануне игры как раз с Индией, накануне вот этого выступления афганских крикетистов, по-моему, они, кстати, там проиграли. Да, индийцам они проиграли, но тут главное не победа, а участие, как раз тут об этом идет речь. В индийских соцсетях появилась информация о том, что талибы настолько не любят спорт, что взяли и лишили финансирования команду крикетную. Для Афганистана крикет — это прям и для Индии, и для Пакистана, я это в одной из прошлых передач рассказывал, крикет — это вот прям национальная гордость, это самая главная игра, она главнее там футбола, баскетбола и всех остальных игр вместе взятых. Так вот, для индийцев, для индийских читателей, для пользователей соцсетей история о том, что Талибан вдруг лишил финансирования крикетную сборную, это равна какому-то совершенно кошмарному признанию в том, что Талибан хуже всяких людоедов. И вот эти соцсети как раз разгоняли информацию о том, что капитан сборной крикетной из Афганистана продал свой дом, заложил свое имущество для того, чтобы поддержать команду на плаву, для того, чтобы дать возможность ребятам выступать. Это оказалось вообще полнейшим фейком, это оказалось вообще ерундой, потому что сам этот капитан афганской сборной выступил с заявлением, в котором сказал, что нет, у нас нет необходимости продавать какие-то дома или тратить свои деньги. Мы продолжаем работать с одной из компаний афганских, которая занимается там кучей самых разных вещей. Она, например, золотом торгует, она, например, занимается недвижимостью, строительным бизнесом. И вот эта компания как была спонсором афганской сборной по крикету, так и осталась. И любая другая информация, сообщил сам, собственно говоря, капитан, является фейком и непроверенной, недостоверной информацией. А вот такая вот достоверная информация из
из Афганистана теперь в Грузию. Дело в том, переносимся. Дело в том, что там тамошняя оппозиция считает недостоверной информацию о победе партии власти во втором туре местных выборов. Эти выборы прошли на минувших выходных, вот в прошлую субботу. Выборы прошли там, где однозначно не был определен победитель в ходе первого тура выборов. Первый тур состоялся, если мне память не изменяет, в октябре еще. Выбирали не парламент, выбирали не президента, выбирали местные советы, депутатов местных советов, и выбирали мэров или глав муниципалитетов. Глав муниципалитетов и мэров выбирали в 20 городах и в муниципалитетах. Согласно официальным данным, в 19 из них победили представители партии власти «Грузинская мечта». То есть 19 из 20 постов мэров или глав муниципалитетов оказались в руках партии власти. Партия, оппозиция, в первую очередь партия «Единое национальное движение», вот вы сейчас видели вот этот лысый человек, это Ника Мелия, он одно из лиц этой партии «Единого национального движения», она проиграла, ей остался только один совсем вот небольшой муниципалитет, там меньше 30 тысяч человек населения. Целинджихский муниципалитет он называется. Все крупные города, включая столичный Тбилиси, оставила за собой партия власти «Грузинская мечта». Почему это важно? Почему это действительно такой... Почему мы на это обращаем внимание? Потому что сейчас есть такой серьезный раскол в обществе в грузинском. Есть вот силы оппозиционные, которые фактически бойкотируют работу парламента или собирались бойкотировать работу органов власти, каких бы то ни было. И они обвиняют и грузинскую мечту, и вообще правительство Грузии в том, что те узурпировали власть, в том, что те подтасовывают результаты выборов, в том, что те строят авторитарный режим. И они очень надеялись, представители оппозиции, что победа на местных выборах, которая, как они считали, даст им возможность контролировать несколько крупнейших городов. А там серьезно были очень серьезные заявки на успех по итогам первого тура. И действительно казалось, что есть возможность, например, получить контроль не только над Тбилиси, но еще над такими важными большими городами, как Кутаиси, Батуми, Зугдиди и город Рустави, в котором сидит в тюрьме Михаил Саакашвили, который приехал в Грузию как раз накануне первого тура выборов и был арестован, по-моему, как раз в день первого тура выборов. Что говорили люди, в том числе вот те люди, с которыми я общался в Грузии, куда я приехал как раз в день проведения первого тура выборов? Что говорили представители оппозиции? Нам вот сейчас важно взять как можно больше крупных городов, как можно больше крупных муниципалитетов, и вот с позиции тоже власти говорить с парламентом, говорить с правительством. И это бы на самом деле очень здорово, например, упростил бы переговоры о судьбе Михаила Саакашвили. Михаил Саакашвили находится в тюрьме. Вот эта женщина в пальто, в таком цветастом, которую вы сейчас видите на экране, это Саломе Зурабишвили. Она президент Грузии. И она уже заявила, что она не будет заниматься помилованием, что она не будет подписывать какой-то указ, какой-то декрет о помиловании Михаила Николаевича Саакашвили. Ну, то есть, по большому счету, он и так приговорен, по-моему, к 9 годам. Над ним еще висит несколько судебных разбирательств. И для того, чтобы, если не вытащить из тюрьмы, то, по крайней мере, облегчить его участь в этой тюрьме, оппозиция всерьез рассчитывала на то, что вот она возьмет несколько городов, и потом, когда уже будет сидеть на этих своих местах в Кутаиси, в Зугдиде, тем более в Тбилиси, уже можно будет каким-то образом, если не на равных, то более, скажем так, более громко говорить с властью. Не получилось. Правда, как раз Единое национальное движение Михаила Саакашвили объявило о том, что итоги выборов подтасованы, и есть основания полагать, что, значит, на самом деле там были какие-то вбросы, карусели или переписанные бюллетени. После того, как эти заявления прозвучали, ЦИК Грузии, Центральная избирательная комиссия Грузии, выборочно пересчитала на нескольких десятках участков бюллетени. И, собственно говоря, вот это вот выборочный контрольный подсчет показал, что, судя по всему, никаких подтасовок не было, что, судя по всему,
все было подсчитано честно, и никаких, значит, вбросов в бюллетени не происходило, никаких переписываний итоговых данных тоже не происходило. Грузинская оппозиция и национальное движение обещает 7 ноября, это вот послезавтра, да, в воскресенье, провести целую серию масштабных акций протеста по всей Грузии. По крайней мере, вот в крупных городах обещают провести акции протеста. Но насколько я понимаю, а я пытался связаться и связывался со своими коллегами в Грузии и связывался с политиками как раз тогда, когда еще был в Тбилиси и в Руставе, связывался с политиками, пытался выяснить, есть ли какая-нибудь вот понятная стратегия действий оппозиции вот в ситуации с тем, что вообще и парламент, теперь уже и все, или почти все местные советы и города контролируются партией власти. Есть ли у вас какая-то стратегия, как действовать в такой ситуации? Но вот внятного ответа я не добился. Вот я ничего не услышал. Вот они как говорят, что мы вот будем в ходе протестных акций добиваться своего, добиваться в том числе освобождения Михаила Саакашвили, может быть, попробовать добиться еще и проведения каких-нибудь повторных выборов на местах, но зачем партии власти идти на это? Совершенно непонятно, зачем ей идти на какие-то перевыборы, когда она везде уже, где хотела и где могла, она победила. Есть, кстати, заявление от одной из оппозиционных партий, оппозиционная партия под названием «Европейская Грузия». Ее представитель, лидер ее Гига Бакерия, он сообщил о том, что он не считает нужным устраивать какие-то эти самые мощные акции, не считает нужным там пытаться оспорить те данные, которые озвучил грузинский ЦИК. Они, правда, предварительные. Вот я сейчас говорю, пока еще официальных данных нет, потому что там какой-то вот длительный вот этот бюрократический процесс. Но я так понимаю, что в начале следующей недели должны быть уже официальные данные озвучены, хотя они вряд ли будут сильно отличаться от тех данных, которые нам известны. 19 из 20 мэрий и муниципалитетов возглавят представители партии власти. Так вот, Гига Бакерия говорит, слушайте, невозможно, не бывает такого, чтобы власть, которую сам этот Гига Бакерия называет авторитарной, взяла бы и пошла навстречу требованиям протестующих, взяла бы и поделилась бы частью каких-то своих полномочий. Он призывает к длинному комплексному такому противостоянию. Да, он считает, что мирные акции важны, но делать ставку только на них и ожидать, что именно мирные акции смогут каким-то образом повлиять на происходящее в стране, этого не стоит ожидать. Он считает необходимым планомерное, долгое такое вот воздействие на грузинское общество, объяснение грузинскому обществу, что происходит вокруг, и постепенное создание у грузин такого отторжения той самой партии, которая сейчас находится у власти, отторжения грузинской мечты. Кстати, главная или одна из главных претензий к грузинской мечте в том, что она слишком уж заигрывается с Россией. Действительно, в Грузии кругом российские деньги. Я был, если честно, здорово ошеломлен тем, что Грузия, которая 20% территории, которая оккупирована Российской Федерацией, которая не имеет с 2008 года вообще никаких дипломатических связей с Россией, там работают российские мобильные операторы, там вовсю присутствуют российские банки, там Яндекс.Такси работает. Вот действительно, это очень странно для страны, которая продолжает воевать, или там так или иначе формально находится в состоянии войны с Российской Федерацией, в состоянии оккупации части территории с Российской Федерацией. Вот российский бизнес себя чувствует настолько вольготно, и, собственно, вот эти вот оппозиции, эти оппозиционеры грузинские предъявляют грузинской мечте правящей партии претензии по этому поводу. Говорят, что, слушайте, вы же там абсолютно пророссийские, вы же просто продались Путину, вы же там люди, которые абсолютно не защищаете какие-то национальные интересы. На что, кстати, у партии власти есть заготовленный ответ о том, что вы видите, мы же не налаживаем никакого общения, мы не признаем оккупацию части нашей территории российскими войсками, не признаем ни в коем случае независимость оккупированных частей Южной Осетии и Абхазии. Мы не поддерживаем, не возобновляем никакие отношения официальные с
с Москвой. Ну, а бизнес — это бизнес. Что, если мы сейчас выгоним российские компании, мы останемся без десятков, а то и сотен миллионов долларов, у нас вырастет безработица. Вы что, хотите, чтобы у нас были голодные бунты? Вы что, хотите, чтобы людям было нечем платить по счетам? Ну, в общем, какая-то такая демагогия. Кстати, замечу, что с одной стороны демагогия, что с другой стороны демагогия, вот они как-то друг с другом не договорятся. Так, сейчас мы переходим в Соединенные Штаты Америки. В Соединенных Штатах Америки, вот я говорил о том, что поставки вооружений в Саудовскую Аравию возобновляются, по крайней мере, части вооружения, вот ракеты, которые воздух-земля будут переданы теперь на 650 миллионов долларов из Америки в Саудовскую Аравию. А в самой Америке готовятся уже не к спуску на воду, он спущен, наверное, на воду, к вводу в эксплуатацию нового суперкрутого авианосца, который называется авианосец Джеральд Форд. Он должен стать первым в своем классе, это целый класс, который называется Джеральд Форд. На него уже потрачено 13 миллиардов долларов. Вот вы видите, как выглядят американские авианосцы. На Джеральд Форд потрачено 13 миллиардов долларов. Он строится с начала, с 2003 года. Было объявлено, что он начинает строиться. В 2008 году его уже, по-моему, заложили. Это он, естественно, атомный, он может бесконечно долго плавать в море. Ему нужно лишь в 25-30 лет замена ядерного топлива ему нужна. И он станет самым новым, самым современным кораблем не только в Соединенных Штатах Америки, но и, в принципе, в мире. У него на борту могут находиться сразу 75 самолетов и вертолетов. Это на самом деле целое, вот фактически несколько настоящих крупных звеньев, которые действительно представляют серьезную опасность для противника. Что за противник, ради чего строится и кто, скорее всего, скорее всего, в какую точку Мирового океана будет отправлен Джеральд Форд, я чуть позже расскажу. Сейчас вот еще несколько слов о нем. Его торжественно, кстати, уже принимал Дональд Трамп, по-моему, в 2017 году, и рассказывал о том, что вот, смотрите, сейчас мы будем отсель грозить миру, всем нашим недругам, но постоянно задерживалась сдача в эксплуатацию, постоянно задерживалась его передача во флот, потому что, самое важное, потому что это вот совсем новый корабль, еще он не обкатанный, на нем как раз наоборот должны быть обкатаны все технологии, все какие-то тонкости строительства таких кораблей такого класса, потому что он должен быть первым. После него должны на поток стать производство такого рода авианосцев. Его испытывали в самых разных вещах. Вот там взлет-посадка самолетов. Кстати, для взлета там теперь используется новая совсем система. Самолеты разгоняются какой-то электромагнитным катапультой, не пневматической, как раньше было, а электромагнитная катапульта тянет за собой самолет вдоль палубы и с большой скоростью, что называется, выстреливает его, и он уже поднимается. Там и какие-то новые системы вооружений, и новые системы защиты. 25 палуб на этом самом Джеральде Форде, но по большому счету это 25 этажей. Совершенно невероятный корабль, совершенно каких-то огромных размеров. И вот недавно было объявлено одним из высокопоставленных адмиралов американского флота о том, что все, уже понятно, что в ближайшие полгода этот корабль будет передан и встанет на боевое дежурство. Осталось подождать каких-то несколько месяцев, и 2022 год объявлен как год, в который обязательно вступит в строй новый корабль-авианосец Джеральд Форд, и вот, собственно говоря, американцы смогут его отправить. Сейчас чуть позже расскажу, куда они его, скорее всего, отправят. Помимо нового авианосца, американское оборонное ведомство, возможно, в ближайшее время возьмет на вооружение и обновленные автомобили, тактические автомобили Хамви, известные у нас как Хаммер. Дело в том, что недавно выяснилось, что
чаще вот хаммеры, традиционные американские хаммеры, чаще всего попадают в какие-нибудь переплеты. С ними больше всего проблем. И когда это выяснилось, вот компания-производитель хаммеров объявила о готовности поставить в войска новый, вот обновленный совсем вот хаммер, который должен учесть все недочеты предыдущих моделей, должен учесть все те их слабые места и вот, значит, переделанный, перестроенный, вступить в строй. Он уже там проходит какую-то обкатку, уже проходит какие-то сейчас испытания, но известно, что и старые хаммеры вовсю находятся на вооружении и используются американцами и их союзниками по всему миру. У нас, кстати, есть сюжет об автомобилях, которые находятся на вооружении американской армии и присутствуют и в Америке, и в тех странах, где есть американские войны. Давайте посмотрим этот сюжет, а потом пойдем дальше. Вооруженные силы США начали экспериментировать с самоходным колесным транспортом уже вскоре после изобретения двигателя внутреннего сгорания и появления первых производителей автомобилей и мотоциклов. На гражданские машины ставили броню и вооружение, переделывали их для транспортировки оружия и живой силы. Но все это было не централизовано и часто вовсе не санкционировано армейским командованием, которое долгое время делало ставку на лошадей как основу транспортного парка. Самыми первыми автомобилями, централизованно закупленными американской армией, были грузовики модели 15 от General Motors. Именно на них в 1916 году пехота и конница США были доставлены вглубь мексиканской территории во время операции по поимке лидера местных повстанцев Панчо Вилья. Машины проявили себя не лучшим образом, многие сломались или застряли по дороге и были брошены. Во многом из-за этого поймать Панчо Вилью так и не удалось. General Motors взялся за работу над ошибками и вскоре выпустил обновленную модель грузовика – 16-ю. Эта машина продавалась и на свободном рынке, но большую часть из 13 тысяч грузовиков, выпущенных в 1917 и в 1918 годах, купила армия. Эти автомобили были основой моторного парка вооруженных сил США во время Первой мировой войны, в которую Америка вступила весной 1917 года. Еще одним армейским грузовиком, активно использовавшимся в годы Первой мировой, был Ford модели Т. Такую машину, оборудованную для перевозки раненых, водил молодой Эрнест Хемингуэй, добровольцем, отправившийся на итальянский фронт и вступивший в бригаду скорой помощи. Американская армия закупала в те годы и другие автомобили, гражданские, переделывавшиеся под военные нужды. К идее создания особых транспортных средств, созданных специально для вооруженных сил, американцы пришли лишь в годы между Первой и Второй мировыми войнами. Одними из первых таких машин стали полноприводные доджи, собираемые на базе обычных пикапов серии Т. Военные несколько лет испытывали их в самых разных условиях, но на размещение контракта решились только после начала Второй мировой войны. Dodge WC, что расшифровывается как перевозчик оружия, производился в самых разных модификациях и прослужил до самого конца войны. Причем не только в армии США. Американцы отправили тысячи таких автомобилей странам-союзницам по антигитлеровской коалиции. Только в Советский Союз передали больше 25 тысяч этих полноприводных машин. Но самым известным американским автомобилем Второй мировой стал Willys MB, более известный как джип. Заказ на разработку легкого полноприводного автомобиля, способного преодолевать бездорожье и при этом максимально надежного, правительство США дало автопроизводителям еще накануне войны. Но более-менее массовое его производство удалось наладить только незадолго до вступления Штатов во Вторую мировую в 1941 году. Причем первые джипы модели MA оказались мало подходящими для армейской работы, так как на них устанавливали не автомобильные двигатели, а слегка переделанные тракторные. По просьбе военного командования в конструкцию были внесены изменения, и именно тогда появился известный всем джип Willys. Долгие годы он был основой для производства самых разных армейских автомобилей. Уже после Второй мировой появилась новая модель армейского Willys, 38-я. В различных модификациях она выпускалась до начала 70-х годов и успела принять участие в Корейской, Вьетнамской и множестве других войн. Еще одна вдохновленная классическим Willys'ом модель М151 простояла на конвейере аж до 1988 года.
Эти машины были списаны лишь после того, как войска начали массово поступать в абсолютно новые автомобили. Длинные, широкобазные Humvee, более известные под их гражданским именем Hammer. Первые партии Humvee пришли в армию США еще в начале 80-х, но широкую известность Хаммеры приобрели в 1991 году после начала операции «Буря в пустыне». Именно на Humvee песочного цвета двигались американские войска, отправившиеся выгонять армию иракского диктатора Саддама Хусейна из захваченного ею Кувейта. За той войной мир наблюдал в прямом эфире, и огромные внедорожники стали настоящими звездами этого эфира. Тысячи человек выразили желание купить гражданскую версию машины, победившей Хусейна, и вскоре на рынке появились хаммеры, предназначенные для движения по дорогам общего пользования. Военных Humvee выпущено около 300 тысяч штук, и производство этих машин все еще продолжается. Хотя в вооруженных силах США их постепенно заменяют автомобили нового поколения – внедорожники Osh-Kosh и бронетранспортеры Max Pro. Главное их отличие от легендарного Хаммера – улучшенное бронирование и противоминная защита, практически гарантирующие выживание экипажа даже после взрыва под днищем автомобиля мощного фугаса. Высвобождающийся Humvee американское командование передает своим союзникам по всему миру, и они активно используются в войнах против ИГИЛ на Ближнем Востоке и против российских оккупантов в Украине. К Humvee, к новым автомобилям для американской армии мы подошли от истории про новый атомный авианосец, который вот-вот уже в ближайшие месяцы наконец-то должен поступить во флот и начать свое несение своей боевой уже службы. Куда может отправиться? Где вот самая горячая точка, в которую может быть отправлен этот самый авианосец? Скорее всего, его отправят опять-таки на Ближний Восток, поближе к Ирану. Почему поближе к Ирану? Потому что там произошло следующее. Вот это видео, которое предоставлено Корпусом стражей Исламской революции, вот одной из таких главной спецслужбы иранского режима. Как утверждают иранцы, на фото, на видео и на фото, которые вот они здесь предоставили, запечатлена попытка американцев захватить иранский танкер с нефтью и перелить нефть на какое-то свое судно. Как утверждают, опять же, иранский корпус стражи Исламской революции, здесь мы вот на этих видео, на этих фото, как частично видим, как иранские бравые военные отбивают эту самую попытку американцев захватить танкер и перелить нефть. Есть большое количество вопросов к этому видео, потому что вот оно вот именно в таком виде, как вы его сейчас видите, и было выложено КСИРом, Корпусом стражи Исламской революции. И там совершенно не очевидно, что же на самом деле происходит, и действительно ли есть какой-то захват танкера, а если он есть, то кто в нем участвует. И это по большому счету просто какая-то такая нарезка самых разных видео, на которых присутствуют какие-то суда, какие-то корабли, какой-то танкер оранжевый плывет, какие-то люди с оружием. Что происходит, не очень понятно, и нам остается там только верить или не верить тому описанию, которое сопровождает это самое видео, которое распространяют представители Корпуса стражей Исламской революции. Повторю, да, еще раз, что они говорят. Была попытка захвата американскими военными кораблями нашего иранского танкера с целью завладеть нашей иранской нефтью, но мы, бравые стражи Корпуса стражей, прошу прощения за тавтологию, Исламской революции, отбили американцев, не дали им возможность захватить нашу нефть. Вскоре после того, как это видео было опубликовано, и вот вся эта сопроводиловка от КСИРа тоже была опубликована, Пентагон выступил с заявлением, в котором сказал, что на самом деле, судя по всему, на этом видео не попытка захвата американцами иранского танкера, а вполне себе настоящий захват танкера, но не иранского, а вьетнамского, и не американцами, а самими иранцами. То есть что говорят американцы? Что вот есть некий вьетнамский танкер, который проходил в Оманском море недалеко от берегов Ирана, и иранцы его захватили и отправили в какой-то из портов, которые контролируют как раз иранские власти. Зачем это было сделано, тоже не очень понятно. Но
американцы говорят, то, что вам тут наваливают в уши иранцы, не имеет никакого отношения к действительности. Вот они враги и террористы, а мы вот хорошие, и мы здесь, ну, тоже странное заявление, которое прозвучало из уст официального представителя Пентагона, а мы просто наблюдали, да, наши корабли присутствовали в этой зоне, в той зоне, где все это происходило, но мы никак не участвовали в этом, мы вот просто наблюдали, мы со стороны следили за тем, что происходит. Так что не исключено, что на этих видео действительно там настоящие американские суда, действительно настоящие американские военные корабли, но что на самом деле происходило, ну, здесь только вопрос ко всем нам, и вопрос в том, кому мы больше верим. Верим мы больше иранцам, верим мы больше американцам, ну или подождем, может быть, какие-то будут появятся какие-нибудь сведения от условных Bellingcat, от каких-нибудь условных или безусловных независимых наблюдателей. Ну вот смотрите, у Ирана действительно есть вот такая целая армия вот таких вот катеров, целый флот, вернее, таких катеров. Это то, что называется москитный флот. Они давно уже готовятся, они понимают, что противопоставить что-нибудь таким вот махинам, как Джеральд Форд, который я вам только что показывал, они вряд ли смогут, что тягаться с Америкой и с ее союзниками в мощи их боевых кораблей вряд ли получится, поэтому делают ставку на вот такие небольшие маленькие катера, вот очень скоростные, они часто оборудованы какими-то ракетными пусковыми установками, вот видели сейчас, как они производят пуски, или могут перевозить там какую-то диверсионную бригаду, задача которой будет стоять, например, минирование судов и их последующий подрыв. И вот такие вот иранские кораблики, иранские катерочки, да, они активно используются и, как обвиняют американцы, используются в том числе для захвата судов, которые проходят недалеко от иранского побережья, недалеко от тех портов, которые контролируются иранскими властями. Повторюсь еще раз, да, есть противоречивая друг другу информация из Тегерана, из Вашингтона о том, что же на самом деле происходило в Оманском море, кто на самом деле захватывал танкер и кому принадлежал этот танкер. Но вот американцы утверждают, что они видели своими глазами, как иранский корпус стражи исламской революции захватил вьетнамский танкер. Так, у нас осталась последняя буквально история, вот последнее, что успею рассказать, прежде чем попрощаюсь. Про Шотландию расскажу. Все мы видели, наблюдали за тем, как в Глазго, в одном из главных городов Шотландии, не столица, но тоже крупный город, в Глазго проходил климатический саммит. Туда приехали самые разные лидеры самых разных государств, крупнейшие бизнесмены, самые разные представители международных организаций для того, чтобы обсудить, как же дальше бороться с глобальным потеплением, как же дальше бороться с изменением климата. За этим наблюдали все. Наверное, все успели рассказать о том, что как минимум 400 частных самолетов прилетели страшно, выбросив просто огромное количество загрязнения, огромное количество самых разных опасных и вредных веществ в воздух. Об этом все успели рассказать. Но вот о чем немногие успели рассказать, так это о том, как шотландские полицейские в Глазго взяли и захватили, фактически арестовали лохнесское чудовище, которое известно под именем Несси. Вот на ваших глазах как раз момент захвата, снятый журналистами издания «Скотсмен», шотландец. Это одна из организаций международных протестовала, требуя у участников этого самого климатического саммита списать долги бедным государствам. Почему они настаивали на этом? Они говорили о том, что бедные государства не могут на равных участвовать в борьбе с вредными выбросами, не могут сокращать эти самые выбросы, не могут модернизировать свои производства с целью снижения вредных выбросов, потому что на них давят долги перед богатыми странами и международными организациями. И вот это самое лохнесское чудовище, которое они притащили с собой, они даже дали ему особое название. Они его назвали «чудовище долговое». Оно вот должно было символизировать те долги, которые не дают бедным странам, не дают развивающимся странам тратить больше на экологические программы, тратить больше на снижение того вреда, который сейчас наносится какими-то вредными производствами, того вреда, который наносится какими-то
какими-то не всегда современными условиями труда в этих самых небольших государствах. Вот они просили, требовали буквально от богатых стран, от богатых организаций списать долги. И вот требовали это в какой-то такой особой форме с помощью надувного лохнесского чудовища, с помощью надувной Несси. Ну, вот полицейские задержали, отвезли куда-то в управление полиции. Наверное, фотографируются с ним и... Ну, потому что такой симпатичный зверь, такое симпатичное чудовище, наверняка оно и самим полицейским тоже нужно, потому что другого объяснения, зачем его отбирать и куда-то отправлять, кроме как им самим оно нужнее, им самим это чудовище больше понравилось, я найти не могу. Что ж, на этом сегодняшняя программа подходит к концу. Я напоминаю, вы смотрели Prime Мацарский на телеканале АТР. Увидимся уже на следующей неделе. Хороших вам выходных, хорошего конца недели. Всего доброго, счастливо.